не був вибір, наприклад. Що значить навести? Так, панове, вибачте, я вас переб'ю зараз, бо зараз поліція дає брифінг стосовно подій, які відбулися сьогодні вранці. Давайте послухаємо. Після чого, знову ж таки, дві палатки було встановлено, їх тримали, поліція не, скажімо, знову ж таки, ми намагались роз'яснити, що це всупереч акції, всупереч заявкам, які є, тому що в заявках було сказано, що будуть встановлюватися сцени, будуть генератори на площі Конституції, будуть встановлені такі металеві конструкції, шатри так звані. Нічого не було про встановлення наметів на вулиці Грушевського. Приблизно ближче до 14 години групи людей почали вже перфоратором в асфальті робити дири, встановлювати намети, бити, скажімо так, коля. І тоді було прийнято рішення відтиснити їх і ці палатки вилучити, щоб не перекривати вулицю Грушевського. Частина людей, яка провокувала поліцію, кидали, ви бачили, каміння, наносили удари заготовленими предметами, палки і інше. Було затримано 26 осіб, вони знаходяться в районному управлінні, аналізуються всі дані, які в нас є, відео, інформація від свідків. Постраждало на теперішній час 17 поліцейських, звернулось з різними, на щастя, легкими травмами, перелом пальців, ссадини обличчя, ушиб носа і багато опіків очей від використання газу. Двоє цивільних осіб звернулось до лікарняних закладів, зараз з ними будуть спілкуватися поліцейські, щоб з'ясувати, коли і при яких обставинах вони отримали ці тілесні ушкодження. Поліцейські зараз працюють з цими 26 затриманими, щоб надати, вивчаємо відеодокази, щоб надати кваліфіковану юридичну оцінку їх діям. Порушено вже кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 обр працівнику поліції. Проводиться вже фактично розслідування. Ще одна подія, яка зараз є інформація, що під час сутичок померла людина і начебто від дій поліції. Хочу сказати, особа цієї людини встановлена, громадянин 79-го року народження. Скора його забирала з адресу вулиця Інститутська, 16. Там йому надавалась допомога. Це було більш ніж за годину до останніх подій, до останньої сутички. Він помер. Попередньо в нас є довідка сердечна недостатність. Спілкуючись з його рідними, з усіма, вони також надали пояснення, що вночі йому теж було зле. Тому завтра буде розтин і вже буде встановлена остаточна причина смерті, а також обставини, які цьому передували. Але що хочу сказати, його забирали і виклик був на Інститутську вулицю, дом 16. Я думаю, кожен може побачити, і де це знаходиться і як це відноситься до проведення акції. Тобто він не брав участі в акції? Ми не можемо в нього спитати, я вам просто кажу, де його забрали. А в нього буде судова медична експертиза, огляд судовий медик зробить і вже дасть висновки, які в нього, можливо, тілесні ушкодження є чи немає, і остаточно надасть причину смерті. Я вам дав ті обставини, які є на теперішній час, щоб ви користувалися інформацією, а не якимись слухами або дописами в інтернеті. Я вам все сказав про нього, більш в мене немає інформації. Так, почули ми Нацполіцію стосовно цих сутичок, які відбулися сьогодні біля Верховної Ради. Нагадаю, в тому числі там люди протестували проти відкриття ринку землі. Ну, на жаль, наш час вичерпано. Я дякую нашим гостям за те, що до нас завітали і долучилися до нашої розмови. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман кримсько-татарською». Про найсвіжіші новини вам розповість Ельмас Асан. Я, Катя Вишневська, прощаюся з вами і передаю інформаційну естафету моїй колезі,
Гульсум Халіловій. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Сьогодні у Прайм Даниленко. Маруся Звіробій, доброволець, ветеран АТО, волонтер. Справа про вбивство журналіста Павла Шеремета. Кому вигідно розсварити добровольців? Чому Маруся Звіробій хоче особисто зустрітися з президентом Володимиром Зеленським? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом. На телеканалі АТР. Каким стало Крымское ханство в правлении Саадет-Герая? Какие должности им были учреждены? А главное, как хану удалось избежать заговора и изменить ход истории своего государства? Такие города, как столичный Каркьер, Кефе, Кизлев, Акмеджит, заметно преображаются. Здесь отстраиваются новые дома, обновляются дворцы, бани, мечети. Особое внимание хан уделяет медресе, высшим учебным заведениям. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 21 декабря, в 16:35 по киевскому и 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I, часть 4. Он ушел из жизни 105 лет назад, 21 декабря 1914 года. Спустя 3 месяца после смерти своего близкого друга, великого крымско-татарского просветителя Исмаила Гаспринского. Имя Мустафы Давидовича сегодня известно разве что специалистам-крымоведам. А между тем, его личность и деятельность заслуживают внимания в нашей памяти. Мустафа Мирза Давидович, градоначальник Бахчисарая, староста Алушты, сподвижник Исмаила Гаспринского. Смотрите в субботу и воскресенье 21 и 22 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Қырым дегенімде жүрегім açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını aytım, yırlay bağlarda kuşlar, sümbüller dağlarımda takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıyla, gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun ey ana vatan.
Assalamu alaikum, efirde zaman bugün dekabrның 17'si stüdiyada sizler için men Elmaz Hasan çalışam. 26 insan yakalangan, 17 polis xadimi yaralandı. Yukarı Şura yanında narazılıklar olup geçti. Miting iştirakçıları ve kuvvetçiler arasında tartışmalar da yüz verdi. Parlament ogüne binlerden insan geldi. Onlar koy hocalık toprakları satılışına karşılığını bildirdi. Kayıt etkenlerine göre toprak satılış hakkında kanun kabul edilse, bu Ukrayna menfaatlarının kayınlığı olacaktır. Böyle kararlar kabul edilmesinden evvel referandum geçirilmek gerek değiller. Polis xadimleri koz kesici gaz kullandı, narazılık göstergenler ise taş attı. Хлопці, припиніть, міліціонери, командири міліціонерів, скажіть їм стоп. Українська міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Не треба, бороніть себе. Я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Побігли, і вони по тих палатках, по тих хлопчиках ногами прямо усім. Уже хлопчиків тягнуть сюди, тако полу. Хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість. Gaz, turizm ve alışveriş bu yönelişlerde işbirlik hakkında Ukrayna prezidenti Azerbaycanlı zenatdaşı İlham Aliyev ile Bakuga bargаны vaqt gelişti. Zelenskiy aytganına göre Ukrayna ve Azerbaycan arasında gaz tranziti meselesi prioritetler arasında. Şimdi memleketleri Cenubi gaz tranzit koridoru genişletilmesini öğrenecekler. Bu gaz borusu Rusya teritoriyasından değil de Türkiye'den geçip Azerbaycan'dan Avrupa'ya gaz alıp gidecek. Україна підтримує реалізацію проєкту Південного газотранспортного коридору. Сьогодні ми домовились вивчити можливість щодо його розширення. Це дуже важливий фактор диверсифікації поставок газу європейським споживачам. Окрім цього, слід повною мірою використовувати унікальний транзитний потенціал наших країн і розвивати відповідну infrastrukturu. Energetika sahasında emektaşlık müzakere edildi. SOKAR artık uzun illerdir ki Ukrayna'da faaliyet gösterir. 60'tan çok yanacak doldurma mentekesi, 4 neft bazası vardır. Ve bugün bir daha biz bu meseleyi müzakere ederken razılığa geldik ki SOKAR Ukrayna'daki öz faaliyetini genişlendirecek ve konkret adımlar atılacaktır. Türkiye ve Rusya prezidentleri bir-birinin telefon vasıtasıyla işgal etilgen Kırım'da ve Rusya'da kanunsuz tutulgan Kırımdatarlarının taqdiri hakkında laf etken. Bu malumatını Türkiye Kutlevi matbuat vasıtaları tarqattı. Evvel Recep Tayyip Erdoğan Kırımdatarlarının azat etilmesinde iştirak etti. Onun yardımıyla Kırım hapishanesinden Aktemçi Goz ve İlmi Umerov azatlığa çıktı. Oktyabr ayında Ukraynalı ombudsman Lyudmila Denisova Türkiye meslektaşına Kırım siyasi mabuslarının cedvelini verdi. Umumen alganda onların sayısı 115 insan, onlarının 87'si Kırım Tatarı. Yarımadada Ukrayna ve Kırım Tatarlarga nisbetten korkuzuv ve takipler kullanıla. Bu haqda Birleşken Milletlerinin Baş Asambleyası toplaşuvunda Oksana Kaleda bildirdi. Vaqtınca işgal etilgen teritoriyalar ve veteranlar işlerinin naziri çıkışta bulunup, işgal etilgen teritoriyalarda hem Kırım hem Donbass'ta humanitar problemalar olganını bildirdi. Nazir minberden Yarımadadaki işgalci rejim yerli insanlarını dini ve siyasi alimetleri cihetinden takip etilgenini aytdı. Oksana Kaleda
айтқанына көре, Русия ярмаданын Украин ве Қырым татар халқларының милли кімлігіні yok etмеге тырышмақта. Більше 100 громадян України в Криму ув'язнені за відверто політичними мотивами. Протягом 2014 року більше 500 громадян Росії було переселено до Криму. Відбувається жорстка мілітаризація Криму. Цензура тіл жетінден басқы ве тамыр халқының еріне ябанжылар кетіріліп, ерлештірілмесі. Қарамлы ақ қорчалыжалары Ахмесжетте топлашып ишғал етілген ярмаданын мұйым меселелеріні музакире еттілер. Ишғалжелер бұна қаршылық көстерседі, эппір топлаштылар. Декабрдің 10 халқара инсан ақлары күнну ишғалжелер конференция кечірілежек. Сайбине басқы япхан ишғал алтындаки яшайышта конференция иштиракчилері өз фикірлеріні сөйлемеге марум етілгенлері ве тіл репрессиясына оғратылғанларını қайт етті. Если ранее, до 2014 года, мы могли просто уведомить власти о том, что мы проведем митинг, собрание в определенном месте, то сегодня мы должны взять разрешение, и только в 4 местах по городу Симферополя мы можем проводить митинги. То есть это равноудаленные от публичных мест территории, на которые в принципе не будут доносить до общественности, до местной власти те проблемы, которые поднимают вот эти митинги и собрания. Администрация, она разводит руками и говорит, а у нас нет правового механизма, чтобы мы могли реализовать ваше право на использование крымско-татарского как государственного вот, в контексте судебного заседания. Поэтому приходится лишь констатировать, что ограничивается реализация этой статьи нашими соотечественниками. Onun malbertlerinde tarih ve Kırım-Tatar halkının özgünlüğü canlana. Veli Kırım-Tatar ressamı Zarema Trasinova bugün 80 yaşını doldıra. Bugün o yanı eserlerini yazıp sergilerde nümayiş ete. Bunun beraber o cemaat arasında faal işlerini alıp bara. Kırım-Tatarlar arasında o halkının sevgili ressamı olarak tanıla. Ressamının ömrü, ilhamı ve 80 yıllığı münasebeti ile aytılgan hayırlaf sözleri hakkında nevbeteki levhamızda hikaye etili. Хусуси услепте сайып саначы Бахчисарайда яшыған Зарема Трасинова ватанға белі рессам олара қавдет олды. Ама оның ижади истидаты ана ватаны Қырымда ачыла. Зарема ханым 600-ден зияды ресім ве китаплар үшін yazған иллюстрацияларының мөлеф ола. Өз графика үстібіндегі ішлерінде Зарема ханым Қырым-Татар милли урбалары ве халқымыздың тұрмуш менігіні көстере. Қырым-Татар халқының табиаты ве гонлыны о ресімлерде акстет. Если я что-то не час или два в день не поработаю, не порисую, то я уже считаю, что день пропал. Это жизнь моя, это мой воздух. Надо обязательно вложить в душу мысли свои. Так я мыслю, и так я работала. И так же предлагаю, советую людям. Зарема Трасинова 80 yılығында отык рессам олғанындан ғайра фальбір жемат эрбабола. О Қырым бірдемлігі тарафындан тешкіл етілген акцияға қошылғанларының біріншілер сырасында олды. Рессам Эрнес Аметов ақында тариф етті. О терроризм денілген ішінің фигуранты ола ве 2 yılдан берлі апесханеде қанусыз тұтылмақта. Аметовлар қорантасынян Зарема Трасинова 30 yıl evvelsi, yani Kırım-Tatarların kütlevi sureti vatanға avdet olған vaqtlarda tanışa. Эрнес ve onun екі ағасы ressamның көзі оғынде осты. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Рессам берген интервьюларından бірісінде en büyük бақшыш яшайыш олғаныны қайдетті. Яшайышның түслері ле дұйғыларыны ой тешілерінде ifade еті. Зарема Трасинованың самимилігі үшін она Қырым-Татар халқының ғұрыры дейлері. Я наблюдала своих людей, какие они разные. У нас же настолько разный народ. Абсолютно. Типажи необыкновенно отличаются друг от друга. Ну, опять-таки, любить надо. Ну, я так должна много своему народу.
что, я не знаю, дай Бог мне силы. Зарема ханым 80 яшайшында олғанына бақмадан о мұхлислеріне яны ішлерінен қувандырмаға девам еті. Яқында Лубкада оның шақси сеңгісі açıldı. Анда ресамның еліге яқын ішлері тақзим етілді. Олар арасында портрет, натюрморт ве манзара бар еді. Действительно гордимся тем, что вот она с нами и вместе работает. И вместе создаем какие-то образы нашего народа. 80 yıllık münasebetiyle Zarema Hanım çok yıllar devamında öz işine sadık kalğanı ve гражданлық позициясını dönüştürmegeni için Ukrayna Medeniyet Naziri Vladimir Borodyanskiy minnettarlık bildirdi. Hayırlaf sözlerine Milli Ressam ve Heykeltıraş Ассоциациясы da koşuldu. Огромная благодарность за то, что она посвятила всю свою жизнь этому. И очень интересно, когда я просматривала ее работы, они все посвящены ее культурным ценностям. Она пронесла сквозь свою жизнь такую тонкую нить крымско-татарской культуры. Зарема Трасинова Қырым татар медениетінің инкишафына бұйық есе қошқан бірісі ола. Оның график ішлері инсанларға илхам бере. Оның ижады Қырым татар халқының рухını көстере деп пайлаша өсті сұратларынан халқымыздың лидері. Мұстафа Джемилев Межлис елбасшысының бірабер севімлі рессамға махсус мүкафат азырладылар. Она любимица всего народа, ее так все знают, и ее картины так легко узнаваемые, у нее такая своя специфика есть, тонкость, какой-то аромат. Ей сейчас не очень легко, поэтому поздравления от нас для нее, конечно, будет какой-то моральной поддержкой. Вона передавала той кримський дух через, знаєте, оці віньєтки, через візуринки кримсько-татарські, через деякі рисунки, які відображали сюжети в цих книгах. Вона дуже любить людей. Вона є дуже такою, знаєте, м'якою до всіх. Вона просто любить Крим. Soylara yakın insanlar ve dostlarının hayırlavlarına ATR telekanalının yolbaşçısı ve hadimleri de koşuldu. Hepsimiz buna toplaştık. Sizin hayırlamak için. 80 yıl bu kadar siz yazılgan kartinalar için, bu sizin resimleriniz için. Biz hepsimiz hatırlayıp, hepsimizin stollarımızda, her bir yerimizde var. O için çok şükürler olsun sizin Alimağa, Хоранtalınızın hepsilerine selam. Buna bizden, Ministerstvo Kulturadan, Soyuz Художников buna yazgan sizge hepsinin buna gramatalar yazıldı. Buna padyakalar değil, buna Ukrayna tilimizde. Zarema Hanım. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun ve Allah sizge uzun ömür versin. Olena Tsarenko, Olena Satyuk, Zaman, ATR. Bu saat hazır olğan sonki haberimiz edi. Efirimizni bugun yayını devam etdi. Bir saatdan ise Ukrayna tilinde haberlerinin Oksana Dvoretskya'nı karşılanız. Men ise sizlerden gelecek yayınlarımızga kadar sağlıklaşam. Сьогодні у Прайм Даниленко. Маруся Звіробій, доброволець, ветеран АТО, волонтер. Справа про вбивство журналіста Павла Шеремета. Кому вигідно розсварити добровольців? Чому Маруся Звіробій хоче особисто зустрітися з президентом Володимиром Зеленським? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом. На телеканалі АТР. Каким стало Крымское ханство в правлении Саадет-Герая? Какие должности им были учреждены? А главное, как хану удалось избежать заговора и изменить ход истории своего государства? Такие города, как столичный Кыркьер, Кефе, Кезлев, Акмеджит, заметно преображаются. Здесь отстраиваются новые дома, обновляются дворцы, бани, мечети. Особое внимание хан уделяет медресе, высшим учебным заведениям. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 21 декабря, в 16:35 по киевскому и 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет-Герай I, часть 4. Бүгінгі біздің қараманларымыз өзінің инже ve мүлайым чизгілі ішлерінен өз дүниясына давет етелер. Halk sevim seni, işlerini
ақылында тұрам, біршілер файда кетірдім мен ішлерім. Бұл яшыларға, балачаға кім оқыған болса, олар маға бұл қиметлі. Bir buçuk bin kirpiç, saman kirpiç yapkan edim, Rakuşkan razmerinde. Niyesi de 94'lerde, 95. seneleri bitirdim galiba da son olarak kayıtıp geldiler, sonra evge girdik. Bir tane daha misal bilmeyeyim, işte bu bir eski Tatarların evlerini bir kazak boşatıp da ya da hükümet boşagan son kazaklar ölüp bitken son hükümet şu evin sahibini kaytargan men de eşitkenim yoktur, bilmeyeyim. Denizin o vakta birinci kere көрген едім. Siz de şiirler de yazasınız. Чего же я потеряла там на море? Что безудержно тянет так туда? Чего же прицепилась мне на горе бездомная гулящая волна? И эти фиолетовые дали, что затерялись в облесках зари, как будто сердце у меня украли, шептая вместе с нами пригори. Он ушел из жизни 105 лет назад, 21 декабря 1914 года. Спустя 3 месяца после смерти своего близкого друга, великого крымско-татарского просветителя Исмаила Гаспринского. Имя Мустафы Давидовича сегодня известно разве что специалистам-крымоведам. А между тем, его личность и деятельность заслуживают внимания в нашей памяти. Мустафа Мирза Давидович, градоначальник Бахчисарая, староста Алушты, сподвижник Исмаила Гаспринского. Смотрите в субботу и воскресенье 21 и 22 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Бүгінгі yayınımız sanatımızға hizmetlері kechken. Senelerdir ansambllerde çalışkan ama lakin unutup қалған artistlerimizге bağışlanan. Bizim sanatımızını bizge alıp gelgen erbaplarımızını biz unutmamak gerekmez. Mutlak. Elbette her bir insan özü hakkında özü yazamaydı onu. Biz bugün onların andık ve anmağa arada sırada devam edeceğiz. Çünkü bu insanlar unutup kalmamalı. В 24 часа утром прихожу на работу, вечером ложусь и все равно думаю о больных. Мне очень нравится Албат. Он очень красивый, это горный Крым. Вот. Несмотря на то, что мои корни с Айсереса, я не выбираю больных по национальной принадлежности, по политическим убеждениям, по статусу. Да? Я их просто лечу. Я и не думал быть врачом. Но болезнь, она не имеет отношения ни к менталитету, ни к чему. Она есть и все. Правда, она одна, а вот отношения к ней разные. Крым как государство России не существует. Это оккупированная территория. Законы там не позволяют открывать вот именно частные клиники. Я не стараюсь обращаться за помощью. Вот то, что в моей жизни есть, это я делаю сам. У нас халаты белые. А работа черная. Базар күні Gönül программасының мұсафыры эким-нарколог Асан Кадыров. Киевде saat 19'da, Kırım'da saat 20'de seyretiniz. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым.
Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Салям алейкум, хайрлах шамлар. Я принимаю эстафету от своей коллеги Катерины Вышневской, и мы продолжаем информационную программу «Бугунь» в эфире телеканала АТР. Следующие 3 часа будем говорить с нашими гостями о самом актуальном, о тех новостях, которые взбудоражили информационное пространство. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали! Заворушення в середмісті столиці між поліцією та мітингарями сутички. Постраждалих вивозили швидкими. Розвал роботи в Раді. Опозиція блокувала президіум. Бояться, що монобільшість ухвалить продаж землі. Міністри бідкаються на маленьку зарплату. Скільки ж грошей хочуть отримувати урядовці? Про все це «Бугунь» сьогодні. Ну что ж, рада представить гостя нашей студии. Игорь Шевченко, гражданский деятель, экс-министр экологии. Здравствуйте, Игорь. Добрый вечер. А также ждем в нашей студии криминолога Анну Малер. И начнем нашу беседу с такого информационного сообщения. Сегодня под Верховной Радой столкновение. Полиция Киева сообщила, что в результате столкновений пострадали 2 правоохранителей. Их госпитализировали. Также пострадали 2 журналистов. На митинг люди вышли против принятия закона о рынке земли. У нас есть видео того, что именно произошло на улице Грушевского. Лучше 1 раз увидеть, чем 100 раз услышать. Так что предлагаю посмотреть, как это было без комментариев. Українська міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Не треба, бороніть себе. Я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Побігли, і вони по тих палатках, по тих хлопчиках ногами прямо усім. Уже хлопчиків тягнуть сюди, тако полу. Хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість. Ну что ж, по словам руководителя нацполиции, за помощью к медикам после этого инцидента обратились 17 правоохранителей. Также медицинская помощь понадобилась еще 2 гражданским. В полиции также сообщили о смерти мужчины на Институтской. Впрочем, похоже, это не связано с столкновениями под Радой. По предварительной версии, мужчина умер от коронарного синдрома в нескольких кварталах от места столкновения и задолго до их начала. Кроме того, в киевской полиции сообщили о 26 задержанных протестующих в результате противостояния с правоохранителями. Игорь, а что вы думаете по поводу увиденного, услышанного и произошедшего? Ну, дуже прикро, що політична боротьба приймає такі форми. Тут на сьогоднішній день немає причин для таких сутичок. Я бачу це політичною акцією. Тобто є певні політики, які бачать, що вони не мають особливого впливу, тому що в нас є монобільшість. І таким чином через вуличні акції вони намагаються
впливати на те, що відбувається під куполом в Верховній Раді. Тобто я вважаю, що це безвідповідальні такі кроки, тому що ці політики, вони провокують отакі сутички, які призводять до людських, слава Богу, не жертв, але до фізичних травм, як з боку протестувальників, так і з боку правоохоронців. Ну, слушайте, но ведь тема открытия рынка земли уже в информационном пространстве Верховной Раде Украины обсуждается долго, да, и выступали против открытия рынка земли и Нацкорпус в том числе, и Батьківщина, да, и другие гражданские деятели, активисты, которые выходили уже на акции в Верховной Раде Украины, были слушания аграриев по этому поводу. Так почему это не может быть просто акцией протеста людей, которые вызывают с этим, собственно? Дивіться, от судячи по тих знімках, судячи по відео, ми бачимо дуже багато таких тренованих молодиків, певної зовнішності, з спецзасобами. Ми бачимо, що проти спецназівців, наших правоохоронців, були застосовані і сльозогінний газ, і інші там якісь дубці. Тому я вважаю, що це організовані речі, це не просто люди вийшли, як вони виходили на Майдан там в 2004-2005 році або в 2013-2014 році. Тобто це організована політична акція, за якою стоять певні політичні сили. Поговорим про политические силы. Давайте просто к нашей беседе сейчас подключим народного депутата Украины 8-го созыва Игоря Мосейчука. Алло, Игорь, здравствуйте. Доброго здоровья. Да, добрый вечер. Как вам видится сегодняшние столкновения под Верховной Радой Украины? Видите ли вы в этих протестных акциях политический какой-то подтекст? Ну, перш за все, звичайно, політики завжди хочуть використати суспільні настрої для того, щоб підняти собі рейтинг. Це все зрозуміло. Але ще задовго до початку розгляду законопроекту, пов'язаного з продажем української землі, я попереджав, що це все закінчиться кровопролиттям. І от те, що сьогодні відбулося, це, на жаль, перша кров, якщо не схаменуться. Чому? Тому що я от слухав вашого гостя, і в мене таке питання. Ви ж знаєте, що всі соціологічні кампанії, які проводили опитування, а проводили їх безліч, вони говорять, що 73-65% українців категорично виступають проти продажу землі. Навіщо владі йти на такі не те, що непопулярні, а просто мега непопулярні серед людей, які викликають спротив і відразу речі? Це одне питання. І друге питання. А хто це робить? Давайте подивимося на уряд. Ну, ви знаєте, от вчорашнє фото черевиків міністра юстиції на столі, воно в мене спочатку викликало огиду, тому що для мене еталон держслужбовця – це була витонченість і респектабельність. А потім я коли довідався, що в той час, коли він викладав свої мешки на столі, фотографію, відбувся бунт в Кропивницькому, в тюрмі, і що в'язні захопили 2 корпуси, то я схопився за голову, тому що насправді з усіма міністрами, які не те, що не професіонали, які визнають, що вони дебіли, ми починаємо втрачати контроль над державою, ми починаємо втрачати саму державність. І оце є найголовніше і сумним. А те, що політики використовують суспільні настрої, а що ви очікуєте? Вас вернуть к теме открытия рынка земли. Вот очень коротко хотелось бы, чтобы вы ответили, как вы думаете, чем это все закончится? Примут законопроект, не примут или все-таки отложат? Я розглядаю обидва варіанти і думаю, що найкраще для української держави ухвалити уже зареєстровану постанову парламенту про продовження мораторію до проведення всеукраїнського референдуму. І до того часу напрацювати законодавство
щоб відкрити не так, як зараз хочуть дикий ринок, а щоб дійсно все це було цивілізовано. Як, наприклад, в сусідній Польщі. Чому ми не взяли досвід сусідньої Польщі, де успішно діє ринок землі, а прописали якийсь дикий аргентинський досвід, який призвів до того, що в аргентинців не залишилося землі у власності? Це один варіант. А другий варіант, якщо зараз продавлять цей закон, це призведе до кровопролиття. І я цього дуже не хочу. Спасибо большое. Игорь Мосейчук, народный депутат Украины 8-го созыва, был с нами на прямой связи. Скажите, Игорь, а вот вы сказали, что вот протестные акции под Верховной Радой Украины подогреваются некими политическими силами. Какие это политические силы могут быть? Ну, ми бачили, хто сьогодні виступав. Це і «Батьківщина», це і «Свобода», які зараз не в парламенті, але вони використовують такі ситуації для того, щоб попадати в поле зору камер, в поле зору журналістів. Тобто політики, які втратили багато, скажімо так, владних можливостей, в тому числі і в Верховній Раді, і вони втратили свої рейтинги, вони таким чином намагаються привернути до себе увагу і отримати більше, скажімо так, виборців або прихильників. От по тому, що сказав пан Мосійчук, я погоджуюсь з ним, що не можна відкривати ринок землі в тому вигляді, в якому він зараз є. Тобто, дійсно, його треба спочатку відрегулювати. Спочатку треба прийняти ті закони, які будуть обслуговывать рынок земли. Про особенности законопроекта я хотела с вами поговорить чуть позже. Я хочу сейчас просто послушать народных депутатов Украины, что они сказали по поводу сегодняшней протестной акции под парламентом. Давайте послушаем нардепа, в том числе и представителей монобольшинства, и продолжим нашу беседу. Там, наскільки я розумію, іде просто добре спланована, організована акція. Це не якийсь там спонтанний прояв. Туди вийшли люди, які просто принципово противники того, щоб в Україні з'явилося цивілізоване право власності на землю. Вони в цьому не зацікавлені. Там є люди обдурені, а є люди, які стоять за їх спинами. Цинічні, абсолютно, ділки, які на цьому просто зробили мільйони. Ми маємо черговий приклад політичних маніпуляцій. Замість того, щоб питання, яке надзвичайно чутливе, розглянути поступово з включенням всіх зацікавлених сторін в діалог, провокуються на такі заходи. Зараз дуже складно комунікувати з людьми, які перед Верховною Радою, зважаючи на те, що значна частина з них дуже, я би так сказав, роздратована тим, що їм говорять відверту неправду. Зокрема, про те, що там землю зараз будуть розпродавати, маніпулюють образами Голодомору 33-го року і тому подібне. Услышали народного депутата от «Голоса» Ярослава Юрчишина. А как вы думаете, чем это все закончится? Акция будет продолжаться или же все-таки люди разойдутся и будут ждать каких-то конкретных действий от представителей монобольшинства? Я думаю, що політики все-таки прислухаються до того, що люди говорять на вулиці, ради чого вони туди прийшли, і все ж таки не будуть огульно приймати той закон, протягувати, я би сказав, так швидко, як от зараз Юрчишин сказав, що вони намагаються швидко це протягнути, тому що, напевно, там є якісь зобов'язання чи якісь обіцянки. Я думаю, що все ж таки буде більше дискусій на цю тему, і все ж таки вони внесуть зміни в той проголосований законопроект, який все ж таки обмежить і по кількості землі, які будуть продаватися в одні руки, і по іноземцям, напевно, вони зараз поки що не дадуть можливості купувати іноземцями. Тобто певні обмеження для того, щоб понизити градус напруження в суспільстві, депутати внесуть, в тому числі і монобільшість. По словам народных депутатов из монобольшинства, в четверг парламент планировал рассмотреть во втором чтении законопроект, но комитет перед этим также должен рассмотреть там поправки, а их там больше 1500. Больше 4000? Да, больше 4000, 5000 что-то такое. Как вы думаете, успеют к четвергу все-таки рассмотреть эти поправки и во втором чтении попытаются принять законопроект, или же все-таки нет, отложат уже после Нового года? Комітет фізично не зможе
просто прочитати навіть ці всі поправки, не кажучи про те, що їх обговорити і прийняти якісь рішення по ним. Це просто фізично неможливо. Що буде робити монобільшість? Чи вона просто знову буде переламувати через коліно і буде порушувати всі... Анна, проходите. Игорь, извините, я вас перебила. Анна Маляр, криминолог. Мы вас ждали. Здравствуйте. Ничего страшного. Чи вони підуть дійсно на продавлювання цього законопроекту, порушуючи всі процесуальні норми і регламент Верховної Ради, заради якихось там обіцянок чи МВФ, чи ще комусь? Чи вони дійсно прислухаються і до вулиці, і будут виконувати саме перше, це регламент Верховной Рады? Анна, ну мы здесь, пока вас ждали, обсуждали столкновения под Верховной Радой Украины относительно открытия рынка земли. Вот как вам видится эта история? Потому что звучало действительно очень много мнений и версий. Одни говорят, что люди вышли против открытия рынка земли и аргументируют это как-то, а другие говорят, что нет, в этом все-таки есть политический подтекст, что, возможно, эти протестные акции под парламентом подогреваются некими политическими силами. Как вы считаете, может ли быть это спланированные акции, или же все-таки это протестная акция людей, которые действительно против открытия ринку землі? Я вважаю, що тут немає чорного і білого. Потрібно розуміти, що є люди, які проти ринку землі, чи саме такого ринку землі, як пропонують. Я так розумію, що більшість проти саме такого закону, який нам пропонують. І законом не заборонено долучатися до тих людей політичним силам. Тому якщо тут разом і люди, і політичні сили, і їхні представники, так може бути. І там можуть бути і люди, які щирі, і можуть бути проплачені люди, що теж не заборонено законом. Це не злочин. До речі, дуже прикро, що це не заборонено законом. Я постійно пропагую ідею введення кримінальної відповідальності за організацію проплачених акцій політичних. Тому що політично це повинно бути щире виявлення переконань. А якщо хтось платить комусь за те, що він прийде, чи під Нацбанки... Ми не знаємо, платив ли хтось сьогодні кому-то. Але все це можна розслідувати, все це можна, знімаються на камеру, кому гроші платять, але немає відповідальності, саме головне, немає відповідальності. Давайте вернемся, я просто хочу на прямой связи сейчас с нами народный депутат от фракции «Батькивщина» Вадим Ивченко. Давайте Вадима Ивченко поприветствуем и вернемся к этой теме. Алло, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, добрый вечер всем. Добрый вечер. Ну, для начала, как вам видится история со столкновением под Верховной Радой Украины сегодня? Ну, мушу сказати, що сьогодні мирна акція протесту була за заявою Національного корпусу. Але до них приєдналися і інші, в тому числі політичні сили, асоціації фермерів, асоціації сільгосптоваровиробників, які створили штаб, скажімо, захисту рідної землі. 100 знакових людей звернулися до президента, щоб він оголосив референдум, бо в суспільстві після прийняття закону, воно вже поступово йде, але після прийняття закону тільки почнеться тотальне протистояння в кожному селі, в кожному районному центрі, коли люди будуть бачити несправедливість. То лі вони будуть бачити завищені ціни на аукціонах, де будуть вигравати великі латифундисти, то лі вони будуть бачити, що їм мало землі, мало коштів за їхній пай запропонували. Тільки все розпочнеться. Тому у людей є страхи, і ці страхи показують соціології 72% проти. А вот «Слуги народа» говорят, что акция сегодняшняя под Верховной Радой – это спланированная акция, и она выгодна политическим силам. В том числе некоторые говорят, что это выгодно Батьківщині. Что скажете? Ви знаєте, партія або фракція «Слуги народа» краще звернутися до народу України. Щоб не було акцій, потрібно виконувати волю президента, який обіцяв, кандидата президента, який обіцяв, що він буде проводити референдуми по кожному важливому питанню. Хіба ринок землі – це не важливе питання? Хай оголосить референдум, і все стане на свої місця. Не буде акцій, не буде політичних дивідендів. Народ скаже своє слово з приводу ринку землі. Ось і все. Тому потрібно тут дивитися в корінь, що накал іде. Звідки береться цей накал взагалі? Накал іде від того, що повністю нехтується регламент, повністю в таємничому режимі провели комітет,
в першому читанні. Повністю нехтується регламент підготовки до другого читання. Зробили закрите засідання. Не приглашають асоціації, з ними не радяться. Фермерів не приглашають на цей комітет. От і це йде накал. А голова комітету, який очолюють, має прямий конфлікт інтересів. Слухайте, у Франції із-за протестів пішли ряд міністрів, тому що в них був конфлікт інтересів. А у нас голова комітету є бенефіціаром аграрного холдингу 50 тисяч гектарів. Ну, понятно. От від цього і йде накал, бо люди бачать, що у них хочуть з-під носа вкрасти їхню територію. А скажите, нардепы говорили, что в этот четверг будут рассматривать во втором чтении закон об открытии рынка земли. Успеют ли, как вы думаете, до Нового года? Или же все-таки отложат уже на после? На моє велике переконання, люди сьогоднішньої акції передавили депутатів Верховної Ради, хоча б з простого приводу, що тепер депутати Верховної Ради чітко знають, що є закони, які потрібно розглядати точно по регламенту. Особливо закон про ринок землі. Якщо вони будуть розглядати по регламенту, то технічно такий закон неможливо буде розглянути до Нового року. Велика кількість правок. А если все-таки захотят рассматривать в четверг, что будете делать? Це буде порушення регламенту, це буде фактично не тільки порушення, це будуть судові позови, в тому числі одразу ж після цього. І головне, це просто люди побачать, як несправедливо провели закон, і я не думаю, що суспільство сприйме у відповідний спосіб сприйняти закони і таку політику, яку проводить президент Зеленський. Спасибо. Вадим Ивченко, народный депутат фракции «Батькивщина», был с нами на прямой связи. Вот, знаете, я у вас что хотела, Анна, спросить. Вот как вам действия сегодня во время столкновений правоохранительных органов? Вот не слишком ли жесткими они были или же нет? На мою думку, окрім людей, які щиро вийшли проявити свої погляди, вимагати від Верховної Ради те, що вони мають право вимагати, там були і провокатори. І все-таки частина людей, які наразилися на відповідь правоохоронних органів, там серед них були і люди, які очевидно вели себе провокуючим чином. Що стосується правоохоронних органів, потрібно точно розуміти, що у них є право застосовувати фізичну силу. Да, просто сьогодні звучали такі тези, Беркут возвращається, или що? Не просто так, а якщо вони припиняють якесь більш серйозне правопорушення. Ну от, скажімо, вони рятують чиєсь життя. Якщо цієї ситуації не було, звісно, вони не можуть застосовувати фізичну силу. Вот мы сейчас слушали народного депутата от «Батькивщины». Скажите, пожалуйста, а есть ли вообще сейчас такая необходимость в таком именно турборежиме рассматривать вопрос открытия рынка земли? Вам не кажется, что монобольшинство куда-то торопится? Или же все-таки это такой вопрос, который нужно решать немедленно? Як я вже сказав, вони порушують регламент, і я не бачу для цього якихось особливих причин, які відомі суспільству. Можливо, в них там є якісь домовленості, я ж казав, чи з МВФом, чи ще з якимись там організаціями міжнародними, чи з ким, і вони під них це роблять. Але для України, для суспільства ми чекали ринку землі 30 років, 28 років, і його не було. Да, ми навіть Мексику переплюнули. Да, і ми, скажімо так, живемо і все нормально, а вони чомусь намагаються буквально за місяць, там, за два прийняти купу законів, які не приймалися десятиліттями. Я ж кажу, напевно, є якісь домовленості, про які суспільству невідомо. Навіть тим людям, які обізнані в політичній ситуації, це невідомо. Тобто це дійсно прикрий сигнал, що відбувається закрита політика. Нам обіцяла нова влада, що все буде відкрито, все буде обговорюватися і з громадськістю, і з людьми, і там навіть референдуми. Ну, з аграріями ж общались в Раді. Ну, до бійки дійшло, так, до спілкувалися. Хвилиночку, а чому тільки з аграріями? А ми що, з вами не маємо відношення до національного багатства земля? Це що, не наша з вами земля? Просто земля не тільки наше багатство, це тільки аграрії. Це стратегічний ресурс. Абсолютно. Це стратегічна річ. Вона впливає, це не є просто товаром, це не просто товар. От, наприклад, я приведу приклад, як в Сінгапурі. В Сінгапурі навіть житло, яке є у власності у людей, які вони купили у держави, держава переважно будує там житло, 80% сінгапурців живе у будинках, побудованих державою. Але вони не можуть продати будь-кому, навіть те, на що вони... Чому? Тому що вони підтримують
етнічну, знаєте, етнічну пропорцію, що в кожному будинку, в кожному мікрорайоні повинні бути ті ж самі пропорції, як в всій країні, щоб не було гетто. Там китайці, там малайці, там індійці, і потім вони між собою бунти влаштовують. Тобто це суспільна безпека, це національна безпека, в тому числі і тут. Тобто є певні обмеження на певні види товару, чи то нерухомість в Сінгапурі, чи земля в Україні, повинні бути певні обмеження в інтересах всього суспільства, в інтересах безпеки країни. І от якраз це, я вважаю, досить обґрунтована річ, що повинні бути обмеження і по іноземцям, і по кількості продажу землі в одні руки, щоб не створювалися такі агрохолдинги величезні, які просто як сировину будуть гнати на експорт зерно там чи ще щось, а не буде переробки. Людям нічого буде робити. Давайте тогда подробнее остановимся именно на законопроекте, учитывая, что нардеп от «Слуги народа» Василий Мокон отмечает, что рассмотреть законопроект в сессионном зале до конца года могут не успеть. Взято курс з боку окремих фракцій на свідоме затягування часу, на наполяганні по процедурі кожної конкретної поправки, і навіть фізично тільки аграрний комітет не встигне цього тижня, якщо йти за цією процедурою, ухвалити свій висновок. Я вже мовчу про те, що Верховна Рада тоді фізично не встигне ознайомитися і розглянути його у пленарному режимі. Тому зараз спрогнозувати насправді, чим це все закінчиться, доволі складно. В будь-якому випадку блокування трибуни і інші речі, вони не допомагають насправді вирішенню проблеми. Как же идет сейчас подготовка законопроекта к второму чтению, знает руководитель профильного комитета Микола Сольский. Давайте его послушаем. Коли буде розглядати після того, як комітет прийме рішення? У нас завтра ще комітет. Це робота, вона займає час. Як бачите, вже ми там пару тижнів займаємося комітетом цього питання. Не знаю, справді не можу сказати. Зараз вся робота в комітеті наразі. Ну а вот в «Батьківщине» говорят, что не все так просто. Давайте слушать народного депутата фракции «Батьківщина» Вадима Івченка. Коли голова комітету перевищує свої посадові обов'язки і говорить на погоджувальній раді про те, що він хоче поставити закон про ринок землі в порядок денний, а комітет про це не голосує, це означає, що він перевищує свої прямі посадові обов'язки, і це означає, що він порушує в тому числі і регламент, і це означає, що він може підпасти під статтю Кримінального кодексу безпосередньо порушуючи відповідні закони. Как вы думаете, не превышает ли действительно Сольский своих полномочий? Тут складно оцінити по тій простій причині, що ми з вами мали вже випадки відкриття проваджень за перевищення повноважень народними депутатами в питаннях з голосуванням, скажімо, ці кримінальні провадження нещодавно всі були закриті. Тому я зараз вже не беруся так сміливо з екранів щось заявляти, але мені в цій ситуації здається, що навіть якщо влада твердо вирішила йти своїм шляхом, і в них є політична воля прийняти саме у такому виді цей законопроект, вони ризикують дуже сильно щодо легітимності цього закону. Бо легітимність – це не коли вони всі проголосували, а легітимність – це коли їх підтримує населення, народ, їхні виборці. Якщо виборці переважно не підтримують, це означає, що такий закон є нелегітимним. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Я розумію всіх українців, які побоюються цього законопроекту. Чому? Тому що ми вже мали з вами величезну приватизацію, нікому з нас не дісталися оті величезні підприємства радянські, які пішли в руки олігархів. А нам залишилось, в мене досі вдома є сертифікат, на скількись там мільйонів купонів чи чого. Оце все, що в мене є від великої приватизації. І люди побоюються, що те саме в них залишиться зараз. Давайте подключим Ирину Верещук, народную депутатку от фракции «Слуга народу». Она с нами сейчас на прямой связи. Ирина, здравствуйте. Витаю. Витаем вас. Ну что ж, Ирина, для начала очень коротко, что вы думаете по поводу произошедшего сегодня возле Верховной Рады Украины? Как вам это все видится?
Ну, звичайно, що були наявні порушення закону. Я розумію, що люди мають певне право так збиратись і мирно збиратись, але порушувати закон, тобто нападати чи якісь конфлікти вчиняти, бійки, напади на правоохоронців, це, звичайно, не дозволено. Я зараз читаю, що певна кількість людей затримана, вони в відділках дають пояснення. Я дуже би хотіла спитати ті політичні сили, які сьогодні використовують і так важку ситуацію всередині парламенту, бо справді ми не маємо консенсусу щодо земельних питань і того закону 2178-10, який ось війде в парламентську залу у другому читанні. І нам справді важко, а тут іще, знаєте, навколо парламенту точаться бої, нам погрожують. Ну, звичайно, це не сприяє конструктивній роботі. Ну, а вы не думаете о том, что вот раз люди собрались, а там было их немало, значит, возможно, что-то делаете не так? У мене конкретно, звичайно, є такі бачення і побоювання, але я все-таки закликаю до конструктивного діалогу. Якщо не виходить, наприклад, національний круглий стіл, хоча президент Зеленський про це говорив, але, на жаль, ми не дійшли до практичного, так би мовити, втілення цієї пропозиції. Нам потрібно шукати інші форми комунікації. Зараз часу дуже мало, і ми розглядаємо питання або відкликати цей законопроект і справді з нового року сісти із новими силами, уже врахувавши всі помилки, розробити новий законопроект, який буде подано або президентом, або Кабінетом міністрів, які потім візьмуть відповідальність за те, що буде відбуватися після початку чи введення в дію закону щодо обігу сільськогосподарських земель чи сільськогосподарського призначення. А отже, або все ж таки дозавершити цей законопроект, прийнявши його, але я не знаю, як це зробити, не порушуючи регламент. Ну а скажите, все-таки, как вы думаете, до Нового года успеете во втором чтении рассмотреть этот законопроект, или же нет, будете откладывать уже на 2020 год? Я вважаю, що до Нового року, не порушуючи регламент, це зробити неможливо. Спасибо большое. Ирина Верещук, народный депутат от «Слуги народа», была с нами на прямой связи по телефону. Иностранцам запретят покупать украинскую землю. Так, по крайней мере, говорит советник премьер-министра Алексей Мушак. Он рассказал, какие именно изменения в законопроект про продажу рынка земли хотят внести. Давайте послушаем. Іноземців не допустять до майбутнього ринку в жодному форматі. Під це обмеження потрапляють всі найбільші агрохолдинги. Вони також не зможуть купити землю, бо, незважаючи на бенефіціарів українців, мають іноземних акціонерів. Планується знизити максимально допустиму площу землі, яку дозволять концентрувати в одних руках – з 200 тисяч гектарів, прописаних в ухваленому законопроєкті в першому читанні, до 5-50 тисяч гектарів. Перепродаж землі в перші роки після відкриття ринку землі обмежать додатковими податками. Це має унеможливити спекулятивні операції. Ну и правда, одним из основных опасений протестующих было следующее. Вот нашу землю раскупят иностранцы, транснациональные агрохолдинги, проблемы с экологией и так далее. А вот сейчас говорят, что нет, землю продавать не будут. Верите ли? Мені здається, що вони просто шукають обхідні шляхи. Один з обхідних шляхів – це нове законодавство щодо громадянства, яке дозволить, по суті, іноземцям дуже швидко набути українське громадянство і не залишати своє власне. І у такий спосіб вони будуть громадянами України. Але нам це все подають під соусом, що це ми робимо для того, щоб поверталися українці сюди. Я перепрошую, українці звідси поїхали не через паспорт, а поїхали через загальний безлад, який є в державі. Безлад ніхто не змінює. Тому паспорт навряд чи їх сюди буде, знаєте, залучати. А от майбутніх інвесторів в нашу землю буде залучати. Знаєте, проблема в тому, що влада, от сьогоднішня влада, не говорить правду Україні. Українцям. А що правда? От вони повинні чесно сказати, що в результаті того законопроекту, який зараз вони проштовхують, і зараз оці всі вислови Мушака, що можливо так, 5, 50 тисяч чи 200, як зараз, в результаті цього з'явиться кілька великих латифундистів, чи то будуть українські латифундисти, чи то іноземні. Вони будуть вирощувати сировину і відправляти її на експорт. На цьому будуть заробляти. А вся Україна, в першу чергу, всі наші селяни будуть сидіти без роботи. Тому це одна модель. А інша модель, коли обмежити, наприклад, або 100, або 500 гектарів максимум в одні руки, тоді це буде сприяти створенню малого і середнього фермерства. І це буде сприяти виникненню переробної промисловості, щоб тут перероблялася наша сільська продукція сільського господарства і вже на експорт відправлялося не зерно, а макарони,
скажімо, не там помідори, а вже якісь соуси і так далі. Тобто ми відправляємо зерно там в Італію чи куди ще, там вони переробляють на макарони і продають нам макарони в 10 разів дорожче. Тобто це сама, скажімо так, система міняється, змінюється. Сама структура економіки. Чи ми, от зараз вони створюють сировинний придаток з України, не виробника, а сировинний придаток. От вони повинні чесно вийти і сказати, що ми вирішили, що Україна буде просто сировинним придатком. Ми не будемо розвивати наше виробництво, нашу переробку. Ми просто загонимо всіх наших фермерів в латифундії, як це було колись колгоспи, і на цьому все закінчиться. Або і ще таке, от кажуть, що добре, іноземці не будуть купувати. Зараз куплять українці, скажімо так, латифундисти, які вже її, по суті, через оренду скупили, сконцентрували там по 600 тисяч, по 500 тисяч гектарів. 10 секунд. А потім вони продадуть цим же іноземцям уже все в разом. Такі цілі навіть ніхто і не приховує, тому що коли презентували нам цю реформу і законодавство, то було чітко сказано, для чого це робиться. Для отримання і залучення коштів. Ніхто не сказав, що це для створення класу фермерів, скажімо. Спасибо большое. Анна Малер, криминолог, Игорь Шевченко, гражданский деятель, экс-министр экологии, были гостями нашей студии. Благодарю, дуже дякую. А я вынуждена завершать этот блог. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает новости «Заман». Смотрите, не переключайтесь, подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Коршкенч. Сьогодні у Прайм Даниленко. Маруся Звіробій, доброволець, ветеран АТО, волонтер. Справа про вбивство журналіста Павла Шеремета. Кому вигідно розсварити добровольців? Чому Маруся Звіробій хоче особисто зустрітися з президентом Володимиром Зеленським? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом. На телеканалі АТР. Он ушел из жизни 105 лет назад, 21 декабря 1914 года. Спустя 3 месяца после смерти своего близкого друга, великого крымско-татарского просветителя Исмаила Гаспринского. Имя Мустафы Давидовича сегодня известно разве что специалистам-крымоведам. А между тем, его личность и деятельность заслуживают внимания в нашей памяти. Мустафа Мирза Давидович, градоначальник Бахчисарая, староста Алушты, сподвижник Исмаила Гаспринского. Смотрите в субботу и воскресенье 21 и 22 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Каким стало Крымское ханство в правлении Саадет-Герая? Какие должности им были учреждены? А главное, как хану удалось избежать заговора и изменить ход истории своего государства? Такие города, как столичный Кыркьер, Кефе, Кизлев, Акмеджит, заметно преображаются. Здесь отстраиваются новые дома, обновляются дворцы, бани, мечети. Особое внимание хан уделяет медресе, высшим учебным заведениям. Смотрите в программе «Алтын-Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 21 декабря, в 16:35 по киевскому и 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I, часть 4. Бүгінгі yayınımız sanatımızga hizmetleri geçken. Senelerdir ansambllerde çalışkan ama lakin unutup kalgan artistlerimizge bağışlanan. Bizim sanatımızı bizge alıp kelgen erbaplarımızı biz unutmamak gerekmiz. Mutlak. Elbette her bir insan özü hakkında
o'zi yozamaydi uni. Biz bugün onlarni andık ve anmağa arada sırada devam edeceğiz. Çünkü bu insanlar unutup kalmamalı. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайолло. Вівторок, 17 грудня, 2126-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Оксана Дворецька. Вітаю вас. Заблокована трибуна, а консультації щодо створення ринку сільгоспземель нічим не завершилися. Законопроект про ринок землі в Україні сьогодні ключова тема у Верховній Раді. Його цього тижня планували розглянути в другому читанні. Через численні акції протесту біля парламенту спікер Дмитро Разумков на півгодини раніше закрив ранкове засідання і разом з керівниками фракцій пішов на зібрання аграрного комітету, щоб узгодити спірні моменти. Тим часом фракція «Батьківщина» заблокувала трибуну. Вечірнє засідання спікер Разумков відкрив і закрив для того, щоб продовжити консультації. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що знає про сценарій блокування роботи Верховної Ради до кінця тижня. Вони будуть сюди приїжджати десятками тисяч, дивитися вам в очі і питати, коли вони вам віддавали свої голоси, вони що, давали вам право без референдуму продати землю? Ні. Вони вимагають негайно прийняти закон про референдум і провести референдум і запитати у людей, готові люди продати свою сільськогосподарську землю, 72% своєї території. Вони просто блокують трибуну, не можна проводити засідання. Фактично в нас є достатньо голосів, щоб проводити засідання і працювати, вони не дають працювати. Я не знаю, можливо, треба тоді звертатись до наших виборців, щоб вони це з'ясували, як вони зараз роблять тиск через вулицю. Треба нашим виборцям теж сказати, приходьте і тоді кажіть нашим депутатам інших фракцій, що не можна просто зупиняти роботу вищого законодавчого органу країни через те, що комусь щось не хочеться. Через цей законопроект сьогодні було гаряче й біля Верховної Ради. Проти відкриття ринку сільгоспземель там зібралися кілька тисяч мітингувальників. Вони заявляли, що продаж землі – це зрада національних інтересів і таке питання має ухвалюватися лише на референдумі. Протестувальники спробували встановити намети, після чого почалися сутички. У поліцейських полетіла бруківка, ті застосували сльозогінний газ. Як це було? Далі без коментарів. Хлопці, припиніть, міліціонери, командири міліціонерів, скажіть їм стоп. Українська міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Не треба, бороніть себе.
Я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Побігли, і вони по тих палатках, по тих хлопчиках ногами прямо усім. Уже хлопчиків тягнуть сюди, тако полу. Хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість. За даними Нацполіції, під час вранішніх сутичок постраждали 17 правоохоронців. Про кількість постраждалих активістів не повідомляється. Затримано 26 мітингувальників. Що зараз відбувається на вулиці Грушевського, дізнаємося в нашої Вікторії Козуб. Вона з нами наживо. Віко, я тебе вітаю. Яка зараз ситуація біля Верховної Ради? Вітаю, колего. Наразі люди, які сьогодні з самого ранку мітингували під Верховною Радою, вже розійшлися. Ви можете бачити, ось уже демонтують сцену. Також тут продовжують працювати правоохоронці. Я нагадаю, що із самого ранку кілька тисяч людей вийшли під стіни парламенту. Вони протестували проти продажу і протягування законопроєктів щодо ринку землі, і зокрема вони мітингували за те, щоб продовжили мораторій на продаж землі, і також вимагали, аби провели всеукраїнський референдум, запитавши у людей, чи хочуть вони дійсно, аби свою землю мали змогу продавати. Сама ж акція спочатку була мирною, а потім між представниками Нацкорпусу та правоохоронцями виникли сутички. У правоохоронців полетіло каміння, на що ті у відповідь вже застосували сльозогінний газ. Однак це протистояння не завершилося, і поліціянти буквально почали розганяти мітингарів, бо ті намагалися біля Верховної Ради на вулиці Грушевського встановити військового намету. Власне, почали руйнувати асфальт. Власне, так пояснили у поліції. За фактом сутичок вже відкрито кримінальне провадження через спротив робітникам поліції і затримано близько 3 десятків мітингувальників. Майже 20 правоохоронців отримали також травми, і деякі з них знаходяться у лікарні. Прошу послухати пряму мову керівника поліції столиці. Було затримано 26 осіб, вони знаходяться в районному управлінні, аналізуються всі дані, які в нас є, відео, інформація від свідків. Постраждало на теперішній час 17 поліцейських, звернулося з різними, на щастя, легкими травмами, перелом пальців, ссадини обличчя, ушиб носа і багато опіків очей від використання газу. 2 цивільних осіб звернулось до лікарняних закладів. Зараз з ними будуть спілкуватися поліцейські, щоб з'ясувати, коли і при яких обставинах вони отримали ці тілесні ушкодження. Додам, що сьогодні через земельні питання партія «Батьківщина» блокувала трибуну Верховної Ради. У «Слузі народу» це такі дії колег розцінили як провокацію. Вони кажуть, власне, народні обранці роблять це для того, аби затягнути не тільки розгляд земельних питань, а ще й розгляд проєктів щодо зняття депутатської недоторканності. Наразі в мене все. Колего, передаю слово. Дякую. Це була кореспондентка АТР Вікторія Козуб про ситуацію біля Верховної Ради. Газ, туризм і торгівля. Про співпрацю у цих напрямках президент України Володимир Зеленський домовлявся зі своїм азербайджанським колегою Ільхамом Алієвим під час свого офіційного візиту до Баку. За словами Володимира Зеленського, найпершочерговішим питанням у співпраці України і Азербайджану був і залишається транзит газу.
Нині країни вивчатимуть можливості розширення південного газотранспортного коридору. Цей газогін пролягає через територію Азербайджану, Грузії та Туреччини. І після добудови постачатиме газ до Європи в обхід Росії. Україна підтримує реалізацію проєкту південного газотранспортного коридору. Сьогодні ми домовились вивчити можливість щодо його розширення. Це дуже важливий фактор диверсифікації поставок газу європейським споживачам. Окрім цього, слід повною мірою використовувати унікальний транзитний потенціал наших країн і розвивати відповідну інфраструктуру. Відомо, що азербайджанська компанія «Сокар» працює в Україні. Ми маємо 4 нафтові бази, багато заправочних станцій. Ми прийняли рішення для розширення нашої присутності «Сокару» в Україні. Росіяни в окупованому Криму намагаються знищити українську та кримськотатарську ідентичність. Про це у Нью-Йорку на засіданні Генасамблеї ООН заявила міністр у справах ветеранів та тимчасово окупованих територій Оксана Коляда. Урядниця розповіла, що мирне населення окупаційний режим переслідує за релігійною ознакою та через політичні мотиви. Докладніше далі в сюжеті. 2075 днів у моїй країні триває збройна агресія Російської Федерації. За цей час загинуло більше 13 тисяч громадян України. З них 3345 мирних мешканців, 172 дитини. З такої жахливої статистики свою промову розпочала міністр у справах ветеранів та тимчасово окупованих територій Оксана Коляда. У стінах Генасамблеї міністр продемонструвала світлини, які ілюструють усе жахіття життя у прифронтовій зоні та на окупованій території. Згадала і загарбаний Росією Крим, де мирне населення переслідує окупаційна влада. Просто за те, що люди сповідують іншу релігію чи мають інші політичні погляди. Росіяни на півострові намагаються знищити українську та кримсько-татарську ідентичність, переконана міністр. Більше 100 громадян України в Криму ув'язнені за відверто політичними мотивами. Протягом 2014 року більше 500 громадян Росії було переселено до Криму. Відбувається жорстка мілітаризація Криму. Тим часом російська делегація в ООН, як завжди, перекрутила інформацію. Там цинічно заявили, кримчани самостійно вирішили приєднатись до Росії. І всі, хто хочуть дізнатись, як живуть люди на півострові, можуть туди з'їздити. По поводу обвинений, их можно было бы долго опровергать, потому что они не связаны с действительностью. Но я не буду этого делать. Я лучше просто повторю, что мы готовы рассмотреть запросы о посещении нашей страны, чтобы увидеть все самим гостям в действительности. 9 грудня Генасамблея ООН ухвалила резолюцію про Крим. Її співавторами стали 39 держав. У документі закликали Росію вивести війська і припинити окупацію Криму, не зазіхати на ядерну інфраструктуру півострова, яка залишилась з радянських часів, і не перешкоджати вільному проходженню суден в Чорному та Азовському морях та Керченській протоці. А ось країнам-членам ООН порадили утриматись від будь-яких договорів з Росією, які б стосувались окупованого півострова. За цю резолюцію проголосували 63 країни. А вже завтра очікується ухвалення резолюції щодо захисту прав людини в Криму. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. На її полотнах оживають історія та колорит кримськотатарського народу. Зарема Трасінова, відома кримськотатарська художниця, сьогодні відзначає 80-річчя. Мисткиня продовжує творити нові шедеври, проводить виставки і займає активну громадську позицію. Її називають народною та улюбленою художницею кримських татар. Про непростий шлях, натхнення та привітання з ювілеєм. Далі в сюжеті. Мисткиня з особливим стилем. На батьківщину Зарема Трасінова повернулася вже відомою художницею. Утім, по-справжньому її талант розкрився у рідному Криму. Вона є автором понад 600 картин та ілюстрацій до книг.
У своїх роботах у стилі графіка Зарія Матрасінова передає деталі кримсько-татарського одягу та побуту, а ще характери кримських татар, розкриваючи на полотні їх очі. Я наблюдала своих людей, какие они разные. У нас же настолько разный народ. Абсолютно. Типажи необыкновенно отличаются друг от друга. Її називають народною та улюбленою. Вона, розповідаючи про себе, каже, що не уявляє життя без мольбертів, а її пензлі просто літають під рукою, і тоді її картини оживають. Если я что-то не час или два в день не поработаю, не порисую, то я уже считаю, что день пропал. Это жизнь моя, это мой воздух. Надо обязательно вложить в душу мысли свои. Так я мыслю, и так я работала. И так же предлагаю, советую людям. Та Зарема Ханум не лише мисткиня, у свої 80 вона ще активна громадська діячка та активістка. Вона одна із перших прийняла естафету Кримської солідарності. Стань їх голосом. Мисткиня розповіла про Ернеса Аметова. Він фігурант так званої справи про тероризм і перебуває за ґратами понад 2 роки. З родиною Аметових художниця познайомилася близько 30 років тому, після повернення із вигнання до рідного Криму. Ернес та 2 його братів виросли на очах художниці. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, знаю законы, сам юрист. В одному зі своїх інтерв'ю художниця розповіла, що вважає найбільшим дарунком життя і саме у всіх його барвах, чуттях і відтінках намагається зобразити. За цю щирість Зарію Матрасінову називають гордістю кримсько-татарського народу. Понимаете, они же разные, мы же наблюдаем, и без этого никак нельзя. Ну, опять-таки, любить надо. Ну, я так должна много своему народу, що, я не знаю, дай Бог мені сили. Навіть у свої 80 Зарема Ханум продовжує творити і радувати шанувальників новими роботами. Нещодавно в Алупці відкрилася її нова персональна виставка. Представлено близько 4 десятків робіт майстрині. Портрети, натюрморти і пейзажі. Дійсно, гордимося тим, що вона з нами і вместе работаем, и вместе создаем какие-то образы нашего народа. До 80-річного ювілею міністр культури України Володимир Бородянський відзначив мисткиню подякою за активну громадянську позицію та багатолітню працю. Долучилися до вітань і колеги Зареми Ханум з Національної асоціації художників та скульпторів України. Огромная благодарность за то, что она посвятила всю свою жизнь этому. Она пронесла сквозь свою жизнь такую тонкую нить кримсько-татарської культури. Її внесок у розвиток кримсько-татарської культури великий. Її графічні роботи надихають та щиро розповідають про душу кримсько-татарського народу. Ділиться враженнями лідер кримських татар. Она любимица всего народа. Ее так все знают. Ей сейчас не очень легко. Поэтому поздравлення від нас для нього, звісно, буде якоюсь моральною підтримкою. Вона дуже любить людей. Вона є дуже такою, знаєте, м'якою до всіх. Вона просто любить Крим. До привітань рідних та друзів долучається і телеканал АТР. Ті роки, які нам оставив Господь, щоб ми прожили у себе на родині. Ми хочемо бути вместе з вами, Зарема Ханум, зараз. Вітання від колег, шанувальників та друзів з України. Іменинниця отримала саме вчасно. Троянди та почесні відзнаки Заремі Ханум урочисто вручили в Криму. И Нура, и ребят, но и всех наших татар-балар, и всех украинцев, которые там, наши друзья, наши любимые, верные друзья. Спасибо, я очень рада, что меня не забыли, несмотря ни на что мы так как будто недалеко, но редко общаемся. Но все равно мы видим, смотрим, читаем в добрый час, что все было хорошо моим дорогим друзьям с Украины. Олена Царенко, Заман, АТР. Такі новини цього випуску о 19-й. За Києвом Ельмаз Асан підіб'є інформаційні підсумки кримсько-татарської. Прямий ефір триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру дивіться на YouTube-каналі АТР. Дякую за увагу і до зустрічі. Сьогодні у Прайм Даниленко. Маруся Звіробій, доброволець, ветеран АТО, волонтер.
Справа про вбивство журналіста Павла Шеремета. Кому вигідно розсварити добровольців? Чому Маруся Звіробій хоче особисто зустрітися з президентом Володимиром Зеленським? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. 24 часа. Утром прихожу на работу, вечером ложусь и все равно думаю о больных. Мне очень нравится Албат. Он очень красивый, это горный Крым. Вот. Несмотря на то, что мои корни с Айсереса, я не выбираю больных по национальной принадлежности, по политическим убеждениям, по статусу. Да? Я их просто лечу. Я и не думал быть врачом. Но болезнь, она не имеет отношения ни к менталитету, ни к чему. Она есть и все. Правда, она одна, а вот отношения к ней разные. Крым как государство России не существует. Это оккупированная территория. Законы там не позволяют открывать вот именно частные клиники. Я не стараюсь обращаться за помощью. Вот то, что в моей жизни есть, это я делаю сам. У нас халаты белые. А работа черная. Базар күні Gönül программасының мұсафыры hekim-нарколог Асан Кадыров. Киевде saat 19'da, Kırım'da saat 20'de seyretiniz. У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz ogünde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip keldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Kalmadı aramızda birlik kengeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işin. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Hepimiz habardık mengen kamırday. Karışıp kalmayık bir top çamurday. Kesilip başladık kurugan tamırday. Yaşayımız bularını bile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Bizni kene bir evler oynatmak istey. Kene damsız bir şorba kaynatmak istey. Kenardan koşlanıp bir bakmak istey. Bar, oyna koz yaşını sile ve sile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Sanki düşman olduk birbirimizge. Hürmet yok ne ölü ne tirimizge. Ne oldu kardeşler? Ne oldu bizge? Kene dersin bir belalar bastırıp gele. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Allah'dan berilgen güzel bu toprak, gözlerimiz gibi korlangan çokrak, tereklerimizde sarargan yaprak, bizi gibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Ey felek, işine akıllar yetmey. Tatarının başında düşünce bitmey. Bir küçük arzum var, aklımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kelle. Demesinler, dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle.
алейкум, мераба сайғылатыр телеканалының телесейіржілері бүгін программасына девам етесіңіз. Кележек ярым саат девамында мен мұсафырлерімізден Қырым ве Қырым етрафында юзберген ән мерақлы, ән тазе ве әң тезжі әжіле хаберлеріні музыкері етмеге планлаштырдық. Оның үшін келіңіз бераберлікте башлайық. Егер сіз арызыр олсаңыз, о zaman başlayımız. Эрдоган ве Путин телефонлы Кырымлы мабуслер меселесini музакире етті. Америка кануннен Русияның Кырымда дини басқынтыларыны тақбих еті. Укрзалізница сыңыр кетші құрылышы бойынша эсабат берді. Студияда адет үзре сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам. Яйынымызға тешриф бұйырған мұсафирны тақдим етмеге. Азырым Қырым татар милли межлис азасы Ризабей Шевкиев. Селям алейкум, хош келдіңіз. Насылсыңыз? Яқшысың? Ішті келіні сізнен бөйле мерақлы хаберлерден башлайық. Түркия Жұмғыр башқаны ве Русия президенті Владимир Путин Реджеп Тайып Эрдоганнен телефон субетіні кечірген. КХ медиа Түркияде чалышқан қызметшілігі білдіргеніне көре екі лидерінің музакерелері девамында Қырым татарлар меселесі музакере етілді. Хусусан Кремль тарафындан ишғал етілген Қырымда ве Русия территориясында тұтылған саяси мабуслер ақында екі президент Реджеп Тайып Эрдоган ве Владимир Путин музакере еткенлер, телефоннен лав еткенлері вақыт бұл музакерелерінің бір қысмы олған. Іште Ризаға, бұл сізін түшінжеңізге көре не демек, яғни Путиннан, Эрдоганнен саяси мабуслер меселесіні лав етмесі? Onu ne demek bilmiyorum nihayetmalı ama ben Хуанч haber. Şöyle sorayım, sizin düşüncenize göre bunu şimdi bizni seyretken siyasi mabuslarının korantaları olsun, ana babaları olsun, bu alıngan haberden sonra umutlanmak gerekler mi ya da yok? Evet, mutlaka umutlanmak gerekler çünkü bu olacak şey olmalıdır. Ben belirtsem bütün Kırım Tatar ballarını, adamlarını boşaltırlar. Başka türlü onlardan bu konuşup tek bu pozitif bir mesele çözülgen gibi oldu. Bu tutulgan ballarını boşaltmağa. Onun için ballarını boşaltırlar inşallah. Yani sizin düşüncenize göre siyasi mabuslarını nasıl şekilde boşaltabilirler? Zelenskiy'nin Putin'nin alıp bargan muzakerelerin neticesinde mi ki biz bilemiz Zelenskiy aytты mına gelecek Narmand görüşünde 4 aydan son Kırım siyasi mabusları hakkında da laf edilecek ya da Erdogan'ın yapkan hareketlerinin siyasi mabusları azat edilebilir. Bu iki taraflı bir oyun değil mi sizce? Ben bilirsem Erdogan bir doğru bir adım yaptı. Çünkü Putin'in Zelenskiy gelişken son hasretleneydik Kırım Tatarlarını boşaltmazlar deyip ona meclis reisi de çıkış yaptı Facebook'ta böyle televizyonda hasibetinin bu hasibetlerini işitkendirler Türkiye'de. Erdogan'ın kulağına da alıp bargandırlar. O degi bir adım yaptı da bizim ballar geri kalmak öyle. Çünkü onlar unutulup değil ama geri çekseydiler sonuna deyip son onu kaytarmaya da ağır olur idi. Ama başından bu sualini koydu, konuştu. İnşallah olacaktır. Sizin düşüncenize göre Erdogan Putin'ge tesir ete mi? Çünkü biz bilemiz ki Putin'ge aslında tesir edebilecek bir kanun ya da halkara bir anlaşma olsun, konvensiya olsun, halkara aslında mahkemelerinin algan kararlara bile Putin'ge bir cihetten tesir etmeyi, o bir olarga dikkat bile ayırmay. Sizin düşüncenize göre Erdogan Putin'in üzerinde onun bir tesiri var mı Erdogan'ın? Evet vardır çünkü onlar öz aralarına dostluk gibi böyle gösterdiler bizlerge. Bazıları bir Erdogan da ayıttı Putin benim dostumdur deyip onların aralarına bazı işler var. Onların beceriler. Onun için evet Erdogan da düşünüyor bizim halkımız ne aldadır. O ayıttıp da tesirli aytkandır. Putin de ona yol verecektir. Bizim bağlarını iyi verecektirler. Evet Putin de Erdogan'a son bir yerde buna senin sözüne bakıp
bu Kırım Tatarlarını da boşalttım diyecektir. Ama siz aslında Erdoğan'ın Kırım Tatarlarıga olsun, Kırım'a, Ukrayna'ga binayen siyasetine nasıl kıymet kesesiniz? Çünkü biz bilemiz ki Erdoğan işte elmega Aktemçi Goz'un onun işte tesirinden boşatıldı dep aytmaga mümkün. Lakin diğer taraftan Rusya Federasyası'nın ticaret degen bu meseleni devam ettiriyor. Halkara topluluğunun Rusya'ya karşı körsetken sanksiyalarına koşulmay, chetте kala. Aksine olarның davalaşa, Putin'den dostlaşa. Yani bu siyasette sizin düşüncenizge göre Kırım Tatarlarının rolü nasıl olmalı? Bizim rolümüz bu bek azlık bir milletimiz ama Türkiye'ye milyonlarca Kırım Tatarlar vardır. Bizler bu bek tesir etip olmayamız. Biz tek özümüzün alımızda bildiremiz. Türkiye padişahına da bildiremiz hocamız ne alımızdı. Ondan müracaat sorayımız bizge Horçalağa bizim halkımızdı. Evet o da tırışa ama o boyut politikada, geopolitikada çeşit bizler bazı anlamayan şeyleri de var. Onların o becermesi onun altında boyut bir Türkiye halkı var. O yapmak gerek adımlar bu halkı da ondan ayrılmağa, halkı da onun işlerin begenge. Onun için ona bek ağır ben belliyim ama bazı işlerge ben de bir keskin bakacak olan son diyeyim ya ne yapayak yana da o bizim dostumuzdur. Türkiye bizim, Türkiye halkı bizim temelli evvelden bir bek yakın dostlarımız. Onun için biz de umut ettiğimiz güzel işler yapacağız. Düşmanla dost olan bizim dostumuz olabilir mi? Ya da bunu dostluk dep adlandırmak mümkün değil. Putin'in yok, bazda bilesiniz düşmanla bir dostluk yapıp da o düşmanını da bazı bir yaramazlıklardan tutabilirdir. Öyle şeyler de olmak mümkün. Tarihlerde baksan öyle neler de var. Ve asıl işte göremiz siyasi mebusler meselesini koterdi, laf etti ve bu demek aslında bizler için böyle parlak güzel bir signaldır. Benim bilgenime göre Erdoğan'a siyasi mebuslerinin cedvellerini bergen edilir, doğru mu? Bergenceler, o kadar haberim yok. Mustafa'ga kaydetken edi Erdoğan'a siyasi mebuslerinin cedvellerinin, isimlerinin cedveline bergen ekenler. Ben size şunu kaydetmek isteyeyim. Sevgili dostlar, ekranlarınızda rejissörlarımız telefon numarasını gösteriyor. Şimdi eğer sizni meraklandırgan bir sualleriniz peyda olsa, canlı yayında bu studiyaga telefon açıp bu suallerini seslendirmeye imkanınız var. Ben eminim böyle sualler elbette ki bir Kırım Tatarında mevcut vaziyette ve diğer meselege geçerken şunu kaydetmek isterim. Vaqtınca işgal etilgen teritoriyalar sualleri boyunca Nazir Oksana Kaleda Birleşken Milletler'in Baş Asambleyasında işgal etilgen Kırım'da insan hakları ile bağlı problemler hakkında tarif etti. Keliniz ona dinleyik. İşgal etilgen Kırım territoriyasında kanunsuzca yerli iyalini tutalar. Siyasi, etnik ve dini esasda insanlarını takip eteler. Ukrayn mektepleri hapala, Ukrayn ve Kırım Tatar menligini gayip eteler. Rusya'nın işgalci hakimiyeti ve ilmi institutları Ukrayna medeni mirasını yok etti. İşte ben bu sualını herkese berem. Zaten endi milyonlarca bu sual verildi. 5 yıl devamında aslında bu Birleşken Milletler olsun, başka halkara teşkilatlarda Kırım Tatarlarının hakları ile problemlerini aydınlatmak. Endi vakit geçidi. Bunu aytalar ki işte gelecekte bir şeyler bularını aydınlatmak, yapmak, lakin gelecek keti. Ne vakit tesirini göreceğimiz? Bilirsiniz böyle sualler bizim böyle boyuk dünya bakılgan yerlerde birleşme halkların paveskalarına bizim halka düşmek çok ağırdır. Onun için yıllarca bana 5-6 yıldan beri bu bizim sualimizi kotere neyse anda başladılar bu etmeye. Buna 9. dekabrde karar çıkardılar boşaltmayla Kırım'ı. Sonradan bana yarın olacak yana olarda bir toplaşıları
anda karar rezolüsiya çıkacaktır. Kırım Tatar halklarının hakları korçalamağa, o da bir tesirli bir rezolüsiya olacaktır. Ana böyle... Ne vakit göreceğimiz bunun neticelerini, hulasalarını? Bilesiniz, eğer de bu OON'un çaresi olsa iken ama yoktur aslında bir o'zlarining orduların o geyi berse ekenler rezolüsiya çıkargansın barıp becergeyler yerine getirgeyler olur edi tez. Ama onların kanunlarına boyuna benim bildiğim gibi bir hükümet razı olmazsa o böyle ordunu kullanmaya onların hakkı yok. Onun için tek rezolüsiya çıkaracaklar. Rezolüsiya ardından evet Rusya yana becermeyecek bir şey, dinlemeyecek. Sanksiyalarını yana da keskinlettirecektir. Daha bir yeni sanksiyalar çıkaracaktır. Yani siz umut etesiniz mi ki bu sanksiyalar güçleştirilecek Rusya'ya karşı? Çünkü şimdi aksine sözlerini eşitimiz. Aksine yani alıp taşlamak yok, istiyor. Güçlenir. Çünkü Rusya bir büyük bir oyunlar başladı. Buna Normand görüşünden son onlar propagandistlerin bakanda, onların politologların dinleyince Rusya sanki hazırlanan bir baskınlık yapmaya Ukrayna'ya. Hem öyle bir orduların hazırlay, hem açıktan bazı bir belli politikleri de aytalar özlerini tutmaya yani nasıl mı? Belki de korkuzadırlar, öyle şey de var politikada ama söz dinlemeyen bir hükümet olganın bildirdiler dünyaya. Şimdi bakın yarın da ya da Kırım Tatar halkın için çıksa rezolüsiya yana da Rusya bir şey yapmasa ben bilesem yana bir hatlı sanksiyalar çıkaracaktırlar. Bizge başka türlü umut etmeye başka yollar yoktur bugün göre. Ama da onlar açlatacaklar. Onlar bilesiniz mi politikleri öyle korkuzalar sanki Avrupa'nı onlar 10 günce basıp alırlar. Ukrayna'nı bir hafta için. Başta Ukrayna'nı ait edilir. Avrupa'nı 10 günce basıp alırlar. NATO'nun ordusu asla kuvveti yok diye başladılar aitmaya. Bir açlatalar Amerika ve Avrupa hükümetleri de bu şeye açlanıp bir neler adımlar yapacaktırlar. Amerika hakkında da biraz keçi laf edermiz. Men bilesiz şunu soramağa isteyemiz. İşte halkara teşkilatlar hakkında laf yürüsetkende mende böyle sual peyda oldu. İşte keçken prezident hüküm sürgeni vakit ekseriyetle Kırım Tatarlar halkara teşkilatlarının bu gibi toplaşularına barıp Kırım'da ak bozgunlukları hakkında tarif ediler. Kırım Tatarlar degende men meclis azalarını aytam, işte meclis reisi olsun, Mustafa Agacimilov olsun ve ilahri. Ve demek Dış işleri nazirliğinden bizim böyle ittifakdaşlık degen münasebetlerimiz var idi. Şimdi galiba böyle ittifakdaşlık yoktur dış işleri nazirliğinden. Doğru mu anlayayım? Çünkü ekseriyetle halkara teşkilatlarda 5 yıl evvelsi olğanı gibi şimdi Kırım Tatarlar çok iştirak etmeyin. Yani bulunmay böyle resmi heyet olarak. Siz bu 5 yıl evveli aslında bugünkü bakanda. Bugünkü bakanda. Çünkü 5 yıl evvelsi Kırım Tatarlarını daha çok celp etediler galiba benim fikrimce. Belki yanlışım. 5 yıl evvelisi yanı başlanganda herkes ayağa turgan edip aslında Poroshenko'nun vaktinde her şey yerine gelecek diye böyle bir ne var idi ruhumuz koterik idi ama son tuta bu alga gelecek. Ben bilesem böyle dış işleri bakanlıklarının beraber çalışmaları onda yerine getirmek mümkün. Ben bilesem bunu meclis taraftan bakmak gerek. Çünkü buna keçken Dışişleri Nazirliği'nin daha çok böyle ittifakdaşlık bizim münasebetlerimiz var ya da. Şimdiki Dışişleri Nazirliği'nin öyle mi ya da planlaştırıla ya da öyle değil. Bilesiniz daha öyle niye iş ben duymadım. Evveli Klimkin olganda bir yakınca edik. Konuşup geçireydik. Yani adamlar gelgen son o kadarlık iş alıp varılmay. Onu yana da belki de bizim özümüzün kabahatımız da vardır. Varıp kapını kalkmak gerek.
görüşmek gerek, tırışmak gerekmiz. Bu işlerini kötütmeye devam etmek. Bu kapını siz mi kalkmaysınız ya da yanı hakimiyet pek böyle istekli değil? Ben duymadım, onlar yok degenlerin öyle duymadım. Onun için bizler açık aktifce yapmak gerekmiş. Ben her zaman bir iş olgan son yapılmagan ya da yasalacak iş olgan son ben başlayayım kritika özümden başlayayım. Kabatı özümden başlasam sonundan bir nege sonra eğer ben ondan kabatla başlayıp da netip laf etsem bir iş olmaz. Onun için bizim kabatımız olmalıdır. Bizler tırışmak gerekmiz. Ama son kapını kalkan son laf etken son gelsek bana size otursak siz sorasanız son ne oldu? Ben aytacağım da bargan son ne olganın onlar da dinleyecekler. Evet. Lakin benim bilgenime göre kendi Kırım Tatar Milli Meclisi yerinde durmay faaliyetini devam ettiriyorsun. Romanya'ya işte keçenleri Rifat Ağaçubarov böyle bir ziyaretinen eyetimiz bargan ediler andaki işte işçiler devlet adamlarının görüşmeleri oldu. Mında Frankistan elçiliğinin görüşmeleri oldu. Bunun hakkında ne aytarsınız? Frankistan elçiliğine de görüşmeye oturduk, konuştuk. Bayağı bir neler ben de bir iki söz koştum bilesin. Öyle bir diplomatik belki değildir duydum. Ama ben açtım. Kırım Tatarların bir lafı var. Evvelden kelgen. Kazak dostum olsa baltanı beline bayralı tut. Son ona da dedim. Sizin de dostunuz o oldu. Baltanızı belinizden çıkarmanız deyip son ne cevap verdiler? Kurdu yetti. Ona tercüme ettiler. Ama ne kadar ona dinleyecek yapacak onu sakındırdım. Bu dostluktan güzel iş çıkmaz. Onun için muhatap olun dedim. Ve Amerika hakkında laf etmeye sizge söz bergen edim. Kelin o meseleni de biraz müzakere eteyik. Çünkü Amerika Birleşken Devletleri'nin kongresmenleri Joe Wilson ve Emanuel Cleaver kongreske dini cihetten serbestlikni Ukrayna territoriyasında dini cihetten serbestlikni destek etken böyle bir kanun leyhasına demek kirsettiler kongreske onun bakılması için. Keliniz kongresmenler bu mesele etrafında ne aytkan, nasıl bu meseleni izatlagan dinleyik ve devam eteyik. Кремль Русияда olğanından daha da çok ve dehşetli şekilde işgal etilgen Kırım'da dini cihetten insanlarına takip etti. Rusiya hakimiyeti halkara humanitar hukukunu ve dini serbestlikni korçalap ve saygı mesuliyetlerini boza. 5 yıldan beri Rusiya kanunsuzca territoriyalarını işgal etip Donbass'ın bir kısmını nezaret etti ve teröristik örgütlerini destekley. Kreml'nin hizmetçileri dini sebeplerden insanlarını hırsızlap, olarga işkenceler yapar. İşte böyle kongresmenler kanun leyhasını kirsetken sizin düşüncenizge göre kabul edilecek mi? Birincide ben bu adamlara maşallah diyeyim. Çünkü dünyada Müslümanlığa karşı çok büyük hatalar yapılar, ucumlar yapılar. Buna alın Kitay'da neler yapılar Uygurlara karşı. Bunlar o güne alıp bu evvelden başladılar bu lafını bizim halkımız için. Çünkü bizim halkımızda da böyle yaramazlıklar yapmaya Rusya taraftan mümkündür. Bir yakacak olsalar ateşini bu din taraftan başlarlar. Onların politikası olunca. Yeah. Onun için böyle geçirgen son ben bilesem bu kararını alacaktırlar. O da bir Kırım'ı boşaltmak, o da Kırım'ı halkımızı korçalamak diye bir rezolüsiya olacaktır. Ben bilesem karar çıkar. Eğer Avrupa'nın devletlerine baksak, bundan evvel Türkiye'nin laf ettik, onların her birisi Rusya'nın alışveriş münasebetlerinde, yani özlerinin menfaatlarını birinciden düşünürler. Bu aşikar, bunda gizli de bir şey yok zaten. Lakin sizin düşüncenizge göre Amerika bularla kıyaslanğanda bizge daha çok dost canlısı mı ya da yok? Amerika bizge bakanda değil, Amerika bizge değil de Avrupa devletlerine, Türkiye'ye. Avrupa devletlerine bakanda ben bilesem o az bir şey açılana çünkü Avrupa devletleri bazı bir işlerde
birleşip Amerika'ya karşı çıkan gibi olarak neyse onu karşı çıkmak değil ama narazılık bildirmek yaparlar. Mesela Macron böyle bir NATO'nun meyini çalışmaya diye böyle neler başladılar. Onun için de Amerika düşünüyor yana da bir beceremezse Avrupa'nın beraberlikten o özü bu işlerini alıp varacaktır. O bir zaman Rusya'ya yol vermez, o Avrupa'nı kolgay, dünyanı korkuzgay ve Amerika'ya son hücum etkey. Onun için ona yol vermez. O son instansı ben öyle düşünüyorum. Ama ben belirtsem o olgancağız Avrupa hükümetleri de bu beraberlik yana o düşünüp yapıp bir işler becerecektir bu Rusya'nı toktatmak için. Aslında Kırım Tatarlarının temsilcileri olmagan yer yoktur. Biz yerde hakikaten özlerimizden problemlerimiz hakkında aytamız, tarif etemiz. Lakin buna Amerika meselesine kayıtsak, anda da Kırım Tatar halkının temsilcileri var. Men yanlışmasam Birleşken Milletler yanında Arslan Bey Umerov hakkında aytam. Kıymetini, hareketlerini ve faaliyetini nasıl kıymet kesesiz? Ben bu işlerge kıymet kesip olmayayım çünkü bizim toplaşılarda ben bu laflarını işitmedim. Onun için belki bir reis bilgen işler yapılardır ya da Mustafa ağamız bilgen işler. Benim böyle toplam yerlerge aytılganın duymadım. Siz her vakit Kırım meselesi etrafında Budapest memorandumunun imzalagan devletlerinin toplaşması hakkında gerek olganını aytasız. O anda Amerika Birleşken Devletleri hakkında söz kete İngiltere, demek Rusya, Ukrayna ve daha sonradan koşulgan da birkaç devlet mevcut Frankistandaşılarının sırasında. Sizin düşüncenizge göre yakın zamanda böyle fikir gerçekleşebilir mi ki Zelenskiy de aytkan edi, yana bir format toplamak gerek Kırım meselesi boyunca. Bu mesele boyunca belki Milli Meclis bir faaliyet gösterirdi, daha da çok faali olması için bu toplaşımın hareketleri yapılır. Mutlaka bu ben işanam, bekleyeyim. 5 yıldan beri bu laflar kete. Kısmet olsa yaxşı Ukrayna prezidenti de onu anlap başladı, laf etip açıkladı tilinden. Normal formatı 4 ay bekleyecekler ya ne olsa da o yoldan yürüyecek. Ama ondan evvel mınaşı yan yıldan başlayıp ya da yan yıllara başlamak gerek, kötürmek gerekler. Budapest memorandumunun formatın ya da bir plaşatka açmak gerek ya da bir onda bir dinlev yapmak gerek. Nasıl bu beceriler, bu hükümetler ne için bu halde kaldı bu Ukrayna? Sonu ne olacak bu dünyanın? İşanç kalacak mı? Bu kalan dünya hükümetlerine böyle büyük hükümetlerge Amerika, Büyük Britanya ya da Xitay'da imzalagan, Frankistan'da imzalagan işanç kalma adamlar nelerge hükümetlerde. Ben belirtsem herkes gizli olsa da başladılar yader silahını yaratmaya. Kimsenin de kimse toktatıp olmayı. Bir gün olacak, bilgi çıkacak bunlar, herkes duyacak, son bir korku peyda olacak bütün dünya hükümetlerde, bütün dünya halklara. Çünkü o 3-4 yerde olsa o silah bir ama bir 15-20 hükümetlerde olsa, tolsa hükümetler bu yader silahı, bilmem pek haflı bir nedir yaşayacağımız. Tez çok ihtimali var cenk başlağanı. Böyle cenk başlasa gayip bütün dünya da gayip. Evet. Onun için onlar bir tırışıp bu Budapest memorandumunun bir plaşatka mı, forum mu bilmiyorum ne yapsın, adı ne koyacaklar başlasınlar laf etmeye. Biz meclis taraftan bir müracaat yapmak gerekmiş Ukrayna'ya, Amerika'ya, Büyük Britanya, Xitay imzaladıgan ve OON, OBSE, Avrupa hükümetlerine meclisten bir müracaat yapmak gerekir. Ya meclis toplaşmalarında bu müzakere edilir mi?
bu mesele? Etilgen edi ama meclis adından böyle niye çıkmagan edi. Yazık ki bir kongres adından bir niye çıkacak edi hazırlagan edi. Ben bu proyekt rezolüsyon sonra onu değişmek gerek, bir şey yapmak gerek ama sonun ben bilmem ne oldu. Ama mutlaka yapmak gerek. Ondan da başka Zelenski'nin konuşmak, tırışmak gerekmiş bir meclis grupasının. Ona da mutlaka bir normal basın yapmak gerekmiş. Bu da bir memorandum yapmak gerekmiş. Kotergeye de tezce bakılgay. Başka bilirsin yuridik taraftan Ukrayna'nı böyle horçalamak, kurtarmak yoktur. Şimdi bu cenk başladı, bunlar bir şey yapılmadı. Ama yuridik taraftan memorandumdan başlasalar, ben bilesem daha büyük sanksiyalar olur. Rusya'da öyle bir duvarga çevirip tutarlar. O bir şeyler yapmak gerek olacak. İşte yapılacak bazı bir şeyler hakkında da laf etmeye isterim. Ondan evvel ise şunu kaydetmeye isteyeyim bizim seyircilerimiz için. Çangar ve Kalançak geçit noktalarının kuruluşu ve andaki hizmet merkezlerinin kuruluşu aman yekunlendi. Bu hafta Ukrzaliznitsa'nın reisi Evgeniya Kravtsova bildirdi. Keliniz dinleyin. 4 ayda 2 земаневи вақтынча keçit noktaları, Чоңғар ve Каланча keçit noktalarının kuruluşu Ukrzaliznytsa için tek nevbeteki vazifede gel. Şeref vazifesidir. Erkun kuruluş boyunca beyanatlar alam. Tarif etem. Rejim zonaları 15 noyabrdan beri çalışa. Da memuri hizmet berov merkezi, avtostansa, aydavcılarga rahatlık için ev kıbık hizmet merkezleri de hazır. Birkaç günden Ukrzaliznytsa nevbeteki işlerini bitirecek. Bundan son tek bürokrat sualler kala. İşte bu keçit noktalarının kuruluşu hakkında çoktan aytalar. Lakin buna Zelenski prezident olarak seçilgenden sonra ne içindir böyle tez yapıldı da dep aytmağa mümkün. Çünkü ondan evvel Poroshenko devamında bu mesele kadimde çok uzun bir müddette müzakere edildi. Bu ne demek sizce? Halka da yakın mı prezident? Halkını daha çok düşünüyor mu ya da ne? Yok. Eğer bu işleri becerip yapkansa o demek halkın düşüngeni belli olur. Onun düşüngeni nasıl bilecek miyiz? O halva deyip onu bir şey olmaz. Çünkü bazıları ayta işte niye biz Kırım yanında sınır kuramız mı deyip. Yok, o başkalar. Resmi halkımız anlamında katlaylar. Kırım Tatar halkı da, Ukraynalılar da. Onun için onlara rahatlık vermek gerekmiş. Benim soylarım gelgende her zaman ağlanarlar. Deyler Rusya tarafı her şey normal. Navesler var, tuvaletler var. Ya bizim tarafa gelgende bu çöl içine, çamurlar içine kalamız bu nasıl şeydir deyip evet, onlara ağırlık gelir. Riza Ağa'nın akrabalarına selamlar yollayımız. Endi rahat geçebilirsiniz. Ukrzaliznytsa reislerinin bildirgenine göre aman yekunlendi demek anda kuruluş işleri. Ben şunu sizden soramağa istedim. Endi keçit noktasına geçtik ya. Keçit noktası ile çok meraklı bir mesele var. Siz anladınız. Yürüyüş hakkında aytam. Kırım'a yürüyüş demek ilan etti. Kırım Tatar Milli Meclisi. Baracaksınız mı? Evet, baracaktır. O şimdi ben belirtsem meclis azaları o olmak gerekmiş reisle beraber. Korkmuyorsunuz mu? Biz korkmay olmak gerekmiş. Ama erkim korkuğun bir yere saklamak gerekti. Ama halk o günü korkuğun göstermeye olmaz. Yani siz bu yürüyüşüne destek ediyorsunuz, doğru mu? Evet, ona destek ediyorum. Ben hoşulan bu işe. Ben bu yeni 15 senelik çıkargan edim mecliske. Ama o zaman öyle kulak asılmaydı. Belki daha hazırlık yok idi. Ama Allah'a şükür şimdi bu karar çıktı. Becerip cemaatini toplap barsak baracaktırmız. Yani endi karar çıktı mı ya da daha düşünüyorsunuz böyle bir kat'i bir karar var? Meclis reisi endi çıkıp ayttı böyle olacağını. Tek kuyun kesilmedi. Kuyun kesilmeyende biz az bir şey bakayık, o greneyik nasıl bu
iş yürüyecek de ona göre bakayıq. Bu mesele benim anlағаныма göre Milli Meclis azaları etrafında böyle bir toplaşuvda müzakere etildi. Bundan sonra karar çıkarıldı ve Rifat Ağa bu haqda ilan etti. Men şunu sormağa isteyeyim sizden. Ya siz bunu nasıl görüyorsunuz? Nasıl olacak? Ukrayna keçit noktasından, yani memori keçit noktadan bufer zonaga kırıp, bufer zonadan Rusya keçit noktalarına mı yürüyeceksiniz? Andan mı geçeceksiniz? Ya da nasıl olacak bu? Ben pek anlamayayım. Mesela halk toplaşığına belli bakacak. Eğer mesela 10 bin adam kolonu böyle geçse, 10 bin adam koca getirin, onlardan kimse tutup olmuyor. O 10 bin adam her şeyini geçip barıp Ahmetcik'e de barıp da doğru Schmidt Dağ'a barıp meclis azalarının Binağa, meclis binağa binasına. gelip çalışmaya başlar. Eğer buna böyle çokluk olsa. Ya toxtansanda de facto Rusiyanın kanunları çalışıyor. Eğer anda insanlar kırsa, hususan siz, misal olarak siz tutma imkanları da var da. Evet. Bilmem, ateş açma imkanları var. Evet. Tehlikeli bir mesele bu. Evet, her şey yapmakları Ya mümkün. maksat ne de öyle olsa, eğer böyle tehlikeli olsa? Biz böyle çoklukla barsak, tırışsak, evet onlar tutacaklar. Onlar başta silahını çöpege atıp kullanacaklar. Belki de bazılar her şey olmak mümkün. Ama da o zaman bütün dünya başından bakacak bu kolonların ketkenin. Bütün dünya agensiyaların buyurtağımız o zaman o taraftan, o BSE taraftan, Avrupa taraftan herkes gelip onu görecektirler. Dünya yana da başka bir gözden bakacak bizim problemimiz. Yani bu problem bulmağa celp etu faktör. Bizim problemimiz biliyorsun mi? Halkımızı horçalamak. Çünkü Anladım. halkımız böyle alda kaldığında. Milli Meclis azası Riza Şevkiyev studiyamızın musafiri edi. Büyük teşekkürler. Biz ise bu bölükni yakunimek mecburiyetindemiz. Saygılar arkadaşlar. Bir hacdakadan Zaman informasyon programmasının Kırım Tatar tilinde seriyetiniz. Görüşkence. Сьогодні у Прайм Даниленко. Маруся Звіробій, доброволець, ветеран АТО, волонтер. Справа про вбивство журналіста Павла Шеремета. Кому вигідно розсварити добровольців? Чому Маруся Звіробій хоче особисто зустрітися з президентом Володимиром Зеленським? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом. На телеканалі АТР. Ressamның içki dünyasını öğrenmek için onun işlerini görmek ve duymak gerek. Bugünkü bizim kahramanlarımız özünün ince ve mülayim çizgili işleriyle öz dünyasına davet eteler. Zinat benim için bu ressamlık onsuz yaşap olamayım işte. Onun eğer bir şey aytılır. Ne kadar ziyade ressam olsa bu dünyada müzikantlar o kadar güzel olur bu dünya. Zarema Hanım, Alima Hanım, mına siz tanış olğanızdan ve aile kurğanızdan indi 46 yılı, yanlışmasam geçti. Ben ondan da ziyade sayayım ama o saymıyor. Ben 59'dan sayayım. Daha da ziyade. Beraber okuduk da. O malde bekim Zarema bana kurs taşlagandır bekim. Nabarut değil. Aytmaydı. Asıl даже bir şey olacak deyip ben onu başka apayga evlendirecek edim. Ya öyle şey var edim. İkimiz de çıdamız galiba. Mına bu melek uçup geliyor. Bu melek uçup geliyor. Bu hayalimde öyle şey. Bir bereket olacak da bu toprakta, bu bizim vatanımızga Tatarlığım doğanda yerim balalıkta. Bugün bizler belli ustalar Alima Hüseyinov ve Zarema Trasinova'nın korantasına bulunacakmız ve elbette ki yakın insanlarının tanış olacakmız. Ben ise sizlerini davet ettim. Kettik. Ağlayda sızlay cüreme. O
105 yıl evvel yakın dostu Kırım Tatar ulu marifçi İsmail Gaspralı vefatından 3 ay geçken son 1914 senesi dekabrının 21'inde can verdi. Bugünkü kunde Mustafa Davidovich'nin adı tek Kırım sahasında çalışkan mütehaslar arasında belli. Ama onun şahısı ve faaliyeti bizim dikkatimize ve hatırımıza layık. Mustafa Mirza Davidovich Bahçesaray'ın temelcisi, Aluşta şehrinin starostası, İsmail Gaspra'nın savdaşı. ATR telekanalında dekabrının 21-22 günlerinde Kiev vaxtına göre saat 17.30'da ve Kırım vaxtına göre saat 18.30'da Gülnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında seyrediniz. Bugünkü yayınımız sanatımızga hizmetleri geçken, senelerdir ansambllerde çalışkan ama lakin unutup kalgan artistlerimizge bağışlanan. Bizim sanatımızını bizgece alıp gelgen erbaplarımızını biz unutmamak gerekmiz. Mutlak. Elbette her bir insan özü hakkında özü yazamaydı onu. Biz bugün onların andık ve anmağa arada sırada devam edeceğiz. Çünkü bu insanlar unutup kalmamalı. Selam aleyküm, efirde netice programması bugün dekabrının 17'si. Studiyada sizler için men Elmas Hasan çalışan. Arada blok etilgen koy hocalık topraklarının satılış bazarı teşkil etilmesinin bağlı müzakereler muvaffakiyetsiz bitti. Deputatlar bu kanunu haftanın sonuna kadar kabul etmek gerek edi. Yukarı Şura o günde tartışmalar başlağını için spiker sabah sesiyasını erteci kapattı. Batkivşina fraksiya sesiya minberini kırşavda tuttu. Spiker Razumkov komitette müzakerelerini devam ettirmek için akşam sesiyasını açkanının kapattı. Вони будуть сюди приїжджати десятками тисяч, дивитися вам в очі і питати, коли вони вам віддавали свої голоси, вони що, давали вам право без референдуму продати землю? Ні. Вони вимагають негайно прийняти закон про референдум і провести референдум і запитати у людей, готові люди продати свою сільськогосподарську землю 72% своєї території. Вони просто блокують трибуну, не можна проводити засідання. Фактично в нас є достатньо голосів, щоб проводити засідання і працювати, вони не дають працювати. Я не знаю, можливо, треба тоді звертатись до наших виборців, щоб вони це з'ясували, як вони зараз роблять тиск через вулицю. Треба нашим виборцям теж сказати, приходьте і тоді кажіть нашим депутатам інших фракцій, що не можна просто зупиняти роботу вищого законодавчого органу країни через те, що комусь щось не хочеться. 26 insan yakalangan, 17 polis xadimi yaralandı. Yukarı Şura yanında narazılıklar olup geçti. Miting iştirakçileri ve hüvetçiler arasında tartışmalar da yüz verdi. Parlamento gününe binlerinin insan geldi. Olar koy hocalık toprakları satılışına karşılığını bildirdi. Kayıt etkenlerine göre toprak satılış hakkında kanun kabul edilse, bu Ukrayna menfaatlarının kayınlığı olacaktır. Böyle kararlar kabul edilmesinden evvel referandum geçirilmek gerek değiller. Polis xadimleri koz kesici gaz kullandı, narazılık göstergenler ise taşıttı.
Росія знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Не треба, бороніть себе. Я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців, били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Побігли, і вони по тих палатках, по тих хлопчиках ногами прямо усім. Уже хлопчиків тягнуть сюди, тако полу. Хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість. Түркия ве Русия президентлері бір-бірінен телефон вастасы еле ишғал етілген Қырымда ве Русияда қанусыз тұтылған Қырым татарларының тағдыры ақында лаф еткен. Бұл мәліматны Түркия Құтлеви матбуат васталары тарқатты. Дай эвел Режеп Тайып Эрдоған Қырым татарларының азат етілмесінде иштирак етті. Оның ярдымы еле Қырым апсханесінден Ақтемчи Гоз ве Илме Умеров азатлыққа шықты. Октябрь айында украиналы омбудсмен Людмила Денисова Түркия мәслектешіне Қырым саяси мабузлерінің жедвеліні берді. Умумен алғанда оларының сайысы 115 инсан, оларының 87-сі Қырым татары. Ишғал етілген ярымадада Украин ве Қырым татарларға низбеттен қорқузу ве тақыплер құланыла. Бұақта Бірлешкен Милетлерінің баш ассамблеясы топлашуында Оксана Каледа білдірді. Бақтынша ишғал етілген территориялар ве ветеранлар ишлерінің назиры чықышта болынып, ишғал етілген территорияларда әм Қырым, әм Донбасста гуманитар проблемалар олғанını білдірді. 2075 днів у моїй країні триває збройна агресія Російської Федерації. За цей час загинуло більше 13 тисяч громадян України. З них 3345 мирних мешканців, 172 дитини. Более дешетлі статистикадан өз чықшына ветеранлар ішлері ве ишғал етілген территориялар меселесі бойынша назир Оксана Каледа башлады. Баш ассамблея топлашуында ОДЖБ районларында ве ишғал етілген территориялардаки вазиетні избатлаған ресімлеріні тақдим етті. Ишғал етілген Қырым аққында да ұнытмады. Сакинлеріні есе башқа ден күткені ве дигер сияси бақышларда ұлғаны үшін тақып етелер деді. Назир қайд еткеніне көре, руслар Қырым татар ве украинлерінің менлігіні йоқ етежек ола. Більше 100 громадян України в Криму ув'язнені за відверто політичними мотивами. Протягом 2014 року більше 500 громадян Росії було переселено до Криму. Відбувається жорстка мілітаризація Криму. Бірлешкен Милетлерде Русия әйеті бұл малыматны өз жесіне аңлата. Санки дерсін Қырым сакинлері өзлері Русияге қошылмаға істеген. Олар насыл яшағанны білмеге істегенлер келіп бақсын деділер. По поводу обвинений, их можно было бы долго опровергать, потому что они не связаны с действительностью. Но я не буду этого делать. Я лучше просто повторю, что мы готовы рассмотреть запросы о посещении нашей страны, чтобы увидеть все самим гостям действительности. 9 декабрь күні Бірлешкен Милетлерінің баш ассамблеясы Қырым бойынша резолюция қабыл етті. 39 мемлекет оның мойлефлері сырасына қошылды. Весиқада Русия Қырымны азат етіп ордусыны чықармасы талабы бар. Бұне бәрі Қырымда Советлер заманындан қалған өзек силясы инфраструктурасы қоланылмамасы айтыла. Русия қара ве азақ денізлерінде гемілер кетішіне кедер еткені де тенқіт етілі. Бірлешкен Милетлер азасы олған девлетлеріні ишғал етілген Қырымнен бағлы ола білген Русия аңлашмалардан вазгечмеге чағырдылар. Бұл резолюция үшін 63 девлет рей берді. Ярын есе Бірлешкен Милетлерде Қырымда инсан ақлары қорчаланмасынан бағлы резолюция бақылажақ. Вероника Иващенко, Заман, АТР.
Onun malbetlerinde tarih ve Kırım Tatar halkının özgünlüğü canlana. Beli Kırım Tatar ressamı Zarema Trasinova bugün 80 yaşını toldıra. Bugün o yana eserlerini yazıp sergilerde nümayiş etti. Bunun beraber o cemaat arasında faal işlerini alıp bara. Kırım Tatarlar arasında o halkının sevgili ressamı olarak tanıla. Ressamның ömrü, ilhamı ve 80 yılığı münasebetiyle aytılgan hayırlı sözleri hakkında növbeteki levhamızda hikaye etili. Hususi üslupte sayıp sanatçı Bahçesaray'da yaşayan Zarema Trasinova vatanға belі ressam olarak kavdet oldu. Ama onun icadi istidatı ana vatanı Kırım'da açıla. Zarema Hanım 600'den ziyade resim ve kitaplar için yazgan illüstratsiyalarının müellifi ola. Öz grafika üslubundaki işlerinde Zarema Hanım Kırım Tatar milli urbaları ve halkımızın turmuş menligini gösteriyor. Kırım Tatar halkının tabiatı ve gönlünü o resimlerde aksettiği. Если я что-то не час или два в день не поработаю, не порисую, то я уже считаю, что день пропал. Это жизнь моя, это мой воздух. Надо обязательно вложить в душу мысли свои. Так я мыслю, и так я работала. И так же предлагаю, советую людям. Зарема Трасинова 80 yılında otek ressam olğanından gayrı faal bir cemaat erbabı ola. O Kırım Birdemligi tarafından teşkil etilgen aktsiyaga koşulganlarının birinçiler sırasında oldu. Ressam Ernest Ametov hakkında tarif etti. O terrorizm denilgen işinin figurantı ola ve 2 yıldan beri hapishanede kanunsuz tutulmakta. Ametovların xorantasınen Zarema Trasinova 30 yıl evvelsi, yani Kırım Tatarların kudlevi sureti vatanға avdet olğan vaqtlarda tanışa. Ernest ve onun iki ağası ressamның көзі огынде осты. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Ressam bergen intervyularından birisinde en büyük bahşiş yaşayış olğanını kaydetti. Yaşayışının tüsleri ile duygularını o işlerinde ifade etti. Zarema Trasinova'nın samimiligi için ona Kırım Tatar halkının gururu değilir. Я наблюдала своих людей, какие они разные. У нас же настолько разный народ. Абсолютно. Типажи необыкновенно отличаются друг от друга. Ну, опять-таки, любить надо. Ну, я так должна много своему народу, что, я не знаю, дай Бог мне силы. Zarema Hanım 80 yaşayışında olğanına bakmadan o muhlislerine yanı işlerinin kuvandırmağa devam etti. Yakında Lubka'da onun şahsi sergisi açıldı. Anda ressamның 50'ge yakın işleri takdim edildi. Onlar arasında portret, натюрморт ve manzara var idi. Действительно гордимся тем, что вот она с нами и вместе работаем, и вместе создаем какие-то образы нашего народа. 80 yıllık münasebetiyle Zarema Hanım çok yıllar devamında öz işine sadık kalğanı ve гражданлық позициясını değiştirmegeni için Ukrayna Medeniyet Naziri Vladimir Borodyanskiy minnettarlık bildirdi. Hayırlı sözlerine Milli Ressam ve Heykeltıraş Ассоциациясы da koşuldu. Огромная благодарность за то, что она посвятила всю свою жизнь этому. И очень интересно, когда я просматривала ее работы, они все посвящены ее культурным ценностям. Она пронесла сквозь свою жизнь такую тонкую нить крымско-татарской культуры. Zarema Trasinova Kırım Tatar medeniyetinin inkişafına büyük ise koşkan birisi ola. Onun grafik işleri insanlara ilham veriyor. Onun icadı Kırım Tatar halkının ruhunu gösteriyor dep paylaşa o suratlarının halkımızın lideri Mustafa Cemilov meclis yılbaşısının beraber sevimli ressamға mahsus mükafat hazırladılar. Она любимица всего народа, ее так все знают, и ее картины так легко узнаваемые, у нее такая своя специфика есть, тонкость, какой-то аромат. Ей сейчас не очень легко,
Поэтому поздравления от нас для нее, конечно, будет какой-то моральной поддержкой. Вона передавала той кримський дух через, знаєте, оці віньєтки, через візуринки кримсько-татарські, через деякі рисунки, які відображали сюжети в цих книгах. Вона дуже любить людей. Вона є дуже такою, знаєте, м'якою до всіх. Вона просто любить Крим. Соляра якын insanlar ve dostlarının hayırlavlarına ATR telekanalının yolbaşçısı ve hadimleri de koşuldu. Hepsimiz buna toplaştık. Sizin hayırlamak için. 80 yıl bu kadar siz yazılgan kartinalar için, bu sizin resimleriniz için. Biz hepsimiz hatırlayıp, bizim hepsimizin stollarımızda, her bir yerimizde var. O için çok şükürler olsun sizin Alimağa, Xorantalınızın hepsilerine selam. Buna bizden de Ministerstvo Kulturadan, Soyuz Hudожников buna yazgan sizge hepsinin buna gramatalar yazıldı. Buna padyakalar değil, buna Ukrayna tilinizde. Zarema Hanım. Hayırlı yaşlar olsun. Hayırlı yaşlar olsun. Hayırlı yaşlar olsun ve Allah sizge uzun ömür versin. Olena Tsarenko, Olena Satyuk, Zaman, ATR. Киевде Ресамлар ассоциациясы Медениет Назирлиги Мejlis берген диплом ве минидарлық мектуплері Қырымға еткізіліп, юбиляр Зарема Тросиноваға тақдым етілді. Благодарю моих друзей из Украины, Союз художников, который не забывает, все-таки мы одна семья, художники всегда были одна семья. И Ленура, и ребят моих, всех наших татар-балар, и всех украинцев, которые там. АТРу моим дорогим друзьям, с которыми у нас много связано, большой-большой. Çok selamlar, Allah razı olsun. Bugün Edemag'a da telefon etti, Allah razı olsun, çok sağ olsunlar. Hepsi unutmadı. 80 yaşıma naflilerdi kemedim. Onun için, наверное, mağa sırası geldi de. Bu da Hadan Etici programması sonuna yetti. Hepinizge hayırlı akşamlar dileyim. ATR'den ayrılmanız. Сьогодні у Прайм Даниленко. Маруся Звіробій, доброволець, ветеран АТО, волонтер. Справа про вбивство журналіста Павла Шеремета. Кому вигідно розсварити добровольців? Чому Маруся Звіробій хоче особисто зустрітися з президентом Володимиром Зеленським? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом. На телеканалі АТР. Каким стало Крымское ханство в правлении Саадет-Герая? Какие должности им были учреждены? А главное, как хану удалось избежать заговора и изменить ход истории своего государства? Такие города, как столичный Кыркьер, Кефе, Кезлев, Акмеджит, заметно преображаются. Здесь отстраиваются новые дома, обновляются дворцы, бани, мечети. Особое внимание хан уделяет медресе, высшим учебным заведениям. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 21 декабря, в 16:35 по киевскому и 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I, часть 4. 24 часа. Утром прихожу на работу, вечером ложусь и все равно думаю о больных. Мне очень нравится Албат. Он очень красивый, это горный Крым. Вот. Несмотря на то, что мои корни с Айсиреса, я не выбираю больных по национальной принадлежности, по политическим убеждениям, по статусу. Да? Я их просто лечу. Я и не думал быть врачом. Но болезнь, она не имеет отношения ни к менталитету, ни к чему. Она есть и все. Правда, она одна. А вот отношения к ней разные. Крым как государство России не существует. Это оккупированная территория. Законы там не позволяют открывать вот именно частные клиники. Я не стараюсь обращаться за помощью. Вот то, что в моей жизни есть, это я делаю сам. У нас халаты белые, а работа черная. Базар күні Gönül программасының мұсафыры hekim-нарколог Асан Кадыров. Киевде saat 19'da, Kırım'da saat 20'de seyretiniz.
Іздегенімде юрегім açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını ayttım, yırlay bağlarda kuşlar. Sümbüller dağlarımda, takar sırgalar. Denizinin tılsımı, ruhumnu sıyla. Gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационную программу «Бугунь». Следующие полчаса будем говорить с нашими гостями о самом актуальном и о тех новостях, собственно, которые взбудоражили сегодня информационное пространство. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Заворушення в середмісті столиці між поліцією та мітингарями сутички. Постраждалих вивозили швидкими. Розвал роботи в Раді. Опозиція блокувала президіум. Бояться, що монобільшість ухвалить продаж землі. Міністри бідкаються на маленьку зарплату. Скільки ж грошей хочуть отримувати урядовці? Про все це Бугунь сьогодні. Рада представить гостей нашей студии. Михайло Цимбалюк, народный депутат України, фракція «Батьківщина», а також Ігор Лапін, народный депутат 8-го скликання. Вітаю вас. Добрый вечер. Сегодня под Верховной Радой были столкновения. Полиция Киева сегодня сообщила, что в результате столкновений пострадали 2 правоохранителей. Их госпитализировали. Также пострадали 2 журналистов. На митинг люди вышли против принятия закона о рынке земли. У нас есть видео того, что именно произошло на улице Грушевского. Лучше 1 раз увидеть, чем 100 раз услышать. Так что предлагаю посмотреть, что там было. Українська міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Не треба, бороніть себе. Я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців, били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Побігли, і вони по тих палатках, по тих хлопчиках ногами прямо усім. Уже хлопчиків тягнуть сюди, тако полу. Хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість.
Руководитель нацполиции Андрей Крыщенко прокомментировал столкновение под Верховной Радой Украины. Давайте его слушать. Було затримано 26 осіб, вони знаходяться в районному управлінні, аналізуються всі дані, які в нас є, відео, інформація від свідків. Постраждало на теперішній час 17 поліцейських, звернулось з різними, на щастя, легкими травмами, перелом пальців, ссадини обличчя, ушиб носа і багато опіків очей від використання газу. Двоє цивільних осіб звернулось до лікарняних закладів. Зараз з ними будуть спілкуватися поліцейські, щоб з'ясувати, коли і при яких обставинах вони отримали ці тілесні ушкодження. Ну что ж, 17 правоохранителей обратились за медицинской помощью, и, по словам Крыщенко, 26 протестующих все же задержали. Ну вот, что вы думаете для начала по поводу увиденного, услышанного возле Верховной Рады Украины? Я все-таки начну с вас, да, вы были в это время, находились в парламенте. Как вам оттуда, из-под кулуаров, виделось все, что там происходило? Возможно, вы выходили к людям, общались? Справді, Батьківщина анонсувала цю акцію під Верховною Радою, і ми декілька разів наголошували, що ми за мирну акцію протесту всіх тих людей, які мають свою думку стосовно самого формату прийняття тих 3 законів про землю. Ну, не очень мирно получилось. На жаль. Ми виходили з Юлією Тимошенко і з великою кількістю депутатів до сцени, виступали перед людьми. Саме в той період ми почули крики про допомогу від готелю «Україна», і після того ми разом з Юлією Тимошенко підійшли туди, це було непросто зробити. І вже ми були після самої сутички, спілкувалися як з правоохоронцями, так і з тими людьми, які вважають себе потерпілими. По-перше, ми засуджуємо будь-яку акцію насильства. І я не погоджуюся з Крищенком, він сказав тільки, як керівник Нацполіції міста, що тільки потерпіли правоохоронці. Потерпіли і ті люди, які були мітингувальниками. Я попереджав декілька разів, щоб не допустити провокацій. І саме завдання поліції – проводити профілактичну роботу серед всіх тих, хто бере участь в мітингах, для того, щоб не допустити те, що сталося. Але ви називаєте те, що случилось, провокацією? Тому що зверніть увагу, як жорстко діяли правоохоронці. Це не стиль української поліції реформований, це стиль Москви. От зверніть увагу, саме там поліцейські там зачищають тих, хто проводить масові мирні акції. Я вважаю, що провокація саме те, що хтось із протестувальників застосовував кийки. Ми бачимо, що там було і каміння, ми вважаємо, що це неприпустимі речі. Але на сьогоднішній час одна людина померла в кареті швидкої допомоги. Декілька мирних людей, це підтверджено. Зараз Вадим Івченко перебуває в морзі. Ця людина померла, є його прізвище. Хто це? Це житель міста Києва, 79-го року народження. Це представник національного корпусу. І дуже прикро, що є відео, де він декілька хвилин лежав на тротуарі, і поліцейські не викликали швидкої допомоги. Швидку допомогу викликав цивільна людина. Зараз ми будемо вимагати з завтрашнього дня, перше, створити тимчасову слідчу комісію, запросити керівників правоохоронних органів в сесійну залу, щоб вони дали відповідь, що це було і як діяли ті, які сьогодні покликані берегти правопорядок. І нам дуже важливо, щоб відповіли всі ті, хто винні. Ми цього будемо вимагати. Але з чого все почалося? Почалося з грубого порушення регламенту, коли комітет з земельних питань або з аграрної політики проводив свої засідання в підвалах, в закритому режимі, і з цього все почалося. Вот про это подробнее я обязательно поговорим, Игорь. А как вам вот это все видится, то, что сегодня произошло? Вот, по словам народного депутата, 40-летний мужчина погиб в результате, как стало известно. Ну, я поки що не знаю, хто загинув, тому що, можливо, там є більш детальна інформація і від чого загинула людина. Ну, знову ж таки, ми почули звіт керівника поліції про кількість постраждалих правоохоронців, а громадяни їх вже не цікавлять.
цікавлять. Це перше зауваження. Другий момент. Є Конституція України, яка дозволяє, яка гарантує нам право на мирні зібрання. Я можу лише сказати, що, як будучи координатором руху опору капітуляції, можу сказати, що лише одне, що жорсткість дій поліції я не можу виправдовувати ніякими доцільностями в той час, коли ми не бачимо адекватної реакції керівників. Я хотів би також зауважити на той факт, що ми пам'ятаємо, коли відбувалися події з Беркутом, ми пам'ятаємо, що дуже важко було Беркут ідентифікувати по надписах на шоломах. Якщо працівник поліції, якого ми от зараз бачимо дуже багато з них на кадрах, піднімає комірець ззаді, номер також не видно. Я можу сказати лише одне. На слідуючу акцію, яку би я би не виходив, я закликаю теж всіх громадян в цій ситуації. Ну що, зараз зимно, купуємо балаклави. Ну а як? В такій ситуації можна щось говорити. Ну, ви вважаєте, правоохоронителі дійствували слишком жорстко? Я вважаю, я дивлячись по цим кадрам, я вважаю і бачачи, і маючи ту інформацію, яку зараз і журналісти розповідають і так далі, я вважаю, що це була занадто жорстка реакція з боку правоохоронців в контексті, коли, знаєте, коли пресікаєш хуліганські дії, це одна реакція. Коли страждають люди, які також є учасниками мирного зібрання, не ті, що хулігани, а ті, що інші люди приїхали, то тут вже трошки, знаєте, вже трошки інша ситуація. Я думаю, що мають бути порушені провадження стосовно застосування надмірної сили проти працівників поліції, а саме проти тих, хто надав команду це робити. Ми пам'ятаємо, як Беркут казав, що ми під присягою, нам дали наказ. А громадяни України, які були на Майдані, казали, не виконуйте злочинних наказів. Ми побачили, що зло не покаране, ми не побачили, хто би за віддання злочинного наказу був покараний. Безкарність породжує нове насильство. Я ще раз наголошую, що слідуючим виходом громадян будуть виходи громадян в балаклавах. І що тоді далі будемо робити? А тоді дійсно вже буде все безконтрольно. Тоді вже і провокаторів, навіть ми, організатори тих чи інших акцій, не зможемо вирахувати тих провокаторів, які можуть бути серед наших рядів. Я вважаю, що дуже багато речей було, звичайно, інсценованих і спровокованих заради того, щоб отримати привід, розігнати протестувальников. А вот давайте сначала послушаем представителя «Слуги народа», народного депутата Никиту Потураева и его коллегу из «Голоса» Ярослава Юрчишина, которые прокомментировали столкновение возле Верховной Рады Украины, и продолжим нашу беседу. Там, наскільки я розумію, іде просто добре спланована, організована акція. Це не якийсь там спонтанний прояв. Туди вийшли люди, які просто принципово противники того, щоб в Україні з'явилося цивілізоване право власності на землю. Вони в цьому не зацікавлені. Там є люди обдурені, а є люди, які стоять за їх спинами. Цинічні, абсолютно, ділки, які на цьому просто зробили мільйони. Ми маємо черговий приклад політичних маніпуляцій. Замість того, щоб питання, яке надзвичайно чутливе, розглянути поступово з включенням всіх зацікавлених сторін в діалог, провокуються на такі заходи. Зараз дуже складно комунікувати з людьми, які перед Верховною Радою, зважаючи на те, що значна частина з них дуже, я би так сказав, роздратована тим, що їм говорять відверту неправду. Зокрема, про те, що там землю зараз будуть розпродавати, маніпулюють образами Голодомору 33-го року і тому подібне. Если говорить про провокации, которые вы уже упоминали, про то, что некоторым политическим силам, возможно, это тоже выгодно, то, что сегодня произошло, тогда давайте рассуждать логически, кому это может быть выгодно. Потому что говорили, что Батьківщині в первую очередь. Насамперед, я би не сказав, що комусь із політичних сил це вигідно. По-перше, бо ми закликали до мирної акції і попереджали про недопущення провокацій. Я би хотів казати про інше, про подвійні стандарти. Ви гляньте, як біля Національного банку декілька тижнів зранку з 9 години до 18 перекривається вулиця. Приходять люди, які
проводять маніфестацію, мітинг, і правоохоронці охороняють громадський порядок. Там тишина і спокій, крім того, що брати. Ми бачимо, як біля адміністрації президента на вулиці Банковій декілька тижнів назад, і, до речі, і зараз, стоять декілька наметів, де люди мають право висловлювати свою позицію, і там відбувається все мирно. Навіть після акції «Ні капітуляції» там було все спокійно. До ранку всі поїхали. Тобто, як на мене, тут проблема правоохоронців. Чому там все мирно і спокійно, а чому тут така реакція? Ми вважаємо, що правоохоронці мають це все пояснити, чому саме так відбувається. Я не вірю, але я хочу відповідати за Батьківщину, що Батьківщині вигідно. Ні, нам не вигідно. І ми закликаємо, і, до речі, колега з «Голосу», теж пан Юрчишин чітко сказав, що не потрібно розганяти те, що не розганяється. 4,5 тисячі поправок цього закону. Комітет не розглянув жодної. Про комитет мы еще поговорим. Кому это выгодно, как вы считаете? Перше, хочу зробити зауваження колезі. Значить, дивіться, перш за все, акція біля Нацбанку імені Коломойського, скажімо так, це одна ситуація. Ви трошки не путаєте праведне з грішним, тому що рух опору капітуляції, який проводив акцію на Банковій, нас так само намагалися спровокувати правоохоронці. Вони навіть винесли сцену за межі. Тому давайте ми зараз не будемо говорити про якісь лояльності. Але я хочу сказати, ще раз наголошую, на сьогоднішній день цей силовий сценарій був вигідний лише одній стороні. Кому? Керуючій владі. Поясню дуже просто. Показати, що спроможні. Перше, засилається провокатор, робиться провокація, а потім робиться зачистка на підставі того, що була та чи інша провокація. От і все. І покажуть, що у нас поліцейська держава, яка може контролювати. На сьогоднішній день це вигодно тільки керуючій владі. От і все. Стосовно акцій, які проводилися «Ні капітуляції», ще раз наголошую, це була акція громадянського суспільства, яка йшла була як продовження після спільної заяви опозиційних сил, партії «Батьківщина», «Голос» і «Європейська солідарність» стосовно неможливості перетину червоних ліній президентом Зеленським на нормандському форматі. І зараз ви говорите якось так, знаєте, а от там Коломойський платить, а тут що? Що ви хочете мені сказати? Що мені хтось платив на Банковій? Я є координатор руху опору капітуляції. І це були люди, до речі, і ваші представники, вашої політичної сили. Ну так то що ви зараз говорите, якісь двойні стандарти? Які двойні стандарти? Що ви мали в виду? Я мав на увазі, колега, прошу більш-менш емоційно, я вважаю, що поліція має, по-перше, проводити профілактичні заходи з тими учасниками мітингів. По-друге, саме поліція не повинна йти на провокації, ті, які чиняться з того чи іншого боку, бо я попереджав, і в мене була відома така інформація, що дехто захоче спровокувати. Хто? Я не буду називати, бо я є юрист. Хай це встановлює слідство, і ми завтра будемо вимагати це від міністра внутрішніх справ, від Генерального прокуратора, від керівника Служби безпеки. Это какие-то общественные организации, это политическая какая-то сила, или можете хотя бы намекнуть? Не можу натякати, бо я юрист, а натяк має на чомусь ґрунтуватись. Я вважаю, що певні особи не зацікавлені в стабільності проведення земельного процесу в Україні. Насамперед, це з закону. Наступна річ. Як на мене, хтось дуже хотів підставити президента, який сьогодні не в Україні, а в Азербайджані. І, як на мене, мають понести відповідальність керівники правоохоронної системи міста Києва. Бо я не вірю, що міністр міг дати такі накази, які виконували правоохоронці, жорстко зачищаючи мітинг. Більше того, я хочу сказати, що я тішуся, що нарешті Національна гвардія і спецпідрозділи поліції мають таке хороше екіпірування. Але я хотів би бути впевненим, що там на Сході і Національна гвардія, і підрозділи Міністерства оборони мають аналогічне екіпірування, як мають ті правоохоронці, які захищають чи депутатів Верховної Ради, чи інші, чи будь-кого на вулицях мирного, слава Богу, Києва. Сегодня вот в этой студии сейчас прозвучало несколько тезисов, в том числе из ваших уст, что больше всего якобы в этой акции провокации заинтересована правящая партия. Но не кажется ли вам, что правящая фракция, партия, которая так за последние
вообще за всю работу своей деятельности так дорожит за свои рейтинги, что не станет организовывать подобные акции, боясь как раз-таки потерять кредит доверия, о котором они так долго и так активно рассказывают. Це спростовується елементарно. Сьогоднішня акція не є така багаточисленна. Вона це лише прелюдія до майбутньої акції. І коли буде стояти питання голосування за закон про ринок землі, там буде зовсім інше. Так от, даби не повадно було, то треба придушити в зародише. Так говорили очільники Януковича. І точно те саме відбулося сьогодні. Людей було небагато, спровокували, розігнали, показали, що є сила, щоб інші не хотіли би їхати сюди. Ну, слушайте, если они, нарушая регламент, да, допустим, все-таки решат принимать этот законопроект, вы хотите сказать, что люди не выйдут? Я уверена, що... Дивіться, ще раз наголошую, ми зараз говоримо про що? Ми зараз говоримо про сьогоднішній день. Да. Що сьогодні показати, що от ці протестувальники, що це маргінали, що вони там от погані, що вони там асфальт довбали, палатку ставили і так далі. Тобто зробилася провокація, щоб не було підтримки загальної, розумієте, щоб люди не сходилися, як то кажуть, в загальному пориві. І якщо сьогоднішню маленьку акцію розігнати, то невідомо, чи захочуть зібратися на іншу акцію. Розумієте? От і все. Сьогодні ж не пускали, ми знаємо, що транспорт не пускали до Києва. Ну це ж не секрет, да? Трактори так само не пускали і так далі. Ми пам'ятаємо акції євробляхерів, як тут перекривали півгорода на литовських номерах. Щось ніхто нічого не робив, правда? Люди їхали, протестували. Ще раз наголошую, право на мирний протест ми здобули на Майдані. Стаття Конституції, якщо не помиляюсь, 39, нам це гарантує. На сьогоднішній день протест був мирний до тих пір, поки не пішла провокація. В цій ситуації має бути як мінімум покарано ті, хто спричинив провокацію, але мають бути покарані ті, хто віддав злочинний наказ на чрезмірне застосування сили, і ті, хто застосовували чрезмірну силу. А в нас є дуже багато відеокамер зараз, в нас дуже все таке цифрове. І мені дуже цікаво, як вони будуть по закритим шоломам оприділяти винних серед правоохоронців. Чи ви хочете сказати, що в цій потасовці навіть тут видно, хто з них чрезмірно застосовував силу, а хто не чрезмірно? Але ж ми не можемо ідентифікувати, тому що знову ж закривають номера на шоломах. Михайло, а ви як вважаєте, рейтинг упаде? Знаєте, мене більше турбує інше – небажання влади взагалі чути народ. Насправді, проблема почалася з одного. Коли засідав це горизвісний комітет, потрібно було запросити представників аграрної громадськості, представників ферм. Слухання ми бачили, чим закінчилися. Але слухання – це рекомендації. А процес підготовки до прийняття закону – це в комітеті. По-перше, комітет зробили закритим. Це смішно, бо згідно регламенту Верховної Ради закритий тільки тоді комітет, коли розглядається питання, що мають ступінь таємності. Що таємно? Як хочуть продати землю? Наступне, жодної поправки не... Тобто хочуть знову прийняти все тихенько, не дивлячись ні на кого, і на четвер винесли голосування цього законопроекту, хоча жодної правки із 4,5. Ну вот нардеп от «Слуги народа» Василь Мокан говорит, что рассмотреть законопроект в сессионном зале до конца года могут не успеть. Давайте его послушаем. Взято курс з боку окремих фракцій на свідоме затягування часу, на наполяганні по процедурі кожної конкретної поправки, і навіть фізично тільки аграрний комітет не встигне цього тижня, якщо йти за цією процедурою, ухвалити свій висновок. Я вже мовчу про те, що Верховна Рада тоді фізично не встигне ознайомитися, розглянути його у пленарному режимі. Тому зараз спрогнозувати насправді, чим це все закінчиться, доволі складно. В будь-якому випадку блокування трибуни і інші речі, вони не допомагають насправді вирішенню проблеми. Как же идет сейчас подготовка законопроекта к второму чтению, знает руководитель профильного комитета Микола Сольский. Давайте его послушаем. Коли розглядати після того, як комітет прийме рішення. Ну, в нас завтра ще комітет. Це робота, вона займає час. Вона займає час, як бачите, вже ми там пару тижнів займаємося комітетом цього питання. Не знаю, справді не можу сказати. Зараз вся робота в комітеті наразі. А вот в «Батьківщині» говорят, что не все так просто. Давайте послушаем нардепа Вадима Ивченко.
Коли голова комітету перевищує свої посадові обов'язки і говорить на погоджувальній раді про те, що він хоче поставити закон про ринок землі в порядок денний, а комітет про це не голосує, це означає, що він перевищує свої прямі посадові обов'язки, і це означає, що він порушив в тому числі і регламент, і це означає, що він може підпасти під статтю Кримінального кодексу безпосередньо порушуючи відповідні закони. Комитет, насколько я понимаю, будет собираться завтра, да? І він, до речі, Он будет збирався закрытый сьогодні. или открытый? И сегодня собирался, Так, да, закритий. закрытый. А завтра какой будет Теж собираться? планується закритий. Да, І навіть не запрошують. Я, наприклад, вніс майже 50 правок. Мене як автора цих правок, які мав представляти їх на комітеті, теж не запрошують. Тобто влада не бажає це питання вирішувати згідно регламенту. І це лякає. І для чого було в понеділок на погоджувальній раді приймати чи включати в порядок денний цей законопроект, а їх 3, на четвер, коли жодної правки не розглянуто. Зараз, як на мене, потрібно негайно сідати комітету і вдень, і вночі розглядати ці правки, і можна було б до четверга їх розглянути. Але проблема в голові комітету. Действительно, народные депутаты сообщали, что в четверг будет рассмотрение законопроекта во втором чтении. Как вы думаете, что будет в четверг? Я думаю, що нічого не буде. Я думаю, що на сьогоднішній день вони ж теж не безсмертні і всі розуміють, що є тиск суспільства і є невдоволення суспільства. Це перший момент. Другий момент, на що хотілося б Що значить наголосити. не безсмертні? Ні, це оціночне судження, мається на увазі, що не Дункан і не Маклауди в такому контексті. Що вони все рівно не будуть правити вічно, влада приходяща і уходяща, а життя триває. Тому я думаю, що їм потрібно буде їхати до себе в округи, ми говоримо про мажоритарників і так далі, щось пояснювати, які б вони не були і так далі. Це один момент. Другий момент, давайте всі пригадаємо, на якій підставі був скасований закон Колесніченка-Ківалова. Порушення регламенту. Що б вони там не прийняли в Конституційному суді, вже тоді можна буде оспорювати в загальному цей закон. У нас же ж є ще гарант Конституції, правда? Президент. Я думаю, що його підпис на цьому буде теж дуже знаковим, якщо вдруг буде прийнятий в таємному режимі, без заслухування правок. Тим більше, якщо я не помиляюсь, там декілька тисяч правок. Ну як вони збираються? 4,5. Ви пам'ятаєте, коли в минулому скликанні ми розглядали закон там про мову, чи закон там про вибори? Ну сиділи місяці, довбали тих 5 тисяч чи 4 тисячі правок. Довбали кожну, називали, наполягає, не наполягає. Як вони це збираються зробити за 3 дні? Якщо вони це зроблять з порушенням регламенту, цей закон перестане бути законом. Тільки будуть наслідки для держави інші. Тому що якщо на підставі цього закону, якщо його приймуть, продадуть землю, а потім він буде визнаний неконституційним, я хочу подивитися на покупателів. І хто ризикне купувати землю, знаючи, що справа лежить в Конституційному суді. Я розумію, що в тому суді є багато старих кадрів часів Януковича, які двічі міняли свою думку то за узурпацію, то проти узурпації і так далі. Але є і нові судді Конституційного суду. Я, чесно кажучи, я не був би, ні в якому разі не інвестував би в державу, в якої є така біда. А как вы считаете, я, насколько знаю, Батьківщина говорила о том, что будет блокировать трибуну в случае, если в четверг все-таки в нарушение регламента будут рассматривать законопроект? Ну, я не буду розкривати ті всі наші задумки, але ми, по-перше, не дивлячись, що день такий сумний, ми вважаємо, що є деякі позитивні речі. От я хотів би особисто подякувати Дмитру Разумкову як спікеру, який все-таки після цього запросив всіх керівників фракцій до себе. Відбулася професійна розмова, предметна, непроста. Тоді запросив керівника комітету і членів комітету аграрної політики, де вже відбулася професійна розмова. І велика частина депутатів з монобільшістю, до речі, як пан Василь Мокан, це людина професійна, яка багато речей сприймає об'єктивно. Велика кількість депутатів монобільшості не готові голосувати просто так. То есть, предположим, если во втором чтении будут выносить законопроект на голосование, то не все народу проголосують. З порушенням регламенту. Більше того, наша фракція, ми документуємо все, що відбувається в цьому процесі. І ми будемо звертатися не тільки в Конституційний суд, а взагалі суди
загальної юрисдикції, коли будуть порушення, а порушень вже назбиралась маса. Через те, що сказав колега, я підтримую, підтверджую, що в майбутньому будуть непрості судові процеси аж до скасування цього закону Конституційним судом при умові, що будуть продовжуватись такі порушення. А куда такая спешка? Почему нардепы на большинство торопятся до Нового года? Все дуже просто. принять? Дивіться, перше, зараз скандальний закон про землю. Але ми ще знаємо зміни до Конституції стосовно особливого статусу ОРДЛО і федералізації країни. Це ж зараз під шумок, коли йдуть баталії за землю, можна ж під шумок голоснути щось. Це перший момент. Другий момент. Ну нема в них вже того монокоаліції, ну немає. Ми бачили голосування по 2 травня по Одесі, по слідству з приводу 14-го року, ТСК. Ми побачили, що «Слуги народу» 32 сепара сидить. Коли голосувалося по зняттю недоторканності з пана Дубневича, то ми побачили, що «Слуги народу» теж не хватило голосів, що дружеські фракції підставляли плече, ну з тих чи інших мотивів, я зараз Да, не и по хочу. ДБР у них все голосовали. По ДБР не всі. А ви представте собі, коли президент обіцяв, що буде проводити референдум. І той же самий там мажоритарник Василь Мокан, да, десь там так само відстоює цю позицію. І як йому зараз голосувати? Йому завтра їхати у Львів. Він з Львівщини, якщо я не помиляюся. Наприклад, немає в них монотого більшинства. Але може бути таке, що от поки ще не розібралися, поки ще не розгорнулися акції протесту, їм захочеться, можливо, під шумок швидше це зробити. Так от, є дуже великі ризики, і я чогось так от переконаний. Ви знаєте, я просто пам'ятаю 8 скликання, ну, партія Олега Ляшка блокувала трибуну. Але тим не менше це не заважало працювати парламенту і голосувати. Якби в них були голоси, повірте мені, вони б сьогодні би лушпашили би, і в четвер вони будуть те саме робити. Тому що саме блокування не може заборонити голосувати ті чи інші речі. Тому я думаю, що вони це зараз дуже вміло використали цю ситуацію, щоб поставити це на паузу і далі будуть вже намагатися домовлятися. Але той турборежим спадає і монокоаліція потрошки, вирішує монобільшість, потрошки відвалюється. От і Но все. тем временем иностранцам запретят покупать украинскую землю. По крайней мере, так заявил советник премьер-министра Алексей Мушак. Он рассказал, какие именно изменения в законопроект про продажу рынка земли хотят внести. Давайте посмотрим на графику, какие же. Іноземців не допустять до майбутнього ринку в жодному форматі. Під це обмеження потрапляють всі найбільші агрохолдинги. Вони також не зможуть купити землю, бо, незважаючи на бенефіціарів українців, мають іноземних акціонерів. Планується знизити максимально допустиму площу землі, яку дозволять концентрувати в одних руках з 200 тисяч гектарів, прописаних в ухваленому законопроєкті в першому читанні, до 5-50 тисяч гектарів. Перепродаж землі в перші роки після відкриття ринку землі обмежать додатковими податками. Це має унеможливити спекулятивні операції. И действительно, одной из основных аргументаций тех, кто против открытия рынка земли, это как раз-таки то, что вот украинские земли иностранцы купят, все выкупят, там транснациональные агрохолдинги тоже выкупят украинские земли, ну и все. Дальше вообще все, проблемы с экологией и так далее. Наши земли, а мы продаем иностранцам, но вот говорят, что нет, не будут продавать. Как понимать? Знаєте, це називається «слідкуйте за їх» чи «дивіться за їхніми руками». Вони брешуть публічно, цинічно. Чому? Поясню. Перше, вони кажуть, що заборонять іноземці, а як особи ті, які мають 2, а то й 3 паспорти? А є ризики, бо є такі в нас люди. Наступне, вони пишуть 5-50 тисяч гектарів. Вибачте, сусідня Польща 500, Угорщина 300, Румунія 100. Як може бути така вилка? 5 і 50. Це говорить про те, що вони взяли тисяч. Вони взяли верхню межу 210 тисяч, а тепер друють, що ми вам зменшимо. Наступне. Вони брешуть чому? Тому що вони передбачають купівля землі юридичними і фізичними і юридичними особами. А юридична особа, яка зареєстрована за українським законодавством, може мати 99% статутного капіталу українського і 1 іноземного. Вона вважається українською, але тоді іноземці цю землю заберуть. Це просто маніпуляції, і на це не можна ні в якому разу йти. Більше того, зараз готовий законопроект про подвійне громадянство. Як там бути? Є небезпека, що таким чином ворогу
Росії не треба воювати. Ми сьогодні втратили 7%, які тимчасово не підконтрольні Україну, а там 72% території України – це орна земля, яку можуть купити. Тепер вони передбачають аукціони. Вибачте, чи той простий хлоп, фермер з села зможе зайти на той аукціон, щоб брати участь в купівлі землі? Це ті люди, які є міністри, але вони не представляють український народ. Вони транснаціональні, як ви сказали, корпорації сьогодні представляють. Я, до речі, поважаю пана Мушака, але знаємо його деякі тенденційності стосовно приналежності до деяких агрохолдингів. Игорь, как вам заявление? Ну як, Буквально 1,5 минути. 120 тисяч паспортів Російської Федерації виданих в ОРДЛО. Скільки там в Криму російських паспортів видали людям, які мають і український паспорт, і в Криму, наприклад, так? Тобто, це як вони будуть це фільтрувати? Вони не зможуть це фільтрувати. Но вообще открытие рынка земли предусматривает продажу земли оккупированных территорий? Дивіться, а ми не говоримо зараз окупірованих. Що, приїде хлопець з Донецька, купить землю на Волині, оформлять на нього все, що А хочеш. если захотят купить в Крыму, это же Украина. Ну, звичайно, тільки ж ніхто ж вони в кадастри вже Крим внесли в російський. Ну, суть не в тому. Зараз я просто до чого веду, що в цій ситуації ніякого контролю не буде. Другий момент. Якщо ми говоримо про аукціони, то фермер, який зараз в кредит взяв техніку, йому ніхто ніякого кредита дешевого не дасть. Мілованов обіцяв 4 мільярди заложити в бюджет для дешевих кредитів для фермерів, які будуть купувати землю. Де? Нема в бюджеті таких грошей. Не заложили. І так далі. І ніякий фермер не зможе участвувати в аукціонах. Але сама небезпека це не тільки в цьому. Там, де заходить транснаціональна корпорація, вона просто бере і паше. Їй села і селяни не потрібні. Тваринництва в нас просто вже не буде, тому що там трошки більше проблем з тваринництвом, щоб вирощувати худобу і так далі. Тому буде що? Будуть вимирати, закриватися села. І якщо ми пригадаємо історію, то коли приватизовувалися заводи, то ми народили 5 олігархів. А робітники отримали дулю. То тепер ми ще будемо мати 3 латифундиста, а селян просто в селах не будуть жити. От і все. Михайло Цимбалюк, народний депутат фракції «Батьківщина», а також Ігор Лапін, народний депутат 8-го скликання, були гостями нашої студії. Дуже дякую вам. Ну а ефір телеканала АТР буквально через 5 минут продолжает Прайм Даниленко. У нее в гостях доброволец, ветеран АТО, волонтер Маруся Звіробій. Не пропустите, будьте с первым крымско-татарским Коршкенджи. Сьогодні у Прайм Даниленко. Маруся Звіробій, доброволець, ветеран АТО, волонтер. Справа про вбивство журналіста Павла Шеремета. Кому вигідно розсварити добровольців? Чому Маруся Звіробій хоче особисто зустрітися з президентом Володимиром Зеленським? Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом. На телеканалі АТР. Ресамның ички дүниясыны огренмек үчүн onun ишлерини көрмек ве дуймак керек. Бүгүнкү биздин караманларыбыз өзүнүн инже ве мулайым чизгиле ишлеринен өз дүниясына давет этелер. Зинат менин үчүн бул ресамлык онсуз жашап оламайм иште. Донен эр биши айтылды. Накадар зияда ресам болсо бул дүйнөдө музыкантлар o kadar güzel olur bu dünya. Зарема ханым, Алимаға, мына сіз таныш олғаныңыздан, бәйле құрғаныңыздан енді 46 жылы, yanlışmasam geçti. Ben ondan da ziyade sayamam ama o saymıyor. Ben 59'dan sayamam. Daha da ziyade. Beraber okuduk da. O malde bekim Zarema bana kustaşlagandır bekim. Nabarut değil mi? Aytmaydı. Asıl даже bir şey olacak deyip ben onu başka apayga evlendirecek edim. Ya öyle şey var edim. İkimiz de çıdamız galiba. Mına bu melek uçup geliyor. Bu melek uçup geliyor. Bu hayalimde öyle şey. Bir bereket olacak da bu toprakta, bu bizim vatanımızga Tatarlığım doğanda yerim балалықта. Бүгін біздер белі ұсталар Алима Хаусейнов ве Зарема Трасинованың қорантасына болынacakмыз ве әлбетте ки яқын инсаларымен таныш олacakмыз. Мені сіздеріне дәвет етем. Кеттік.
Ağlayda sızlay yüreğime. Bugünkü yayınımız sanatımızga hizmetlere geçken, senelerdir ansambllerde çalışkan ama lakin unutup kalgan artistlerimizge bağışlanan. Bizim sanatımızını bizge alıp kelgen erbaplarımızını biz unutmamak gerekmiz. Mutlak. Elbette her bir insan özü hakkında özü yazamaydı onu. Biz bugün onların andık ve anmağa arada sırada devam edeceğiz. Çünkü bu insanlar unutup kalmamalı. В 24 часа утром прихожу на работу, вечером ложусь и все равно думаю о больных. Мне очень нравится Албат. Он очень красивый, это горный Крым. Вот. Несмотря на то, что мои корни с Айсиреса, я не выбираю больных по национальной принадлежности, по политическим убеждениям, по статусу. Да? Я их просто лечу. Я и не думал быть врачом. Но болезнь, она не имеет отношения ни к менталитету, ни к чему. Она есть и все. Правда, она одна, а вот отношения к ней разные. Крым как государство России не существует. Это оккупированная территория. Законы там не позволяют открывать вот именно частные клиники. Я не стараюсь обращаться за помощью. Вот то, что в моей жизни есть, это я делаю сам. У нас халаты белые. А работа черная. Базар күні Gönül программасының мұсафыры эким-нарколог Асан Кадыров. Киевде saat 19'da, Kırım'da saat 20'de seyretiniz. У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. Доброго вечора. Кримсько-татарський канал АТР. Я Тетяна Даниленко. Наша гостя сьогодні дуже відома останнім часом жінка Маруся Звіробій, українська доброволець, військовий інструктор, громадська діячка, блогер. І перелік можна продовжувати далі, але на цьому, мабуть, зупинимося. Доброго вечора. Доброго вечора. Передивилася низку інтерв'ю з вами і зробила висновок, що більшість або майже всі, вони такі трохи несерйозні. У вас напівжартома запитують, ви дуже іронічно відповідаєте. Хочу вам запропонувати поговорити серйозно сьогодні, якщо це можливо. Ну, спробуйте. Гаразд. Давайте почнемо з актуального, а потім перейдемо на ваші справи. Отже, сьогодні під парламентом відбулися сутички через відкриття ринку землі, можливе відкриття ринку землі. І з боку правоохоронних органів, з боку протестувальників дуже багато постраждалих, є загиблий. За деяку інформацією це фермер, але поки що не підтверджено. Поліція каже про те, що це чоловік, який в сусідньому кварталі проходив. Неважливо, в будь-якому випадку і з того боку є серйозно постраждалі. Ви в цій ситуації, власне, за кого чи проти обох сторін, так би мовити, цього конфлікту? Я в цій ситуації розумію обидві. Ну, у нас не дві сторони конфлікту, у нас три сторони конфлікту. І третя – це провокатор. Найголовніший – це влада, яка зараз ініціює ці закони. Я вважаю їх теж антинаціональними законами. Тому я підтримую однозначно людей, які повстають. Тому що вони розуміють, що це не в їх інтересах. Звісно, якщо приймаєш рішення про такі закони, то треба бути готовим до того, що буде під вікнами робитись отаке. Це навіть не, як там президент казав, гуділи у нього там під вікнами. Ні, це буде стрілянина під вікнами.
Це очевидно. Я добре моніторю настрою суспільства. Я кажу такі речі виключно через мої спостереження за суспільством. Зараз градус дуже сильно піднявся. 2 місяці тому ви стали на бік, власне, хлопців, які входять до тих самих структур, які билися сьогодні з поліцією, Нацдружини, Нацкорпус. Ці самі хлопці у Золотому протестували проти розведення. Розведення, тим не менше, відбулося. Трохи не так. Ви сказали, що президент Зеленський, який приїхав туди до них і висловив своє обурення тим, що хтось проти розведення, ви сказали, що Зеленський повів себе неправильно з ветеранами. Ці хлопці були ветеранами. Ну, не неправильно, а він просто відкрито грубив і хамив. Це не неправильно. Неправильно – це трошки інше. Хамити ветеранам, людині, яка не воювала, замість того, щоб розібратися з ними. Я навіть розумію, ну нехай у них якась була сутичка. Чому ми бачили це по телевізору? Чому? Це що за картинка? Вона мала що показати? Вона мала показати, що це буде така норма спілкування з ветеранами. Я висловилась, тому що я проти того, аби це стало нормою. І я думаю, ви в що цих його словах що побачили? Це була погроза, я побачила зневага, образу і в бік. Побутове хамство. Це побутове як ви це хамство, розцінили? доведене до державного рівня. Це неприпустимо так спілкуватися з особовим складом, як Верховному головнокомандувачу. Я побачила це спілкування не тільки до тих хлопців, які там стояли, не в них суть взагалі. Ну, ви Стоять оце хлопці в сигнал формі, всім ветеранам. стоять хлопці в формі, вони є ветеранами. Це сигнал всім нам. І саме проти цього він і отримав мою відповідь від ветеранів. Ви не шкодуєте, що ви тоді... А він не шкодує, що він тоді заїхав яка і вам нахамив. коштувала з одного боку. Ви стали буквально за лічені дні ультразнаменитістю. Це те, до чого деякі люди йдуть роками. Це мене з вами дивує. це сталося за кілька днів. З іншого боку, проти вас порушили справу за такими дуже серйозними статтями. Там 3 статті, які вам інкримінують. Мало того, що це погрози державній особі, то це ще й там підготовка якогось заколоту чи щось таке. Ну, тобто, там 3 кримінальні статті, всі 3 дуже серйозні. У вас відбулися обшуки, у вас вилучили мобільний телефон, вилучили зброю. Ну, це жахливий тиск на сім'ю, жахливий пресинг з боку преси, очевидно. Я думаю, що ваші рідні читають там не стільки позитивні якісь речі, скільки в тому числі негативні. Ні, абсолютно неправда. В мій бік дуже багато людей стало за мене. І дуже багато позитиву. А з негативу дуже легко розпізнаваємі боти, от їх більшість, це заказняк явний. Є якась частина українців, але вона в меншості. Я бачу просто, хто проти мене працює. Це по-перше. По-друге, давайте я прокоментую, бо ви дуже багато всього наговорили. Ви До вас просто дуже багато питань, тому що ви дуже цікавий персонаж. Давайте я буду якось відповідати, бо ви мені просто клейма такі ставити. По-перше, ми розібралися з тим, що я думаю, що Зеленський пожалів, що він нахамив ветеранам. І я думаю, більше того, що цього вже не повториться саме через те, що я відреагувала і що всі відреагували. Розумієте, якби це не було важливо для всіх, не було б ні репостів, ні лайків, ні шуму такого. Якщо це відбулося, це вочевидь означає, що це важливо не тільки для мене, це важливо для всіх. По-друге, для того, щоб інкримінувати якусь статтю, окрім прямої погрози від першої особи, якої не було, треба іще якісь докази того, що це планувалося, і треба якийсь постраждалий. І оскільки немає жодної складової для заведення цієї кримінальної справи, вона є настільки ж липовою, наскільки є липовою кримінальні справи зараз проти Грищенків, проти наших волонтерів, оце 3 останнього разу, які були, і проти Марченка. Це все справи, які не витримують ніякої критики. Ну, гаразд. Сьогодні батько Зеленського, ви, мабуть, це бачили, Олександр Семенович Зеленський, заявив, що вас і депутатку Європейської солідарності Софію Федину треба судити, посадити
Ну і так далі. Що б ви йому відповіли? Давайте іще домажемо тим, що він назвав українців бидлом. Давайте не будемо забувати. Біомасою, якщо бути точним. Біомасою, добре. А це означає, що до нього буде розмова так само, як до його сина, відповідно тому, як спілкується він. Отож, я би хотіла зазначити, що йому треба краще було виховати свого сина, аби він не хамив людям, які захищали батьківщину, і його в тому числі. Це по-перше. По-друге, щодо батька, для мене вже не є дивним, що коли присанув Майдан сьогоднішнє рішення по землі, знову з'явились голосні заяви з приводу мене, тому що, вочевидь, в цих розіграшах, я просто інакше не можу вже це назвати, у нас іде якісь просто театральні дії в нашій країні. Тепер треба сакральна жертва, на яку треба срочно перемикнути увагу. І тут вспливає папа Зеленського зі своїми заявами, які розкатують молнієносно по всіх каналах, аби зараз відволікти увагу від того, що відбувається під Верховною Радою. Я маю запевнити, що увагу не вдасться від цього відволікти, тому що аграрії, вони як там стояли, так і будуть стояти, і їх як підтримували Нацкорпус, так і буде підтримувати. І це правильно. А з приводу мене, це буде ще один головняк просто на їхню голову. Ну, якщо він їм зараз потрібен, це їхній вибір. Ну, так, дійсно, викликає багато запитань, навіщо воно їм було потрібне, але навіщось потрібне. Стосовно цих протестів, от дивіться, я у вас потім ще теж подібну річ запитаю, але якщо подивитися український сегмент Фейсбука, подивитися українські інтернет-видання і так далі, не телебачення, так? То може скластися враження, що медіа налаштовані до сьогоднішніх оцих протестів під Радою достатньо критично. Там от всі ці слова про те, що там права рука Авакова з лівою рукою Авакова, про те, що самі себе побили і так далі, при тому, що там є жертва. Це в телебаченні таке розповідає? Це в Фейсбуці, лідери громадської думки, інтернет-ЗМІ і так далі. Тобто, от формується така громадська думка, що там невідомо хто, невідомо чому, ринок землі – це ж добре, давно пора відкривати, значить, б'ється з поліцією, все це для чогось там робиться, ну і так далі. Тобто, формується така достатньо критична до тих людей, які там сьогодні протестували, громадська думка. Чи, можливо, у вас інший Фейсбук, не знаю. У мене от такий. Ким формується? Лідерами громадської думки, питання. журналістами, там, блогерами, діячами. Вони дуже різними. різні. Різні журналісти, різні блогери підтримують різне бачення. Я розумію, що, ну, скажімо так, аграрії вийшли протестувати. Не тільки чому ми умовно називаємо їх аграрії. Туди виходить вже багато людей різних, які підтримують їх і які є проти закону про землю, цей, що вони хочуть прийняти зараз. Тобто, ну, умовно, скажемо, аграрії, тому що тематично це підходить, ця назва. От вони виходять. Так само проти цього закону і хлопці з Нацкорпусу. Наприклад, у мене побратими мої, які служили в Азові, які є з Нацкорпусу, які є ті самі ветерани, то ми з ними на хвилиночку на фронті пересікаємося. Ну, я з ними конкретно з 15-го року. Мої вихованці, ведмеді мої, вони теж з ними пересікались. Тобто ми всі там воювали проти одного ворога. Для мене вони не є ворогами тут. Я розумію, що якась сила може для чогось їх використовувати, але я не буду підтримувати подібні казки, тому що вони зараз дуже вигідні, і хтось формує цю думку не просто так. Ця думка і є міситься між собою. В будь-якому випадку треба розуміти, що коли умовно аграрії виходять протестувати проти якогось закону, цілком імовірно, що з ними по дорозі може бути якомусь олігарху, який теж підключиться, якимсь громадським організаціям, хорошо, погано, які теж підключаться. Наприклад, Юлії Володимирівні може це бути вигідно, вона теж підключиться. І для України загалом це добре, нехай підключаються. Але це питання, маю на увазі, що є питання, які не можна пропускати, вони є антиукраїнські. А питання ж в чому? Підключаються робити одну справу сили, які, в принципі, одна одну не дуже переносять, м'яко кажучи, інколи не переносять зовсім. Так от для того, щоб розпорошити цей Майдан, розбити цю силу і цей кулак, ідеально просто починати їм
нагадувати, хто разом з ними там воює. Хто така Юлія Володимирівна, закидати какашками Юлію Володимирівну, закидати Нацкорпус і накидати от такого всякого негатива, аби люди там просто розгубилися, розпорошилися і перестали мітингувати. На це не треба звертати уваги, треба розуміти, з ким тобі по дорозі, з тим зараз і йди. Україна яким чином ставала Україною? Ми пройшли шлях до перемоги через зради. Ми пережили Кучму 2 рази. Ми пережили якось Януковича. У нас дуже мало було шансів взагалі проукраїнське якось розвивати. Але ситуативно ми збираємося і ми проламуємо якісь питання проукраїнські. Он, наприклад, ну ладно, не буду за той приклад. Ну, загалом, я за те, щоб ситуативно об'єднуватися, тому що треба пам'ятати, що понад усе в нас все-таки Україна. Якщо ми проломимо це питання, буцайтесь там собі далі, не любіть Юлію Володимирівну. Але якщо це питання треба зараз Україні, треба не зважати на те, яку думку там хтось формує, тому що вона ж не просто так формується. Значить, хочу вам ще раз зацитувати Олександра Семеновича Зеленського. Знаєте, в кого розчарування? У тупих. Розумна людина розуміє, що Вова – чесна людина. Він затримався з Путіним, випросив 3 зони. Хто розчарований? Біомаса. Ось це те, про що ви казали. 3 зони, про які він каже, очевидно, йдеться про 3 ділянки розведення. Ну, по-перше, прокоментуйте, власне, про те, що не зовсім розумні, не розуміють дій президента. Можливо, ми щось не розуміємо? Ви знаєте, я вважаю, що президент у нас настільки далекий від реального стану справ в Україні, в якій іде війна. От сам президент далекий від цього, на мою думку. Те, що він робить, він взагалі не розуміє, хто наш ворог, як буде діяти наш ворог. Йому популярно пояснюють люди, які нашого ворога отак очі в очі просто бачили 6 років. Ні, він не чує. Я його вважаю малоросом, тому що йому яка різниця, він не розуміє, до чого тут мова. Він взагалі нічого не розуміє. Я ще буду його батька коментувати. Якщо я вважаю Зеленського далеким від ситуації в країні, то про що ми можемо говорити? Який, про що? Я ще... Ну, батька я точно не буду коментувати, це несерйозно просто. Ну, батько насправді ж не проста людина, він не просто викладач, він викладач якихось серйозних наук, завкафедрою і так далі. Тобто це не... Слухайте, в моєму університеті було стільки сепарів, які навирощували молодих уже 20-річних сепарів і вклали їм в голову, що Крим не наш, там люди так захотіли. Я це просто своїми очами бачила і своїми ушами чула. Так що для мене, знаєте, викладач яких-то там наук – це зовсім не показник. Людина або за Україну, або проти України. Це все, що мені треба знати про людину, ким би вона не була. Ще 3 ділянки розведення, які, як сказав батько Зеленського, Зеленський випросив у Путіна. Випросив, буквально така фраза. Хоча, власне, Путін сам наполягав на подальшому розведенні. Отже, це добре чи погано? Я вважаю, що весь його текст є не ним написаний. І він є маніпулятивним. І він є жахливим просто. Він є зрадницьким для України. Все, в кожному пункті все, що він написав. Від біомаси до випросили 3 ділянки. Тому що я категорично проти розведення. Я вже це неодноразово обосновувала, чому я проти. От всі, хто воює, вони розуміють, чому проти. Розумієте, зробити війну, що таке, коли ти знаходишся в окопах, коли ти знаходишся в бліндажах. Наші бліндажі будувались 6 років. Вони будувались всіма. Самими бійцями, які витрачали свою зарплату. Збройними силами, в яких спочатку нічого не було, потім вони змогли дати щось більше, але більшістю це будувалось волонтерами. І більшістю і зараз це буде будуватися волонтерами. Коли ти приїжджаєш в зону бойових дій в 2014 році і стріляють по тобі навколо тебе, ти просто нема ніяких ліній, ти їдеш, у тебе зеленка навколо тебе, ти не знаєш, звідки тебе знімуть. Ми добилися того, щоб у нас хоча б лінія розмежування була. Щоб ми розуміли, що тут ми за нами свої, а ворог перед нами. Це вже багато. Коли ми їдемо туди, бойці, які вже туди поспіль скількись років їздять, або молодих з ними туди посилають і вони молодих навчають, вони знають всі труднощі, які їх там очікують. Їх можна зараз в тилу ці труднощі відпрацьовувати на полігонах. Від побутових до бойових.
Це все відпрацьовується, і ми абсолютно вже підготовлені і злагоджені. Виїжджаємо на фронт і робимо свою роботу. Що зараз відбувається? Хлопців вкидають зараз в поле, де немає нічого. І зараз замість того, щоб вони витрачали свої сили на опір ворогу, вони будуть витрачати свої сили і ризикувати своїм життям, поки вони намагатимуться побудувати оцю нову лінію оборони. Це жахливо просто. І люди, які кажуть, ну, якщо у нас щось не вийде, ми потім повернемося, це ті люди, які зараз загнали екскаватори засипати бліндажі, вони взагалі не розуміють, про що вони говорять. Вони не розуміють, що таке, коли деморалізується армія цими відступами. Вони не розуміють, що таке, коли бойова їхня готовність, вона зводиться до нуля просто тим, що у пацанова там зараз в сирій землі, в мокрій, зараз почки будуть хватати. Що вони зараз будуть оттуда вищолкуватися, тому що теплих бліндажів там немає. Тому що ті окопи 2016 року, про які вони говорили, ми прості окопи їздили на передову на Маріупольському напрямку, якраз коли були вибори. Це сира, це яма, це просто довга яма, розумієте? Там нема ні одного живого бліндажа. Це все зараз буде самими хлопцями знову будуватись. Уявіть собі бійців, левова частка, вже й молодих, які приїжджали, ось я приїжджала з бійцями кінець 2018 року, початок 2019. Молоді бійці, вони ще не були. Ладно б вони заїхали зараз в землю, у них ще є якесь настроєння там копати, робити бліндажі, а так уже навіть ці молоді, от їм по 22 роки умовно, 22-24. 24 – це ще взрослий. Вони вже 18-го, вони приїхали, вони в зиму, ми між іншим там були, ми зиму там перебули. Ми знову втеплювали, ремонтували ті бліндажі, які є, і будували нові. І зараз цим хлопцям кажуть, ну, пацани, коротше, давайте наново. Це масштаб роботи такий, що хлопці, розуміючи, що вони відступають, вони не просто, якби давайте наново там, ми йдемо кілометр вглиб, ми наступаємо. Вони в землю гризли, взимку, в будь-яку погоду. А відступати і давайте наново, це знищувати просто свою армію. Це послаблення обороноздатності. Але все-таки, от дивіться, розведення за історію цієї війни, вони відбувалися. Причому відбувалися навіть в тих самих ділянках, де розведення відбулися ось зараз протягом цієї осені. Чому тоді не було таких протестів, хоча розведення в 2016 році теж відбувалися в холодну пору року? Чому тоді не протестували? Чому тоді ми не бачили ветеранів? Чому тоді ми не бачили суперечок президента з ветеранами і цього всього? От що змінилося? Ну, ветерани, ймовірно, розуміли, чому ми відступаємо. Ми відступали. Ті самі мінські, ми відступали. точніше, нормандський формат. Дивіться, у нас були певні помилки. Давайте вважати відступ помилкою. Ось вам яскравий приклад. Ми відступили. Широкіно. Що зараз в Широкіно? Зараз ні одна жива душа не живе в Широкіно, тому що нам довелося повертати собі цю сіру зону. Ну, ціною 1,5 десятка життів. Так точно. Ми це вже пройшли. Ми вже Іловайськ пройшли, коли Путін лічно обіцяв зелений коридор. Він виконав свої обіцянки. Зараз, тому що вже всі тому що ми знаємо ці помилки, звісно. Ми втратили дуже багато побратимів, поки ми набули ці помилки. І тут приходить нова влада, яка з нами не була поряд, яка робить ті самі помилки, і це доводить ветеранів просто до сказу, тому що вони ж вже знають, як це буде. І тому в Верховній Раді він не хоче чути нікого, на Майданах він не хоче чути нікого, він дозволяє собі взагалі приїхати туди і ще й хамити ветеранам. Його будуть ставити на місце, ветерани ж не здадуться, вони ж це так не з'їдять. У відповідь на це команда президента, люди, які йому симпатизують, завжди кажуть одне й те саме. Кажуть, якщо ви такі впливові в суспільстві, якщо ви вважаєте себе такою потужною силою, де ж ваші результати на виборах? Наші ось 73%, наш парламент, наш уряд, наш президент. А де ваші відсотки? 1,5? 2? Чому ми з вами взагалі ваші повинні розмовляти? Чиї ваші? Ну, вони асоціюють, наскільки я розумію, це з якимись націоналістичними силами, і до яких зараховують, очевидно, і Ну, мені, ветеранів. по-перше, однаково, куди мене хто зараховує, тому що різні люди
зараховують мене кому куди не лінь. Я не належу зараз вже давно до націоналістичних сил з 15-го року. Я не належу до парахаботів, я нікуди. Я належу до людей, які виходять на Майдан самі по собі, тому що вони вважають за потрібне вийти. Тому що вони так бачать ситуацію. І таких людей багато, які брали участь, які волонтерили, які підтримували максимально, хто не міг щось прислати, вони постійно тримали руку на пульсі, вони в курсі всіх новин, вони знають, що, як відбувається. Це величезна маса людей, яка слідкує за цією війною, для яких існує ця війна, розумієте? Люди є, для яких існує війна і для яких не існує війни в Україні. Так от, я належу до тих, до яких вона існує. І я причетна до неї, я брала участь в обороні цієї країни. І що я можу сказати? Коли були вибори, Росія підтримувала Зеленського. Росія може ушатати американців, вона навіть там на вибори вплинула. Вона ушатує, вона вже посадила назад Європу, як показав мені лічно нормандський формат. Тому що як отакі просто сиділи на задніх лапах наша Німеччина з Францією, це він вже їх купив, це вже просто все куплено і продано. І наш там теж разом з ними. Так от, коли підтримує Росія, яка має такий вплив на світ, і вона підтримує тут будь-кого, навіть якщо вона тут тапки Зеленського підтримує, не сумнівайтесь, тапки Зеленського стануть президентом. Тому що такої масштабної пресингу, такої давки масштабної, я в 2014 році крайній раз пам'ятаю, коли вони взагалі, коли вони правий сектор ще валили. Я близько їх знаю, я їх впізнаю вже, цих ботів, я їх інформаційно впізнаю, я вже можу семінари проводити, як їх розпознавати. І я знаю силу їхнього впливу. Так що, якщо прибрати взагалі їх з інформаційного поля Зеленського, ви будете здивовані, наскільки там людей небагато залишиться. Тому що вони левову частку в інформаційному полі роблять, яка створює навколо нього оцей аріол. Націоналісти, вони ні на що не претендують. Вони є. Вони залишаються вірними собі, так як і були. У них є правильні рішення, є неправильні рішення, як і в кожної партії, не знаю, чи групи громадян. Але пред'являти щось націоналістам, які не зраджують просто історію України і пам'ятають своїх героїв, вони знають за кожного з них краще за мене, наприклад, я би не стала. Мене дуже вразив ваш пост нещодавній, в якому ви сказали, що хотіли б зустрітися з Зеленським. Для глядачів наших я його зацитую. Хочу зустрітися з Зеленським 1 на 1, можна з прослушкою відеонаглядом, але віч-навіч, без сторонньої гопоти, в нього має бути хоч один шанс почути голос войовничої меншості. Це питання національної безпеки, щоб він потім, коли його оточення втопить всіх в крові, не казав, що він чогось не знав. Володя, я думаю, ти не будеш проти. Просто поясню по пунктах, чого хочуть ті, що постійно гудять в тебе під офісом. А ти далі, знаючи ти все, приймай рішення, які схочеш, але ми принаймні будемо знати, що ти в курсі, що в тебе під вікнами відбувається. Зустріч не відтягуй, поки далеко не зайшло. Якщо погодишся, то за це лише потисну руку. Дуже вразив цей ваш пост, тому що особливо цей момент, щоб він потім не казав, що він не знав. Але все-таки він зв'язувалися з вами після цього? Хтось від команд Зеленського, з офісу? По-перше, уся його команда не дасть взагалі відбутися подібній зустрічі, я в цьому впевнена. Тому що вона їм не вигідна просто. Тому що мало ли, що я потім після цієї зустрічі утворю, я і так, виявляється, можу утворити щось таке, що їм мішає жити просто, що треба прям в будь-якій непонятній ситуації сади Марусю в тюрму. Непонятна ситуація під Верховною Радою, різко треба вспомнити за Марусю, давайте її посадимо. Тому мені якось однаково, моя справа запропонувати. Я просто знаю, як це зазвичай буває, коли трапляється трагедія, ми ж не знали. От я не хочу, щоб було, ми ж не знали. Тому що перед виборами, між першим і другим туром виборів, я записувала відео якраз з фронту. Якраз ми там були обстріли шалені просто. Я обстріли прям записую. Я людям пояснюю, що таке, коли є куди гірше. І те, що я тоді говорила, просто зараз збувається. І це мене лякає, тому що мені здається, що
просто те, що я думаю, буде далі. І воно, цей Майдан, сьогодні людина загинула, сьогодні. Це те, про що я писала ось скільки, день назад. Чи 2, скільки вже пройшло. Я про це пишу, далі буде гірше. Я так кажу, тому що я знаю людей, серед яких я знаходжусь. Я бачу їхні настрої. Я не знаю, або в нього не моніторить ніхто взагалі ці настрої, але ж це ті люди, від яких залежить... Я взагалі не розумію, як можна з активом України ворогувати. З активом України, якщо ти дієш в інтересах України, ти зможеш більше. Якщо буде в тебе така підтримка, ну ми переможемо будь-якого ворога, якщо ти хочеш його перемогти. Слухайте, але все-таки мені здається, що ви досить набагато тонше це сказали. Що коли ви кажете про те, що щоб він потім не казав, що він чогось не знав, ви на що натякаєте? Що він зараз Я натякаю на те, що він знову бреше. Я вважаю, що вони брешуть. Вони брешуть постійно. Вони брехали, коли вони казали 7 днів тиші, і ми відведемо війська. Ні одного дня тиші не було, хоча вони намагались збрехати про це через Генеральний штаб, поки ті ж самі ветерани не почали записувати. Поки Генеральний штаб розказував, що у нас вже 3 дні тиші, ветерани почали просто відео скидати. І з часом отак просто, що там зараз відбувається. І прийшлось визнати свою помилку. Ми вже ловимо на брехні, ви розумієте? Подивитися на ці справи, в яких немає доказів, немає брифінг, годину, скільки він зайняв, ні одної прямої погрози, ні одної. Давай ми підірвемо Шеремета. Хто-небудь там це сказав? Ні одної. Ті умовно кажучи, факти, які представлені, вони дуже легко розбиваються. Алібі не у всіх елементарно перевірено. Це все брехня. Я бачу тільки брехню зараз навколо. І я не хочу, щоб брехньою було потім. Він знає, що зараз відбувається. Я хочу ще раз озвучити, тобто Зеленський вдає, що він якихось моментів не розуміє, все насправді розуміє. Так? Я правильно розумію? Я не знаю, чи він розуміє, чи ні, але я не хочу, щоб він потім встав і сказав: блін, у нас там загинуло 120 чоловік на якому-то Майдані, ну от я ж не знав, що так буде, або от, щоб опять ліпив Горбатого, от я не хочу, щоб так було. Я хочу, щоб я тобі в очі сказала те, що ти, можливо, знаєш, а може ні, я не в курсі. Я хочу в очі тобі сказати, що тебе очікує, якщо ти будеш здавати національні інтереси. Роби далі, що хочеш. Ти можеш робити далі так, як ти собі запланував. Тільки не кажи тоді, що тебе не попереджали. І сьогоднішній Майдан, сьогоднішня смерть – це є підтвердженням мого посту оцього, про якого я його попереджаю. І я можу зараз упевнено сказати, далі буде гірше. Далі буде гірше, у людей знімає вже просто кришу. В людей знімає чи людей накручують? От я вам поясню логіку влади. Для будь-якої влади от всі ці речі, там протести, хтось ветерани. Хтось готує, хтось проплачує. Людей, як правило, позбавляють стандартно суб'єктності. Так було під час Майдану 13-14 року. За цим завжди хтось стояв, там, я не знаю, Парубій, хто завгодно. Тобто людей, як протестну масу... Парубій наш олігарх, як він може стояти за Майданом, поясніть. До речі, батько Зеленського сказав про те, що в Парубія руки в крові. Він вбивав Майдан. Взагалі не орієнтується ні в чому. Це для мене. Я не збираюся його навіть обговорювати. Це взагалі не фігура, щоб я її обговорювала. І, як правило, і тоді вважали, що за цим хтось стоїть, це хтось оплачує, тут, там, я не знаю, свій голова адміністрації президента підживлює. Ну, словом, завжди якась конспірологія, і це те, що завжди в головах не так. влади. Я вам казала інакше. Я казала вам, що якщо збираються люди, і є якась тема для них важлива, вони повстають проти неї, нехай будуть готові до того, що обов'язково якась із сторін олігархату їм буде по дорозі, і вона приєднається. І це буде їм на користь. Так сталося і на Майдані. Але от такі речі, навіть як сьогоднішні протести, як історія з ветеранами, як історія про вас. Ні, я вам можу сказати, я хто до того, їх накручує. що влада завжди це сприймає як якісь, знаєте, дії таємні якихось олігархів проти неї, і навіть знає, хто це зробив, там як. Ну, тобто оцінки влади про такі речі завжди такі. У мене інше бачення, хто накручує людей. Накручує людей той, хто їм обіцяв, що у них буде по $4000 зарплата, а зараз змушує цих людей виходити на мітинги. У нас вчителі вже виходили, хто їх накрутив?
то він же ж і накрутив їх своїми обіцянками. Зараз будуть мітингувати медики. Хто їх накрутив? То він же ж накрутив. Ти ж обіцяв. Хто ж їх іще накрутив? Ти обіцяв на велосипеді їздить? Що це за інформація, що для нього особисто уже шосе якесь построїли під Києвом? Що це таке? Якщо це правда, я вам от гарантію даю. Ви не домоніторили інтернет, сьогодні кругом ходить. Отакі речі людей накручують, коли їм гайки уже мають, а обіцяли дуже багато. І віднімають і те, що було у них, розумієте? Оце накручує. Є оця історія, а є ті 70 там з гаком відсотків, які показують всі соціологи. От різні соціологічні Вони показують там компанії замірюють, а підтримка президента Зеленського показали, особисто, наприклад, 50%. вона впала, але впала серйозно цієї осені. Але в принципі це найвища підтримка там всіх президентів за всю історію, так? Тобто, хоча дійсно в Порошенка в перший рік не падало на 20%, якщо не помиляюсь. Ні в кого не падало на 20%, і треба задуматися просто. В Януковича навіть росло в перший Треба рік. задуматися. Ви розумієте, що падіння рейтингу на 20% воно не може бути непомітним в суспільстві. От просто в кухнях перестали про це розговорювати, або в кухнях стали розказувати більше гидких анекдотів на Зеленського. Це не так відбувається. Коли падає рейтинг на 20%, це буде відбуватися так, як сьогодні. Хтось загине на Майдані. Оце ось обличчя оцих упавших 20% рейтингу. І якщо воно далі буде падати, ситуація буде загострюватись, це очевидно. От депутати ОПЗЖ, там різні навколо цієї структури, контори і люди завжди говорять про те, що чому ми, більшість, повинні взагалі рахуватися з цією войовничою меншістю, яка хоче просто воювати, бо іншої справи в них в житті немає, по-іншому самостверджуватись вони не вміють. Чому ми повинні все це терпіти, давайте всіх садити. Кого всіх? Всю войовничу меншість? Войовничу меншість, там, або покажемо їм. Ви розумієте взагалі, що це звучить як в дитячому садку розборки? Ви розумієте, що це звучить? Що ви там, демократії хочуть? Це, м'яко кажучи, не то, що не демократично, це звучить злочинно взагалі. А з якої це статі, щонайменше 3-4 телеканалів українського вони не будуть рахуватися з людьми, які виходять. Ти должен вчителів маєш слухати? Скільки там відсоток, який вчителів? Ти маєш їх слухати? Маєш. Медиків маєш слухати? Маєш. ФОПи, які ти зажав, маєш слухати? Маєш. Аграріїв ти маєш слухати? Чого не вийшов сьогодні? Людина загинула через тебе. Аграрій, ти з землею хочеш поработати? Значить, работай з людьми, які на цій землі заробляють в Україні, які завтра втратять взагалі робочі міста, і землю завтра вся Україна втратить. А чого ти не виходиш? Я вам скажу, що скажуть у відповідь. Скажуть, ми не повинні слухати тих, хто б'є поліцейських, там якимись палицями, сльозогінним газом їх пирскає. Кого били вчителі? Кого медики били? Вони бастують. Кого? До когось вийшов ти? До когось. Ладно, вийди до тих, хто не б'є поліцейських. Він ні до кого не виходить. Вони ігнорять всіх. Треба бачити не узьку картинку, яку вони озвучують. Їм войовнича меншість не подобається. Войовнича меншість – це люди, які тримали оборону в країні 6 років. Ти маєш слухати як вчителів, так і військових. Це військові, вони були в 14-15, хто коли був військовий, розумієте? І він розуміє ціну вашим помилкам. Ціна вашим помилкам – це смерті наших громадян. Ми це все пережили. І слухати треба, в першу чергу, людей, які не дадуть тобі зробити такі помилки. Щоб ти не остався, ти Порошенко не нравився, при якому хлопці гинули, ти хочеш таким самим остатися в історії. Якщо ми вибрали тебе, я не вибирала. Хтось вибрав тебе, то, мабуть, хотів, щоб було лучше, чим при Порошенку, а не хуже, чим при Порошенку. А зараз бастують всі просто підряд. І доведеться слухати всіх. Почуй, хто нас там почує у кожного, хто це, чий це лозунг. Януковича, от, бери примір, чуй кожного, у чоловіка проценти піднімалися в перші роки навіть його правління. Зростали. Звичайно, не можу вас не запитати про справу Шеремета, в якій ви також прозвучали. Розмова двох жінок, лікарки Юлії Кузьменко і невідомої Т з позивним чи умовним якимсь псевдо Вася. Нужно давануть, викрасти дітей.
какая-то баба должна стать поводом, мужики уже не Сакральна канают. Нужна жертва. Жанна Дарк. Вас з Сакральна Жанною жертва. Дарк порівняли. Сакральна жертва. Що ви відчули в цей момент, коли ви почули ці розмови? Я сміялась, чесно. Я сміялась. Ну, по-перше, тому що я розумію причину і наслідки взагалі. Я причину оцього наслідку розумію, я б так сказала. Ну, поясніть. Вам особисто доводилося чути за всі роки війни тезу про те, що, Київ, би бомбануть, тому що він сильно, от нього нема війни. От люди, які воюють, яким не вистачає підмоги, яким не вистачає підтримки, якби повстала вся країна в цій війні, у нас би не оджали Донбас. І Крим би у нас не оджали, тому що народ керує владою. Ну, може, принаймні, Майдани показують, що народ, коли повстає, він може керувати, він може давити на владу. Він міг давити на Порошенка, на Турчинова, на всіх. Це великий бок, коли народу однаковий. І такі Може, речі, але, як показав досвід, недовго. Це теж залежить від народу. Це залежить від народу. Так от, я чула дуже багато, скільки треба бомбити Київ, чим його треба бомбити. Це розмови людей, які в розпачі, які не знають, що робити, які теж хочуть закінчити війну, але вони не хочуть капітулювати. Вони мають повернути кордони України. Це у них в голові, розумієте? Ті, що хочуть міра, вони ніколи не озвучують, якою ціною. Тобто ви хочете міра, щоб ми віддали Донбас? А нічого, що там наші люди українські, от вони пишуть, у мене чат в Телеграмі є, і там пишуть, з Горловки окупованої пишуть, із Донецька, з Луганська пишуть. Ми з вами, ми вас ждем. Мені ось написав ось вчора один, ви коли к нам прийдете, ви мене не бійте, я не сепар, я оставлю адрес. Вони чекають, що ми прийдемо їх визволяти. Ви розумієте, що там не всі сепари, а чому ми наших людей будемо кидати? Це, по-перше, наша земля, по-друге, там наші люди. Це взагалі не обговорюється. І люди, яким в розпачі не вистачає якоїсь допомоги, боже, що вони несуть? Ну, якби ви просто чули. Ну, от це от, полкасети на Київ, це не саме грандіозне. Ні, ну ви почули, послухайте, полкасети на Київ, до цього можна по-різному ставитись. Я чула дуже різкий осуд цієї там фрази. Один журналіст, Вахтанг Кіпіані, написав пост про те, що я тут побув в Америці, приїхав, мене тут шокувало те, що люди можуть такі речі взагалі обговорювати, і ніхто їх за це не засуджує. Які речі? Там про те, щоб викрадати дітей, бомбити Київ, там, ну і так далі. Мене взагалі не цікавить думка що людей. Тільки самі ці речі заслуговують мене не цікавить на думка покарання. людей, яким хорошо жилось 6 років. З легкими трудностями. Мене не цікавить думка. Я знаю людей і дівчат цих, які всю війну пройшли. Який бредять, тільки вони не несуть. Я розумію, що це бред. Якби вони обговорювали маршрут, час, виконавців, це зовсім інше. Оце називається погроза. Оце б я напружилась. Ну, але вам не стало страшно за свою сім'ю, за дітей? Мені? Від кого? Волонтерок чи що? Двох? Ну, страшно. Після обшука з Альфою, після 6 років Зеленський, якому ви відкритим текстом сказали про... Про що? Я навіть не знаю, як це перекласти, так? Це, мабуть, якісь експертизи повинні трактувати. Ні, не експертизи. Для того, щоб я погрожувала, я маю вам сказати, я вас грохну. Оце тоді я би вам погрожувала. Не треба для цього експертиз. Експертизи – це замилювання очей просто на очевидні речі. Прогроза, вона завжди є. І плюс, ну, треба, мало ли що у мене, що я так сказала, я тебе зараз приб'ю, коли мамка каже сину, то це теж погроза чи як? Треба, щоб були якісь засоби. Нашли у мене якусь зривчатку? Не нашли. Нічого у мене не нашли, крім зареєстрованої моєї зброї. І то, між іншим, без боєприпасів. Розумієте, це про соціокультурні канони. Десь, можливо, в якійсь країні, коли мама каже сину, я тебе переб'ю, в неї вилучать сина. Ви знаєте, що таке посттравматичний синдром? Ви знаєте, що таке напруження, коли ти от 6 років ти воюєш, ти постійно хватаєш можливість будь-яку для перемоги. Ви розумієте, який це стрес? Ви хоч уявляєте, що люди несуть, взагалі, коли вони в цьому стресі? Ви уявляєте, що цей стрес доводить людей до самогубства навіть? Так хай триндять, що хочуть. Мені взагалі, я це не сприймаю серйозно, тому що я знаю цих людей. Я серед них, я розумію, яким важко. Вони,
Я розумію навіть, що... Добре, а можете, от у вас є своя версія, чому, наприклад, Юлія Кузьменко, лікарка, кардіохірург, Охмаддиту, за відділенням, людина з там багатими, наскільки я розумію, батьками, яка сама не бідна, в якої не може бути там, ну, якщо, скажімо, хлопця 18-річного звинувачують в тому, що він розстріляв дитину 3-річну кілька тижнів тому, бізнесмена з Донецька, це одна історія. Зовсім інша, коли жінка самодостатня там і так далі, в неї не може бути гострого якогось матеріального мотиву для таких речей. Чому матеріально? Так, чому взагалі її туди якимсь чином, чому вона там опинилася в цій справі? Чому вона стала підозрюваною? В якій справі? Куди справі туди занесли? Про Шеремета, про вбивство Шеремета. От для мене загадка, як вони взагалі обрали людей. Я не розумію. У мене таке відчуття, що вони отак пицнули сюди. В Фейсбуці просто отак промоніторили. Давай цього, коротше. Ну, якщо так, то це не найкраща кандидатура. Не одна кандидатура, вона взагалі не підходить під цю справу. От взагалі. І будь-які факти, вони легко розбиваються. Як вони вибирали? Ну, ці люди навіть між собою не клеються. Ну, ми всі між собою якось спілкуємося. Ну, повинно бути якесь пояснення. От у Юлі фотку знайшли зо мною на Майдані, я теж причетна якось. Ну, вона одна приходить, що вони там розказували? Одна приходить до другої на судові процеси, ми всі приходимо, тому що це всіх нас судять. Це уклоністи із Цикуни судять ветеранів, щоб самим не було соромно на їх фоні просто. І ми, звісно, будемо приходити і підтримувати. Я, звісно, прийду і буду за цю Юлю витягувати із суда. Тому що це неможливо серйозно сприймати. Дві баби і тупий базар який-то. Ну, дурниця просто. Не можна за це посадити. Це перше. Друге. Яким боком, риторичне запитання, яким боком розмова про мене до справи Шеремета? Це взагалі про все говорить. Ну про все, вона ж ніяким боком до справи, вона нічого не доказує, вона є лише для того, щоб ми пересварилися між собою. І вони сиділи, казали, ну от бачите, вони там взагалі зараз скоро переб'ються, там, як там люблять казати, як пауки в банки. Ну це вже ігрище, розумієте? І коли я ще почула, я чого сміялася, тому що я бачу відкриту маніпуляцію вже. Ну це просто інакше не поясниш, немає іншого пояснення, це маніпуляція. Ну добре, низка ЗМІ кажуть про те, і Аваков, в принципі, на це тонко натякнув, про те, що ці 5 осіб якимсь чином співпрацювали зі Службою безпеки України. Ну, це ви можете припустити? Яким? От ви розумієте, що ви обговорюєте речі, до яких немає доказів. Це, давайте обговоримо, що Аваков насилує собачок. Ну, от я так припускаю. От чому ми повинні з вами це обговорювати, якщо у мене році вийшло доказів? журналістське розслідування Дмитра Гнапа і ще іноземних журналістів спільне про те, що Служба безпеки України як мінімум в цій історії поводилась досить дивно. Зниклі відео з 4 камер спостереження, СБУшник, який був там на місці і який навіть якийсь час контактував з журналістами. Там, ну і так далі. Тобто якісь от такі от речі, вони і тоді, в 17-му році, звучали про причетність якусь... Тоді, в 17-му році, звучало від Геращенка, що на 99,9% вони вже все знайшли, вони вже все доказали, це справа Росії. А після того, як Аваков зустрівся з Путіним, взагалі перевернувся світ у людей в голові. І тут уже не те, що не Росія, не те, що Росія тут не винна. Тут винні всі конкретно путінські вороги. Тому що наші ветерани – це і є вороги особисто Путіна. От мені це, наприклад, впадає в око. Тобто ви пов'язуєте, ну, скажімо, там, Путін перед зустрічю з Зеленським і Медведєв, його прем'єр, і навіть прес-секретар неодноразово говорили про те, що Зеленський, перш ніж взагалі, от для того, щоб довести, що він є президентом, він повинен розібратися зі своїми оцими от націоналістами всякими. Які... У мене таке відчуття, це Аваков діє так, наче він хоче довести, що він президент. Бо тому що вони приїхали і він давай, коротше, кліпать просто. Єдине, що мене дуже здивувало, якщо чесно, це були заяви, я не пам'ятаю, когось із СБУ, Черебешапки.
Чи це труби, які засудили щось там, чи Портнова, боже, хтось з цієї банди, коротше, що вони засудили. Ну, так сміливо, Рябошапку, Портнова, трубу, всіх в одному. Це для мене туди всіх в утіль. Вони засудили роботу, стиль роботи, що немає доказів, щось я таке от прочитала з їхніх уст. І мені здалось просто, що дві структури, ймовірно, там за якусь просто сферу впливу воюють між собою і оце таке творять. Ну, а ми що тим, не друзі, м'яко кажучи. Якщо ми з Путіним тепер, вони з Путіним тепер намагаються про щось домовитися, то навіть якщо вони будуть між собою там воювати за сферу впливу, це все одно наші вороги. Вони все одно будуть використовувати нас в своїх розборках. Ну, а взагалі сам статус ветеран чи доброволець на суді, я не кажу про цю справу. Він є, ну там, індульгенцією, пом'якшувальною, обтяжуючою. Як сказали Пумі на суді. Її закрили, їй сказали, що це обтяжуюча обставина. Тому що те, що ти була в АТО, обтяжуюча обставина. Ну, а ви як вважаєте? Вирок це повинно бути обтяжуючою обставиною, пом'якшуючою чи індульгенцією? Я вважаю, що на це не треба зважати взагалі. Є справа, є докази, є адвокати, є захист. І робитися мають між собою факти. Те, що вони роблять, просто факти не витримують критики ніякої. Вони липові, розумієте? Справа на мене липова абсолютно, тому що не треба ніяких цих експертиз. Не треба ніяких експертиз, щоб почути, коли йому кажуть, якщо ти будеш хамить, тебе подарують. Ну, це погроза. При тому, що у мене немає подрывних веществ, між прочим. Не знайшли. Ну, все-таки, а як ви гадаєте, от взагалі все це, да? Вся там Шеремет, ваша історія. Тобто ви вважаєте, що це все спланована кампанія проти певної категорії громадян, так? Звісно. А чому? Чим вони заважають, на вашу думку? Ну, а хто заважає відводити війська? Ми ж не повернемо ту територію. Я впевнена, що ми її не повернемо. З свого досвіду, як важко нам вдавалося відвоювати навіть те, коли ми відходили, ті сірі зони, і скільки це коштувало життів, то це при тому керівництві, яке було ще за Україну, так чи інакше, при всьому неблагополучному лічному составі, бо то вони ще були за Україну, хоч на міжнародному рівні були за Україну. А зараз з цим керівництвом воно занадто слабе проти Путіна, їх в бараній рог сагне. Ми не повернемо ці території, я в цьому впевнена, от ніяк. Ми хоча б по тій причині, що куди повертатись, щоб повертатися, це ви ведете бойові дії. Ви маєте хоча б десь від обстрілів сховатися, а вони засипають. Ну, визначено офіційний курс на повернення території дипломатичним чи політичним шляхом. Тобто це ми абсолютне незнання ворога, абсолютне нерозуміння Путіна. Для того, щоб виграти війну, ти в першу чергу маєш вивчити свого ворога. Яким чином ти можеш виграти в нього війну? Він хоч якоїсь обіцянки, я так скажу по секрету, що за 6 років війни він ніяку обіцянку свою не виконав. Ось у вам живі приклади. Самий живий. Де 7 днів тиші? Ні одного дня не було тиші. Вони порушують обіцянки постійно. Вони, як їздили в день обстрілу, от Володимир Зеленський сказав, що обидві сторони там пострілюють. Пострілюють? Пострілюють. Поки він буде казати, що пострілюють, поки йому будуть приходити смски, що хлопчики гинуть. І я хочу сказати, що це не хлопчики. Йому смски приходять, йому жалко хлопчиків. Це чоловіки, на відміну від нашого президента. Це чоловіки, які жертвують своїм життям і свідомо йдуть берегти свою державу. Вони готові там загинути. Ти ж тільки приймай рішення, ти поможи їм. Що ж ти їх підставляєш? Що ж ти їх відводиш? Ти забороняєш відкривати вогонь? Ви розумієте, ви особисто розумієте, для вас, ви почули, він заборонив відкривати вогонь. От ви про що думаєте, коли ви? Це хорошо для вас? Ну, треба професійно оцінювати якісь такі речі. Я Я знаю професійну думку військових, що це ми з вами сидимо в окопі, я і ви. Політичне абсурдне формулювання. Ні, це доволі конкретний наказ.
там, на передовій. Ми з вами сидимо тут в Ну, окопі. у нас такий наказ 5 років з моменту перших мінських угод. Ні, ми відстрілювались, будь здоров. Там такі накази періодично були, і вони не дотримувались ніколи, скажу вам по секрету. А зараз за них садять, за них кримінальну відповідальність вводять. Тому що Порошенко, він теж грався, з нами грається, нас дурять, і він теж дурив не по-дєцьки, тими самими мінськими домовленостями. А зараз все, ми зараз гратися перестали. Ми серйозно ковтаємо за от эту конфету путінську. І коли ви перестаєте відкривати вогонь, ми чому відкривали вогонь? Сидять мої хлопці ось в цьому окопі. І коли там починають вкапуватися в нашу сторону, ми відкриваємо вогонь, їх не можна ближче підпускати. Тому що у нас збільшиться кількість жертв. Тому ми командиру, Потапіку, командир, єбаш. І ми стріляємо, ми відкриваємо вогонь, ми їх не пускаємо ближче. Коли ми вкапуємося, вони роблять те саме. Вони теж нас не пускають. Отак утримується лінія. Тепер уявіть, нам заборонили відкривати вогонь. Вони вже отак, як я перед вами сиджу, вони вже можуть саперною лопаткою в нас кидатися. Вони будуть безперешкодно вкапуватися. Змінюється вже лінія. Ви думаєте, вони там будуть теж сидіти отак просто? Зважаючи на те, що ми досі хоронимо хлопців, і скільки збільшилось поранених, це саме тому, що ми не відкриваємо вогонь. Хлопці, я сподіваюся, хоч відстрілюються у відповідь, Але абсолютно вся президентська рятує. команда каже про те, що ці 3 ділянки, які вже розвели, Станиця, Золоте і Петрівське, що вони показали себе дуже добре, що цивільне населення перестало страждати від Ви в цьому вірите, обстрілів. да, що вам от розказують люди, які дупляни отшибають взагалі в цих Водночас під ділянках, у Золотим фронті, в загинули обстрілах? гинули люди. Нам пояснюють в Генеральному штабі, в прес-служби ООС про те, що гинули, але не там, це золоте, але не таке золоте, ну і так далі, і так далі. Можете пояснити, що там відбулося? І чому місцеве населення, за словами і представників оборонного комітету парламенту, і президента, і переговорників у Мінську, ось у нас новий переговорник Резніков, хвалять так сильно це розведення? Да. А я не скажу вам, наприклад, що вони хвалять сильне розведення. Тому що я з ними спілкувалася в Золотому, якраз перед приїздом президента. Їх особисто бачила, не тих бабушок, що фотографувались з президентом, а перед цим в ДНРі. А справжніх бабушок на вулицях я бачила. Знаєте, що справжні казали? Що вони не знають, як краще. Вони не знають, вони кажуть, ну як, щоб по нам не стріляли. Ну, якщо розведення і краще буде, і по нам не будуть стріляти, ну нехай розводять. Якщо гірше, ну нехай не розводять. Оце кажуть бабушки в Золотому. Це по-перше. По-друге, до чого тут місцеве населення? Воно должно розбиратися в тому, як будуть вестись бойові дії. Ну, що це, мовляв, заради цивільного населення, не заради цивільного населення. Споминаємо Широкіно. Там уже немає цивільного населення. Там жодної хати цілої немає в ньому. Це теж наша помилка, розумієте, яка не враховується. Вони мають вивчити цю війну. Ви прийшли, ви на ній не були, вивчіть її досконально. Тому що вас можуть зраджувати деякі люди, які у вас очолюють Збройні Сили України, деякі полковники можуть вас зраджувати. Вони будуть погоджуватись на все, що з вас Путін просить, аби їм зірочку ще одну кудись поставили, чи орден дали. Це ж треба враховувати, мабуть. І для цього, між іншим, ідеально підходить опозиція до влади. Якщо в тебе мозги є, ти маєш слухати і тих, і інших, аби убезпечити себе від того, щоб тебе не зрадили. Тому що ти будеш нести відповідальність. І за криваві майдани ти будеш нести відповідальність, якщо ти їх чуть не хочеш. Можливо, ти можеш знайти компроміс. Зустрінься і почуй. Буквально вся західна преса, дипломати, і українські, і іноземні, всі захоплені від останньої зустрічі Володимира Зеленського в Парижі, в Нормандській четвірці, де він не здав позиції. А нічого, що з бараном якимось назвали, наприклад, ви маніпулюєте, ви даєте інформацію, всі от кажуть хорошо, не всі кажуть хорошо, всі кажуть дуже по-різному. Над Зеленським рже вся Америка, наприклад. Це відосики подивіться, не знаю. Там він уже просто картинка і тема для їхніх шоу юмористичних.
Ні, не всі, не всім він подобається. От є кому подобається, а є кому не подобається. Що нам на них дивитися? Нам треба дивитися, що нам в спину ворог дихає. Ви знаєте, що ми оточені вже російськими військами. І остання інформація про Білорусію, яка теж у нас стоїть на кордоні, і це теж сателіт Росії. От вона вас не смущає. Гасить та по вам будуть. Ви будете слухати, як поки по вам будуть стріляти, ви будете читати позитивні відгуки про Зеленського з Європи, чи що ви будете робити? Слушно. Щодо 3 ділянок розведення наступних, протести будуть чи розведуть все по-тихому? Ну, я думаю, що будуть. Я думаю, що по будь-якому питанню, яке зараз суперечить баченню людей, які цю країну на руках винесли, вони її вже відчули, вони людей своїх близьких похоронили, вони не можуть бути байдужими, і саме по цій причині їх треба чути. Їх треба чути, тому що вони не хочуть далі хоронити своїх людей. Марусь, дякую вам. Маруся Звіробій, доброволець, військовий інструктор, волонтерка, громадська діячка, блогерка і дуже відома жінка була гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Дякую, що були з нами. До наступної зустрічі. Дякую. Каким стало Крымское ханство в правлении Саадет-Герая? Какие должности им были учреждены? А главное, как хану удалось избежать заговора и изменить ход истории своего государства? Такие города, как столичный Кыркьер, Кефей, Кезлев, Акмеджит, заметно преображаются. Здесь отстраиваются новые дома, обновляются дворцы, бани, мечети. Особое внимание хан уделяет медресе, высшим учебным заведениям. Смотрите в программе «Алтын-Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 21 декабря, в 16:35 по киевскому и 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I, часть 4. Он ушел из жизни 105 лет назад, 21 декабря 1914 года. Спустя 3 месяца после смерти своего близкого друга, великого крымско-татарского просветителя Исмаила Гаспринского. Имя Мустафы Давидовича сегодня известно разве что специалистам-крымоведам. А между тем, его личность и деятельность заслуживают внимания в нашей памяти. Мустафа Мирза Давидович, градоначальник Бахчисарая, староста Алушты, сподвижник Исмаила Гаспринского. Смотрите в субботу и воскресенье, 21 и 22 декабря, в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украины независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Selam aleyküm, efirde netice programması bugün dekabrın 17'si. Studiyada sizler için ben Elmas Hasan çalışan.
Рада блок етілген кой хожалық топрақларының сатылыш базары тешкел етілмесінен бағылы музакерелер мувафахетсіз бетті. Депутатлар бұл қануны афтанын сонына қадар қабыл етмек керек еді. Юхары шура оғынды тартышмалар башлағаны үшін спикер саба сессиясыны әртежі қапатты. Баткивщина фракция сессия минберні қыршавда тұта. Спикер Разумков комитетте музакерелеріні девам еттермек үшін ақшам сессиясыны ачханынен қапатты. Вони будуть сюди приїжджати десятками тисяч, дивитися вам в очі і питати, коли вони вам віддавали свої голоси, вони що, давали вам право без референдуму продати землю? Ні. Вони вимагають негайно прийняти закон про референдум і провести референдум і запитати у людей, готові люди продати свою сільськогосподарську землю 72% своєї території. Вони просто блокують трибуну, не можна проводити засідання. Фактично в нас є достатньо голосів, щоб проводити засідання і працювати, вони не дають працювати. Я не знаю, можливо, треба тоді звертатись до наших виборців, щоб вони це з'ясували, як вони зараз роблять тиск через вулицю. Треба нашим виборцям теж сказати, приходьте і тоді кажіть нашим депутатам інших фракцій, що не можна просто зупиняти роботу вищого законодавчого органу країни через те, що комусь щось не хочеться. 26 insan yaxalanған, 17 polis xadimi yaralанды. Yuxarı Şura yanında narazılıqlar olup geçti. Miting iştirakçileri ve hüvetçiler arasında tartışmalar da yüz verdi. Parlament ögüne binlerinin insan geldi. Olar koy hocalıq topraqları satılışına qarşılığını bildirdi. Qayt etkenlerine göre toprak satılış hakkında kanun kabul etilse, bu Ukrayna menfaatlarının kayınlığı olacaktır. Böyle kararlar kabul etilmesinden evvel referendum geçirilmek gerek değiller. Polis xadimleri koz kesici gaz kullandı, narazılıq göstergenler ise taşıttı. Українська міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Не треба, бороніть себе. Я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців, били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Побігли, вони по тих палатках, по тих хлопчиках, ногами прямо усім. Уже хлопчиків тягнуть сюди, тако полу. Хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість. Түркия ве Русия президентлері бір-бірінен телефон вастасы еле işgal етілген Қырымда ве Русияда қанусыз тұтылған Қырым татарларының тағдыры ақында лаф еткен. Бұл малиматны Түркия Құтлеви матбуат васталары тарқатты. Да evvel Recep Tayyip Erdoğan Қырым татарларының азат етілмесінде iştirak etті. Onun yardımı ile Қырым апсханесінден Ахтем Чигоз ве Илми Умеров азатлыққа шықты. Октябрь айында Украиналы омбудсмен Людмила Денисова Түркия meslekdешіне Қырым саяси мабузлерінің жедвеліні берді. Умумен алғанда оларының сайысы 115 инсан, оларының 87-сі Қырым татары. İşgal etilgen yarımadada Ukrayn ve Kırım Tatarlarga nisbetten korkuzu ve takipler kullanıla. Bu haqda Birleşken Milletlerinin Baş Asambleyası toplaşıvında Oksana Kaleda bildirdi. Vaqtınca işgal etilgen teritoriyalar ve veteranlar işlerinin naziri çıkışta bulunub, işgal etilgen teritoriyalarda hem Kırım hem Donbass'ta gumanitar проблемалар olğanını bildirdi. 2075 днів у моїй країні триває збройна агресія Російської Федерації. За цей час загинуло більше 13 тисяч громадян України. З них 3345 мирних мешканців. 170
2 дитини. Бөле дешетлі статистикадан өз чықшына ветеранлар ішлері ве ишғал етілген территориялар меселесі бойынша назир Оксана Каляда башлады. Баш ассамблея топлашуында ОЖБ районларында ве ишғал етілген территориялардаки вазиетні избатлаған ресімлеріні тақдим етті. Ишғал етілген Қырым аққында да ұнытмады. Сакенлеріні есе башқа дейін күткені ве дигер сияси бақышларда ұлғаны үшін тақып етелер деді. Назир қайд еткеніне көре, руслар Қырым татар ве украинлерінің менлігіні йоқ етежек ола. Більше 100 громадян України в Криму ув'язнені за відверто політичними мотивами. Протягом 2014 року більше 500 громадян Росії було переселено до Криму. Відбувається жорстка мілітаризація Криму. Бірлешкен миллетлерде Русия әйеті бұл малыматны өз жесіне аңлата. Санки дерсін Қырым сакинлері өзлері Русияге қошылмаға істеген. Олар насыл яшағанны білмеге істегенлер келіп бақсын деділер. По поводу обвинений, их можно было бы долго опровергать, потому что они не связаны с действительностью. Но я не буду этого делать. Я лучше просто повторю, что мы готовы рассмотреть запросы о посещении нашей страны, чтобы увидеть все самим гостям действительности. 9 декабрь күні Бірлешкен Миллетлерінің баш ассамблеясы Қырым бойынша резолюция қабыл етті. 39 мемлекет оның мойлефлері сырасына қошылды. Весиқада Русия Қырымны азат етіп ордысыны чықармасы талабы бар. Бұне бәрі Қырымда Советлер заманындан қалған өзек силясы инфраструктурасы қоланылмамасы айтыла. Русия қара ве азақ денізлерінде гемілер кетішіне кедер еткені де тенқіт етілі. Бірлешкен Миллетлер азасы олған девлетлеріні ишғал етілген Қырымнен бағлы ола білген Русия аңлашмалардан вазгечмеге чағырдылар. Бұл резолюция үшін 63 девлет рей берді. Ярынесе Бірлешкен Миллетлерде Қырымда инсан ақлары қорчаланмасынан бағлы резолюция бақылажақ. Вероника Иващенко, Заман, АТР. Onun мәлбетлерінде тарих ве Қырым татар халқының өзгінлігі жанлана. Белі Қырым татар ресамы Зарема Трасинова бүгін 80 яшыны толдыра. Бүгін о яны әсерлеріні yazып сергілерді нұмайыш еті. Бұнен берабер о джимат арасында фаал ишлеріні алып бара. Қырым татарлар арасында о халқының севгілі ресамы оларақ таныла. Ресамның омыры илхамы ве 80 елығы мұнасибеті еле айтылған хайырлав сөзлері ақында невбетікі левхамызда икәйетле. Хусуси услепте сайып саначы Бахчисарайда яшыған Зарема Трасинова ватанға белі ресам олара қавдет олды. Ама оның ижади истидаты ана ватаны Қырымда ачыла. Зарема ханым 600-ден зияды ресім ве китаплар үшін yazған иллюстрацияларының мөлефола. Өз графика үстібіндегі ішлерінде Зарема ханым Қырым татар милли урбалары ве халқымыздың тұрмуш менігіні көстере. Қырым татар халқының табиаты ве гонлыны о ресімлерде акстеті. Если я что-то не час или два в день не поработаю, не порисую, то я уже считаю, что день пропал. Это жизнь моя, это мой воздух. Надо обязательно вложить в душу мысли свои. Так я мыслю, и так я работала. И так же предлагаю, советую людям. Зарема Трасинова 80 елғында отык ресам олғанындан ғайра фальбір жимат эрбабола. О Қырым бірдемлігі тарафындан тешкіл етілген акцияға қошылғанларының біріншілер сырасында олды. Ресам Эрнес Аметов ақында тариф етті. О терроризм денілген ішінің фигуранты ола ве 2 елдан берлі апесханеде қанусыз тұтылмақта. Аметовлар қорантасынен Зарема Трасинова 30 ел евелсі, яғни Қырым татарларын күдлеви суретте ватанға авде толған вақытларда таныша. Эрнес ве оның екі ағасы ресамның көзі огынде осты. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому
Хочется верить, что справедливость восторжествует. Ресам берген интервьюларындан бірісінде ен büyük бақшыш яшайыш олғаныны қайдетті. Яшайышның туслері ле дұйғыларыны ой тишлерінде ифаде еті. Зарема Трасинованың самимилігі үшін она Крым татар халқының ғұрығы дейлері. Я наблюдала своих людей, какие они разные. У нас же настолько разный народ. Абсолютно. Типажи необыкновенно отличаются друг от друга. Ну, опять-таки, любить надо. Ну, я так должна много своему народу, что, я не знаю, дай Бог мне силы. Зарема ханым 80 яшайшында олғанына бақмадан о мұхлислеріне яны ішлерінен қувандырмаға девам еті. Яқында Лубкада оның шақси сеңгісі açılды. Анда ресамның еліге яқын ішлері тақзим етілді. Олар арасында портрет, натюрморт ве манзара бар еді. Действительно гордимся тем, что вот она с нами и вместе работаем, и вместе создаем какие-то образы нашего народа. 80 йылық мұнасебетілі Зарема ханым чоқ йылар девамында өз ішіне сады қалғаны ве гражданлық позициясының деніштірмегені үшін Украина Мединиет Назирі Владимир Бородянский минетарлық білдірді. Хайырлав сөзлеріне Мили Ресам ве Егельтраж ассоциациясы да қошылды. Огромная благодарность за то, что она посвятила всю свою жизнь этому. И очень интересно, когда я просматривала ее работы, они все посвящены ее культурным ценностям. Она пронесла сквозь свою жизнь такую тонкую нить крымско-татарской культуры. Зарема Трасинова Крым татар медениетінің инкишафына бұйық есе қошқан бірісі ола. Оның график ішлері инсанларға илхам бере. Оның ижады Крым татар халқының рухыны көстере деп пайлаша ойсты сұратларынан халқымыздың лидері. Мустафа Джемилев Межлис елбасшысының бірабер севімлі ресамға махсус мукафат азырладылар. Она любимица всего народа, ее так все знают, и ее картины так легко узнаваемые, у нее такая своя специфика есть, тонкость, какой-то аромат. Ей сейчас не очень легко, поэтому поздравления от нас для нее, конечно, будет какой-то моральной поддержкой. Вона передавала той кримський дух через, знаєте, оці віньєтки, через візуринки кримсько-татарські, через деякі рисунки, які відображали сюжети в цих книгах. Вона дуже любить людей. Вона є дуже такою, знаєте, м'якою до всіх. Вона просто любить Крим. Соляра якын инсанлар ве достарының хайрлавларына Атер телеканалының елбасшысы ве хадимлері де қошылды. Hepsimiz buna toplaştık. Sizin hayırlamak için. 80 yıl bu kadar siz yazılgan kartinalar için, bu sizin resimleriniz için. Biz hepsimiz hatırlayıp, bizim hepsimizin stollarımızda, her bir yerimizde var. O için çok şükürler olsun sizin Alimağa, Xorantalınızın hepsilerine selam. Buna bizden, Ministerstvo Kulturadan, Soyuz Hudожников buna yazgan sizge hepsinin buna gramatalar yazıldı. Buna padyakalar değil, buna Ukrayna tilinizde. Zarema Hanım. Hayırlı yaşlar olsun. Hayırlı yaşlar olsun. Hayırlı yaşlar olsun ve Allah sizge uzun ömür versin. Олена Царенко, Олена Сатюк, Заман, Атер. Киевде Ресамлар ассоциациясы Медениет Назирлігі Межлис берген диплом ве минидарлық мектуплері Қырымға еткізіліп, юбиляр Зарема Трасиноваға тақдым етілді. Благодарю моих друзей из Украины, Союз художников, который не забывает, все-таки мы одна семья, художники всегда были одна семья. И Ленура, и ребят моих, всех наших татар-балар, и всех украинцев, которые там. Атеиру моим дорогим друзьям, с которыми у нас много связано. Большой-большой. Çok selamlar, Allah razı olsun. Bugün Edem'e de telefon etti, Allah razı olsun, çok sağ olsunlar. Hepsi unutmadı. 80 yaşıma naflı yerde kemedim. Onun için, наверное, bana sırası geldi de. Bu da Hadan Etici programması sonuna yetti. Hepinizge hayırlı akşamlar dileyim. ATR'den ayrılmanız. Жүрегіңіздегі Қырым сесі. Meydan.fm сайтында діңлеңіз.
інформаційний день на АТР. Мене звати Катя Вишневська. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Розпочнемо наше спілкування з того, що під Верховною Радою поновилися сутички. Наша кореспондентка перебуває зараз на місці. І давайте подивимося, що там відбувається. І насправді, коли я побачив, що повторно йде наступ, я спробував перелізти перилу, щоб уберегтися від повторної дії поліції. І насправді вийшла така ситуація, що вони просто мене зловили, занесли сюди, і бачите результат. А з чого почався наступ поліції взагалі? Чому? Ми не розуміємо. Ми просто стояли, ви самі бачили, я перепрошую, ви самі бачили ситуацію, що влаштовувались намети. Я не бачу абсолютно ніяких протидій, протизаконних дій, абсолютно. І вони зненацька напали? Ми стояли, абсолютно. Ми пили каву, ми курили, ми спілкувалися. Я не розумію просто. А скільки постраждалих, ви не знаєте? Скільки постраждалих? Ми не знаємо. Нас тут декілька було, я знаю, моїх особистих учасників АТО, тут були дівчата. Як бачимо, гарячо вже стає під стінами Верховної Ради. Ми зараз в прямому ефірі покажемо вам наживо, як це відбувається. Можна... Отже, Верховна Рада уточнила... прохід, чому ви ходите сюди? Почекайте. Бачите, дуже багато поліції навколо. Вона оточила просто всі входи до Верховної Ради. Зараз на сцені також виступають ті, хто проти ринку землі. Взагалі, ця мирна акція переросла до справжній конфлікт. Дуже бурхливий такий. Навіть перші жертви пішли, тому що швидка вже забрала декількох людей. Вони всі в крові. Зараз не знаємо, що з ними. Жодної інформації немає. Бачите, як вишукалася уся ця поліція. З цього боку все тепер більш-менш спокійно. Ми бачили, як просто сотня поліцейських бігла в тому напрямку до автобуса і потім туди вже завантажила. Він зараз поїхав, завантажила тих, кого затримала. Власне, бачите, що дуже багато людей зібралося і не менше поліції. Поліція застосовує силу, але кажуть, що це відповідь на реакцію людей, які також почали застосовувати силу. Там були і усілякі палиці, і сльозогінний газ. Тобто дуже гаряча зараз обстановка тут. І ми продовжуємо йти дуже далеко, тому що я прошу оператора просто показати кількість поліції, яка наразі під Верховною Радою, якщо було таке колись взагалі. Отже, були тут також і намети. Намети декілька годин лише простояли, а потім таки поліція їх знесла. Військові зелені намети. Було також багато машин, але наразі роз'їхалися люди після цих конфліктів, тому що дуже жорстке зачищення було. І зараз ми вийдемо до людей та спитаємо в очевидців, що там взагалі було. Я перепрошую, можна? Дякую. Бачимо поліцію діалогу також, головне управління поліції. Нацкорпус вже майорив прапорами, вже немає, як бачимо. Отже, давайте спитаємо в людей, що тут відбулося. Добрий день, розкажіть, будь ласка, що ж тут відбувалося? Ви ж очевидець. А ви? Чому? Йдемо далі. Бачите, добрий день, поговоріть з нами, будь ласка, що тут відбувалося? Нічого, ми тільки прийшли. Так, добре, мені потрібні саме очевидці і зараз їх відшукати. Прошу оператора показати уважно, бруківка навіть полетіла сьогодні. Просто подивіться на це каміння. Полетіло воно, звісно, що в поліцію. Зараз я бачу, що працюють наші колеги-журналісти, такий невеличкий брифінг дають, але ми шукаємо очевидців саме. Добрий день, розкажіть, будь ласка, що тут відбувалося? Вже кончили. Що було? Що було? Повторяється те, що було в 13-му році. Що було при Порошенку. Що було при Порошенку, це ще, мабуть, буде ще гірший варіант. Продовження, да. Тобто при Януковичу було, да, при Януковичу. Били сьогодні молодь, били жінок. Били стариків. А з чого почалося все? Розкажіть, будь ласка, хто ж поставили намети, палатки поставили, а вони їм мішають. Доведуть народ. Уже сьогодні збираються, вся Україна з'їжджатися сюди.
Добре, дякую. Будь ласка, я розумію, що ви більш детально про все можете розказати, що відбувалося. Чому виник конфлікт? Через намети? Хто першим застосував силу взагалі? Поліція, звичайно. На сьогоднішній день хотіли поставити намети, тому що люди приїхали з усієї України. Треба десь зігрітися, треба десь попити гарячого чаю. Це приїхали люди, фермера, аграрії, люди від землі. І поставили кілька наметів, щоб зігрітися. І ці намети зараз почали захищати, точніше зачищати. І при тому зачищали в такий спосіб, що зараз у нас кілька десятків людей з розбитими головами, поламаними руками, ногами. І при тому, що люди без свідомості, вони тягнули, поліція тягнула людей уже без свідомості, і вони їх доламували. І ми кричали, що викличте швидку, вони викликали швидку, ці люди без свідомості лежать, а вони їх добивають ногами. От уявляєте собі, на чиєму боці на сьогоднішній день працює поліція? Для кого це все? Люди приїхали, нормальні громадські організації, патріотичні сили України. Фермери приїхали, люди приїхали з усієї України, щоб сказати, що не допустять того дерибану, який на сьогодні нам нав'язує Верховна Рада України в монобільшості. Порівнюють з 13-м роком, ви теж вважаєте, що повторюються події 13-го року? Вибачте, ось тут. Кадри ці облетіли весь світ. І ось тут я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Так що абсолютно ці кадри повторилися вже при цій зеленій владі. Дякую дуже. Ми продовжуємо прямий ефір. Отже, мітингувальників було настільки багато, що усі вони на площі Конституції не помістилися і навіть заполонили парк. Але от наразі бачимо, що вже розійшлися, мабуть, таке зачищення настільки спрацювало, ці методи, що люди просто злякалися. Наразі я хочу показати, де взагалі поставили ці намети від початку і звідки почалося це зачищення. Бачимо, що й медики пішли вперед, бачимо, і порівнюють люди події з 13-м роком навіть. Ви бачите, бруківка, от, будь ласка, просто на дорозі зараз лежить ця бруківка. Я просто тут, навіть, якщо чесно, без коментарів просто хочеться показувати. Ми бачимо ось ці інструменти. Оператора прошу показати, як це все відбувалося. І сльозогінний газ, тут вже і сміття, просто от, хіба що я не бачу слідів крові наразі. І це, мабуть, єдине, що радує. Працюють журналісти вже, хтось ще тримає українські прапори аграріїв, також працюють фотографи. Зараз ще спитаємо тих, хто був очевидцем, що це взагалі таке. От, будь ласка, плакати, усі ці документи. Це те, з чим прийшли сьогодні аграрії. Об'єднаний штаб захисту української землі. Це от проти, вони виступали земельної реформи. А ми йдемо далі. І чим далі я йду, тим картина стає більш сумною. Просто подивіться, і тут і вже сльозогінний газ був, і все. Поліція, будь ласка, стоїть. Це вже окремі якісь підрозділи зараз працюють. Ще хтось залишився, але от наразі поліція діалогу взагалі ні з ким не спілкується, тому що на цьому місці, принаймні, вже спілкуватися то й нема з ким. Зараз шукаємо очевидців. Добрий день, розкажіть, будь ласка, що ж тут відбувалося такого? Все бачили наживо? Звісно, бачив. Ось тільки що поставили дві палатки. Я з хлопцями стояв, це фермери ставили, допомагали мені з корпусом. Просто хотіли проти продажу землі. Нас більше ні продажу української землі. Листівки роздавали, плакати, мирно ходили, нікого не били, нікого ні на кого не кидали. Вдруг бачимо, толпа зривається і біжить толпою і зносять палатки. Підбігли, почали. Отам я стояв, не пропускав їх, тому що там рядом стояв Степан Ількович, старі пенсіонери, вони кричать: «Валі діда, бля». Ну, правда, не завалили. Це поліція кричала? Поліція, чорні бігли. І кричали: «Валі діда», бля. Ну, проскочили, совісті не хватило. А хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість. Спитали хлопець з Донецької області. Сіпарня його не добила, а ці добили. Хай мені що не розказують, там Зеленський не перейшов Париж до красної лінії. Він сьогодні здесь перейшов по красній лінії. Ми вже побачили, що це таке.
Ну кому б ті палатки мішали? Та обійшлось би якось, бо вже ми потім би устаткувалися. Їх же сьогодні з утра ставили палатку там. Звідтіля її поліція притягла, не дала там поставити в парку. Потім кажуть, так вийдіть, ставте в парк. Ну я бачу, що просто за наші гроші, за наше життя нас ще й побито. Хіба це, чому навчають оце дітей? Чому навчають? Що ми, селяни, фермери, це для них головні вороги? Поясніть, будь ласка, звідки взялася бруківка? Хто почав таки оборонятися чи нападати все ж таки то було? Як? Національна гвардія тут стояли перекрита в рядів 6 чи 7 перекрита. Я перед ними стояв з прапором, став, думаю, вони ж не побіжать, я стою. Тут пусто було, тільки палатки стояли. Вони стояли, познімали шлеми. Коли хтось кричить їм, хто дав команду знімати, вони раз понадівали. Ну і стоять собі, і ми стоїмо. Коли десь хтось їм, видно, команду дав, чи по рації, чи як, Національна гвардія отсюда, ці хлопці поліцейські десь отсюда, ті оттуда поліцейські. І вони на цих хлопчиків, вони не то, що там відпихали їх чи як, вони побігли, так як ото зграя коней, що, наче як дикі люди, наче їм хто зазомбірав, побігли, і вони по тих палатках, по тих хлопчиках ногами прямо усім, вже хлопчиків тягнуть сюди, тако положив їх. Пройшов якийсь час, ми глянулися, дивимося, хлопчина лежить там на тротуарі, от і воно там ото такі у жовтих стоять коло його, і ніхто допомогу не надає йому. Провокацій ніяких не було. Я ж при цьому стояв. Вони різко побігли. Не було ніяких. Ніхто на них не кричав, нічого не кидав. Ми стояли, ще й балакали з ними хлопці. Там жінки стояли. Ви ж теж з села. У вас же ж батьки, мабуть, у селі є. І може теж проти продажі іностранцям цієї землі. А поліція що каже? А поліція каже, не можна ставити палатки на проїжджій часті. Ви розумієте, ну невже не можна було мирно, якщо підійшли в мегафон, сказали, приберіть, будь ласка, не попереджень не було, нічого, ні діалогу не було, нам нічого не казали. Вони різко побігли, хоч би прийшли в мегафон, об'явили, що беріть палатки, я там після туди-сюди. цього питаю, оці ж поліція діалогу, вони стояли поперед нацгвардійців. Кажу, а що так зробили, що трапилося? Дякую, дуже почули багато очевидців, можуть з чого сказати, багато і очевидців. І от вулиця просто перекрита наразі у Грушевського. Тут лише сміття, лише каміння залишилося. Поліція наразі, от я бачу, що і біля готелю зібралася, і от наскільки їх багато просто на перпендикулярній вулиці зараз працює. Тож ми залишаємося на місці. Наразі я знаю, що проходить закрите засідання аграрного комітету. Через це навіть ранкове засідання Верховної Ради на півгодини раніше закінчили, аби таки зібрати голів фракцій і щоб Дмитро Разумков з ними поговорив щодо того, як далі бути з ринком землі. Тож слідкуємо за усіма подіями, перебуваємо тут, перебуваємо у Верховній Раді і найцікавішу інформацію, звісно, покажемо наживо і я особисто розкажу. Студія, слово вам. Дякую, Мілено, за те, що нам так все докладно розповіла. Бережи себе, будемо чекати на нові подробиці від тебе. А я вже вітаю у нашій студії Олексія Оскара, голову Всеукраїнської громадської організації «Євростолиця». Добрий день. Добрий день. Мали нагоду разом із нами спостерігати за тим, що зараз відбувається у середмісті столиці. Ну, дійсно, такого вже давно я не пам'ятаю. Що скажете? Я здам час трішки назад, коли вчора я став свідком засідання комітету. Я до чого це зараз веду? Влада не зможе знайти діалогу з опозицією, тому що вона не може знайти діалог внутрі партії. Я вчора став тому свідком. Були два нардепи зі «Слуги народу». Це Ковальов і Холодов. Оба вели засідання комітету, але один відстоював інтереси окремих груп тютюнового і алкогольного бізнесу, а інший навпаки протистояв йому. В якому чині? Цей прикривається президентом, каже, що нам потрібно підняти акциз і 3 мільйони ще положити в бюджет. Вибачте, а який стосунок це має до того, що відбувається зараз покажу. під Верховною А цей Радою? каже, не прикривайся президентом. Тобто внутрі партії вже відбувається конфлікт. І навіть я встав і кажу пану Ковальову, кажу, не прикривайтесь дійсно президентом. Президент домовився про підняття. Не було такого, кажу, домовленості. Ви розумієте? Кажу, ви зараз прикриваєтесь, ми йдемо шляхом президента. Одні вже йшли. І дійшли до того, що Янукович втік. Теж прикривалися, ми йдемо шляхом президента. У вас, кажу, внутрі розногласія. Як же ж ви будете знаходити спільну мову з опозицією? До чого я веду? Я веду до того, що він мені, знаєте, що закинув? Ми прийшли на 5 років.
Та ні, шановні, по-моєму, ви і двох не досидите таким макаром. Якщо ви так розсуждаєте, що ми прийшли на 5 років. Да, ви зайшли у владу, ви зайшли монобільшістю, але це не означає, що ви маєте не чути інших нікого, не бачити нікого, а тільки працювати шляхом президента. Може, президент і не знає половину тих речей, яких ви зараз відстоюєте. Саме тому я говорю, що зараз це є результат того, що ми прийшли на 5 років, і нам все, вибачте, по барабану. А от є інша сторона медалі, є інші люди, і які теж голосували за цю владу, і які побачили за півроку, що щось іде не так, щось пішло не так. І вони вийшли на Майдан. Так, тут в даній ситуації я бачу, я 8 років працюю в урядовому кварталі, де і адмінбудівлі, це і адміністрація президента, Верховна Рада і Кабмін. І за 8 років я бачив дуже багато на свої очі, в тому числі революцію, і дуже багато мітингів. Є мітинги, які видно, що не проплачені, видно, що вони спеціалізовано зроблені. На даний момент я бачу, що проводиться якась спецоперація по дестабілізації ситуації, але з боку саме правоохоронних органів. І я запитую, що питання по Шеремету, це не просто так зроблено, адже ж Аваков не глупа людина, і правоохоронці там сидять не дурні. А навіщо ви берете і показуєте суспільству бред? Просто бред, який ще більше розізлив людей. Тепер ви провокуєте мітингуючих і розшатуєте ситуацію. Так, а з чого там розпочалося все, я так розумію, ви володієте зараз трошки у мене теж там ситуацією. журналіст у готелі Київ, можемо хоч зараз набрати, там продовжуються сутички. Зараз А з чого почалося все? З намету? З намету, але з правоохоронців. От зараз я почув, як журналістки ваші сказали, що ви тут ходите. Це вже відношення, це вже провокаційне відношення правоохоронців до людей. І те ж саме провокаційне відношення було до тих людей, які поставили вони ту палатку. Не БМП ж вони туди пригнали. Ви мали до цього бути готовими, мали. Вам мали це сказати, мали, але їм сказали інше. Провокуйте, агресуйте і робіть конфлікт. Тобто, навіщо якщо цей намет не намагалися поставити, то все одно конфлікт цей відбувся. Тому що чомусь на дестабілізацію, на моє 100% переконання, працює саме правоохоронна система. Не знаю чому, я не знаю, у кого це домовленості. Можливо, Аваков бачить кончину цієї влади і намагається до наступної влади вже пристосуватися, якось показати, що він на їхній стороні. До наступної я не знаю до якого. Чи це буде Тимошенко, чи це буде знову Порошенко. Але я бачу, що Аваков, конкретно Аваков, веде себе дуже агресивно по відношенню до ситуації, дестабілізуючи її. Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, то ви тут вбачаєте МВС, таку роль провідну у цій ситуації. І зараз мені, я поки сидів, журналіст пише, що я бачу, зараз я знаходжусь там, нікуди Беркут не дівся. Його просто перевдягли. На жаль. І безчинствує саме правоохоронна зараз система, повністю, яка там є. Не люди ж бомблять зараз готель Київ, розбивають шибки. Я зараз можу його набрати, він розповів, що там відбувається. Так, а зараз ми давайте подивимося, з чого все почалося. Маємо відео того, що сталося сьогодні на вулиці Грушевського. Маємо змогу його переглянути, щоб розуміти, що там відбувалося. Українська міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Припиніть, хлопці. Віддайте нам наше майно. Друзі, ми повинні боронити. Ми мирна акція протесту. Ми прийшли для того, щоб... Тепер давайте почуємо учасників протестів під парламентом, чому вони туди прийшли. Земля – це надбання українського народу, і український народ, саме селяни, мають збагачуватися за рахунок землі. Той, хто працює на землі, має достойно отримувати від того віддачу. Якщо ми віддамо іноземцям землю, то іноземці будуть мати щось, а українці будуть зубожілими. Чому без обговорення на всеукраїнському референдумі? Чому не порадившись з аграріями? Що ми залишимо внукам? Яке право ми маємо зараз вирішити за їх долю? Ми повинні умови забезпечити, щоб діти наші жили. Так, почули ми і побачили, що сьогодні відбувалося під Верховною Радою. Дозвольте, я зараз скільки людей там було? Підключу, запитаю. От зараз якраз дізнаємося. Справа в тім, що правильно людина сказала, хто ми такі, що ми вирішуємо долю майбутніх наших
дітей. Тим паче земля – це саме безцінне на сьогоднішній день, що є в нас у світі. В двох словах, скажи, будь ласка, хто розпочав конфлікт біля готелю «Київ»? Люди чи нацгвардійці? Добрый день. Первоначально началась провокация с того, что люди просто поставили палатки, на что отреагировала нацполиция. Она начала сносить палатки, делать провокации, и на что отреагировал нацкорпус. После чего начался конфликт, и сейчас разбит гостиница «Киев». Полностью, сейчас все успокоилось, буквально 20 минут назад были заворушения. Первоначально началась это все провокация со стороны полиции. Спасибо, дякую дуже. От вам і відповідь. Я ж не готував людину, він зараз сам мені написав. Вода і земля – те, за що буде боротися в 21 столітті народ. Суспільство. Воювати в прямому сенсі цього слова. І хто ми такі, щоб ми розпродували цю землю, на яку вже виділені мільярди доларів? Ми ніхто, нас просто проклянуть, і предки, і нащадки проклянуть, розумієте за це? Ну так, але ж іще законопроект не те, що не винесено на порядок денний, ще навіть комітет не завершив його розгляд і підготовку. Якщо зв'язки зажигаються, то кому-то треба. Чомусь 5 років це питання не піднімалося. Якщо воно зараз піднімається, я ж думаю, там же сидять такі ж радники чи зрадники, які радять, а давай ми піднімати це питання не всупереч тому, як будуть реагувати суспільство. Розуміло, як буде реагувати суспільство, але ж вони не боялися це питання піднімати, вони його будуть проштовхувати. Але все-таки я вважаю, що ми повинні сідати за стіл переговорів опозиція, влада. А поки влада не здогадається, що в цій країні є опозиція, хай вона монеменшість, але ж суспільство ще є. Поки будуть такі сутички. Завтра будуть шахтарі, тут ще, до речі, їдуть від того ж самого голови профспілок шахтарів Волинця. Я почув, що бій дідуся. Вибачте, я вас зупиню, бо зараз з нами на прямому зв'язку є Сергій Бевс, представник Національного корпусу, який зараз перебуває біля Верховної Ради. Сергію, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбулося щойно? Чи є постраждалі серед ваших активістів і з чого все розпочалося? Давайте по порядку. Розпочалося все з того, що активісти намагалися пронести на територію парку намети. Зіткнулися з немотивованою агресією поліції, яка почала їх відбирати. Зав'язалась сутичка, один намет вдалося пронести. Після цього ще кілька було сутичок з поліцією. Після було невелике затища, буквально там півгодини, після чого почалася масова зачистка. Поліція почала, не розбираючись, гамселити всіх підряд, заливати газом. Орієнтовно в районі 50 чоловік, ми поки що ще не закінчили підраховувати, затримані вже. Десятки людей з розбитими головами, залиті газом. Тобто, таке враження, що ми повернулися в 2012 рік. Сергій, розкажіть, будь ласка, чому ви взагалі туди прийшли? Яка була ваша позиція і яка була ваша мета? Національний корпус займає позицію, що цей варіант закону про землю, який Верховна Рада сьогодні голосувала чи мала проголосувати, я, на жаль, трохи відстав від подій, він є категорично неприйнятним, і ми вийшли разом з аграріями підтримати їх і висловити слово протесту проти цього закону. З огляду на те, що сьогодні відбулося вже під Верховною Радою, які на ваші подальші плани? Чи збираєтеся ви залишатися там і що будете робити? Наразі ми підраховуємо людей, визначаємо, хто затриманий, яка їм необхідна допомога, допомагаємо нашим пораненим. І зараз будемо приймати рішення стосовно наших подальших дій, поки що ми перегруповуємося. Сергію, а от щодо цього намету, як я зрозуміла, то його встановлювали, щоб люди там чергували під парламентом деякий час, чи для чого це було? Так, і чергували, і банально зігрітися, тому що на вулиці хоч і плюсова температура, але все одно стояти довго холодно. Тобто ви планували цю акцію як не одноденну чи декількаденну? Ми не ставили перед собою обмеження в часі. Наразі будемо вносити корективи і розуміти, що робити далі.
Дякую. Сергій Бевс, представник Національного корпусу, був наживо із нашою студією з-під Верховної Ради України. Правоохоронці навіть не знають своїх національних героїв України. От правильно сказала людина, бий дідуся Степана Ільковича. Це ж Хмара, якщо хто не знає. Так. Степан Ількович – це Хмара. Якщо вже Хмару бити, ну тоді я не знаю. Давайте тоді піднімемо з того світу Левка Лук'яненка. Ну це ж не вихід з ситуації. Це ще раз говорить про те, що в нас нікуди Беркут не дівся. Ніхто з ними бесід не проводить, а може проводить, але в іншому руслі. Тому я вважаю, що дана ситуація, вона просто наколена спеціально. Інше питання, чи, як би так жаргоном сказати, чи президент в темі, чи не в темі. От я не можу зрозуміти. Чи його дійсно розшатують крісло під ним і підставляють його президента? Тому що всі ми знаємо чудово, що президенти, вони тільки володіють тою інформацією, яку їм доносять ближнє оточення. На даний етапі це Богдан той самий. І як відреагує, я вважаю, що президент має відреагувати, якщо він ще й головнокомандуючий, і зробити висновки. Сідати треба за стіл переговорів, взагалі це питання не має підніматися з землі. Люди зубожілі, вони будуть продавати землю, але ще гірше те, що ті країни, яким потрібна ця земля, викуплять, просто з корнем викуплять нас цю землю. Трошки пізніше поговоримо про суть. Давайте зараз почуємо, що народні депутати і представники монобільшості думають про оце, і почуємо нардепа від «Слуги народу» Микиту Потураєва. Там, наскільки я розумію, іде просто добре спланована, організована акція. Це не якийсь там спонтанний прояв. Туди вийшли люди, які просто принципово противники того, щоб в Україні з'явилося цивілізоване право власності на землю. Вони в цьому не зацікавлені. Там є люди обдурені, а є люди, які стоять за їх спинами. Цинічні, абсолютно, ділки, які на цьому просто зробили мільйони. Ми маємо черговий приклад політичних маніпуляцій, замість того, щоб питання, яке надзвичайно чутливе, розглянути поступово з включенням всіх зацікавлених сторін в діалог, провокуються на такі заходи. Зараз дуже складно комунікувати з людьми, які перед Верховною Радою, зважаючи на те, що значна частина з них дуже, я би так сказав, роздратована тим, що їм говорять відверту неправду. Зокрема, про те, що там землю зараз будуть розпродавати, маніпулюють образами Голодомору 33-го року і тому подібне. Долучаємо до нашої розмови народного депутата від фракції «Батьківщина» Олексія Кучеренка. Олексію, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається у Верховній Раді? Чи там обговорюють ці протести, чи знають про те, що відбулося сьогодні на вулиці і через що? Дійсно, дякую за запитання. Сьогодні біля Верховної Ради дуже багато людей зібралося, більш того, їх там не пускали, тобто повторюються попередники, там Януковича, які автобуси не пропускали в місто, там блокували, не давали. І там дуже багато людей, які, власне кажучи, хочуть і вимагають одного. Пане президенте, ви обіцяли, що за таких важливих питань буде референдум, бо ви ж волю народу маєте. Ми це все бачили, що у Верховній Раді про це говорять, і чи обговорюють депутати між собою ці всі події? Батьківщина заблокувала президію, попросивши одне – провести надзвичайне засідання аграрного комітету на чолі з землевласником, як його Сольський чи Скольський, для того, щоб з'ясувати, чому не проводиться в нормальний спосіб засідання комітету і не розглядаються правки депутатів, які подані до цих законопроєктів. Там їх, як мені якщо я не помиляюсь, там 4,5 тисячі, в тому числі і 6 моїх правок. Я двічі приходив на комітет, але мені навіть ні свого, я їх не бачу, цих правок, я не можу їх захистити. Це якщо по формальній суті зараз, наскільки мені відомо, там проходить за участю голови Верховної Ради, першого заступника. Я, до речі, їм вдячний за таку конструктивну позицію. Вони дійсно переживають за це, бо вони молоді люди і вони не хочуть псувати свою репутацію, на відміну від тих історичних депутатів, які щось коментують, якийсь ринок землі, взагалі не розуміючи, про що говорять. Бо земля – це та штука, до якої не можна взагалі ринок застосовувати термін. Там не ринок цибулі, не ринок картоплі, а вони намагаються в інтересах своїх господарів, делегували там за великі кошти Верховної Ради,
Вони намагаються створити ще одне поле для величезної спекуляції, для заробітку мільярдів. Розумієте, і от в цьому головна проблема і маніпуляції чергові, які певні особи там від «Слуг народу» може не розібралися. Так, Олексій, вибачте, обмаль часу. От ми чули щойно народних депутатів, зокрема представників монобільшості, вони кажуть, що ці акції є спеціально організованими. Що про це думаєте? Таке спеціально організоване, не спеціально. Ну будь-яка акція, вибачте, коли ви цього Потураєва повторюєте, там ідеолога, що таке спеціальна і не спеціально організована акція? Та будь-яка акція – це якісь люди домовляються, закликають, спільнодумці. Ну тут мова йде, мабуть, що спеціально організована з метою якоїсь дестабілізації чи конфлікту. Він це мав на увазі. Дестабілізація. Просять їх сьогодні зняти з порядку денного те, що вони на четвер поставили розгляд цього законопроекту, бо він не пройшов комітет. Розумієте? Треба, щоб закінчилися слухання по комітету, по всіх правках і, власне кажучи, прийняти рішення, що далі зробити. Цей законопроект було абсолютно в незаконний спосіб включено в порядок денний, а він не вийшов ще з комітету. Це, до речі, на превеликий жаль, дуже притаманно сьогодні діям «Слуги народу». А на коли він включений до порядку денного, цей законопроект? Це на цей тиждень? Так, а от ще є інформація, що зараз відбувається закрите засідання аграрного комітету. Чи це відповідає дійсності? Там всі керівники фракцій, керівництво Верховної Ради, і вони, власне кажучи, я думаю, вийдуть і в якусь позицію сповістять. Але я двічі був на засіданні аграрного комітету, в мене не склалося таке враження, що голова аграрного комітету дійсно хоче лишатися в рамках закону і регламенту. Там, вочевидь, заангажованість. Більш того, там очевидний конфлікт інтересів. Тобто не може землевласник, який володіє фірмою, в якої є там 50 тисяч гектарів, не може він бути головою комітету. Так, Олексій, вибачте, обмаль часу. Ви казали про те, що трибуна є заблокованою. Чи вона лишається заблокованою? І от вечірнє засідання має сьогодні відбуватися. Чи воно відбудеться, чи ні? Під чесне слово і під гарантії голови Верховної Ради Разумкова цього блокування немає, бо домовилося, що комітет має якесь рішення прийняти правове регламента, яке буде оприлюдненим, та в залежності від того будемо визначатися, що робити далі. Дякую. Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщина», був з нами наживо, розповів нам ситуацію, яка є зараз у Верховній Раді, так, серед депутатів, що там відбувається. Ну, знаєте, я б не назвала засіданням комітету зібрання, на якому присутній голова там фракції, голови фракції, голова Верховної Ради. Це ж, мабуть, консультації більше. По-перше, це консультації, по-друге, історії все-таки нічому не вчить. От депутат з монобільшості сказав, що це провокації, що це сплановане. Рупори партії регіонів в ліце Єфремова і покійного Чечетова теж саме говорили про 16 січня, про Революцію Гідності. Це все провокація, це все пройде. Результати ми з вами побачили. Тому ще раз повторюю, що такі коментатори не на користь ні стабілізації в Україні, не на користь владі і президенту. І те, що зараз відбувається, правильно сказав пан Кучеренко, це будь-що сплановане, правильно? Люди зібрались, домовилися. Ну, бачите, я знову ж повторюся, так, він мав на увазі, все-таки Потураєв казав про те, що акції з метою дестабілізації. А навіть якщо і так, там же ж то суспільство, то наше, українці, то наші, так само можна сказати, що на Донбасі для дестабілізації. Це ж так домовитись, договоритись до цього можна. Так, є ситуація. Так, щодо законопроекту, так, ситуація є конфлікт. Через що? Через земельну реформу. Стоїть, от каже пан Кучеренко, у порядку денному на четвер, але біля 5 тисяч поправок, і бачили ми засідання комітетів, але вони, я не пам'ятаю, щоб там по якихось правках проходили, і він був готовий до читання. Що, от ви кажете, ви вчора були на комітеті, так? Там якісь правки погодили? Це робоча група була серед підприємців тютюнового і алкогольного, але ні, правки обговорювали правки, але їх ніхто не приймав, тому що це не засідання було комітету. Тобто 5 тисяч правок не розглянуті, а законопроект стоїть вже на порядку денному? Так, тому це перший крок до дестабілізації в площині юриспруденції, першу чергу, правової площині дестабілізація вже відбувається. А те, що на Майдані відбувається, це не дестабілізація, це реакція на безпреділ, який... Це поки що не Майдан. Питання часу. Я думаю, завтра буде більше людей побачити. За нами знову на зв'язку наша кореспондентка Мілена Амеді, яка перебуває під Верховною Радою. Мілено, що там зараз відбувається? Розкажи, яка обстановка, чи не було там знову якихось сутичок, і чи є там люди, чи є поліція?
Салям алейкум, Катерино. Дяка Богу, більше сутичок не було протягом цих півгодин. Дають слово висловитися зараз кожному, хто хоче щось сказати. І от розпочиналася ця акція з закликом «Ні продажу землі». Тепер взагалі вимагають, аби просто з місця посунути з посади президента України. Поліція, звісно ж, чергує зараз під Верховною Радою. Також через паркан вже отут стоять люди, дехто з прапорами. Вони були свідками тих подій, які відбувалися, як летіла бруківка. І я зараз пропоную з кимось з них поспілкуватися. Зранку площа була заповнена, однак після такого рейду поліції, таке, от бачите, багато дуже місця. От бачу я, що плакати тримають люди. Добрий день, розкажіть, будь ласка, що ж тут відбувалося? А чому не хочете говорити? Ви ж тримаєте плакат, вам є що сказати. От бачите, не всі хочуть зі мною говорити. Що відбувалося? Розкажіть, будь ласка, ж мирна акція була, які конфлікти? Уже ви бачите, яка акція. Що сталося? Причина? Дівчата, без коментарів. Бачите, от цікаво, деяким людям багато що є мені розказати, як то все відбувалося. Хтось тут стоїть з плакатами і просто не хоче зі мною говорити. Окей, це їхнє право. Зараз ми продовжуємо спілкуватися з людьми. Добрий день, ви були свідком того, що відбувалося тут? Так, був. Розкажіть, будь ласка, з чого взагалі почався конфлікт і в що перерос? Це ж була мирна акція, правильно? Ну, спочатку бажали поставити палатки. Не пропустили людей з палатками. 2 палатки все-таки вдалося поставити, і потім почався набіг і знесли палатки на проїзній частині. Через палатки виключно. Ніяких зауважень, ніяких, без ніяких попереджень. Дякую дуже. Зі сцени лунають таке патріотичні гасла. Ми наразі нашу трансляцію завершуємо. За годину у Верховній Раді розпочнеться вечірнє засідання. Однак як воно почнеться, наразі невідомо і незрозуміло, тому що аби аграрний комітет зібрався в позачерговий раз, навіть скоротили ранкове засідання, тож не факт, що о 16-й годині таки Рада Верховна розпочне роботу. Деякі кажуть, що тут акції протесту були дуже спокійними. Я сподіваюся, що ви вже це показали. Студія. Дякую, Мілено. Мілена Амеді була з нами наживо з-під Верховної Ради, де сьогодні відбувалися сутички. На жаль, наш час вже вичерпаний. Олексій Оскар, голова Всеукраїнської громадської організації «Європейська столиця», були з нами у студії. А далі ефір АТР продовжить випуск «Заман кримсько-татарської». Я, Катя Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Ефір АТР триває. У студії Катя Вишневська. Найближчу годину будемо говорити наживо про найгарячіші події. Ну і, звичайно, про те, що сталося сьогодні біля Верховної Ради. І будемо долучати до нашої розмови експертів, найкращих журналістів та фахівців. А якщо я правильно зрозуміла, то у нас зараз є на зв'язку Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України. Зоряне, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що там біля Верховної Ради сьогодні сталося? Ваша оцінка і щодо кількості затриманих, постраждалих, чи щось відомо? Доброго дня, вітаю. Ну, не скажу, що мені дуже приємно коментувати ці речі, тому що те, що я сьогодні побачив, безумовно,
не викликає захоплення, але хочу наголосити на тому, що право на мирний протест є святим і невід'ємним конституційним правом будь-якого громадянина України, яке підрозділи Міністерства внутрішніх справ неухильно захищають і будуть захищати. Але коли ми говоримо про сьогоднішню ситуацію, то, на жаль, напевно, для когось мирний протест виливаються такі речі, які ми на сьогоднішній день мали можливість спостерігати. Тому, власне, беззаперечно, поліція діяла чітко в рамках своїх повноважень і протягом попереднього періоду неодноразово попереджала про те, що є певні рамки закону, які не можна переходити. Власне, поліція діалогу у великій кількості спілкувалася з протестувальниками, і ви могли бачити, що, скажімо, на площі Конституції були встановлені намети, і сцена, жодних питань до кого не виникало, не було рамок з металошукачами. Тобто, як і всі попередні акції, власне, протесту, які відбувалися останніми місяцями, було абсолютно повне порозуміння із організаторами, і з учасниками, і за це ми їм щиро дякуємо. Ну, сьогодні, як ми бачили, частина мітингувальників, активістів вирішили просто взяти і встановити намети на проїжджій частині вулиці Грушевського, звичайно, не маючи на це жодних дозвільних документів і так далі. Більш того, навіть коли вже ті намети були встановлені, ну, ви, напевно, бачили, не було жодних дій до тих, поки не були застосовані перфоратори, поки не почали вирубати бруківку, поки не почалася відповідна агресія по відношенню до правоохоронців. Тому, безумовно, поліція не просто мала право діяти і застосовувати певні заходи, а це був її прямий обов'язок. На жаль, сталося як сталося, але я маю надію і, користуючись нагодою, все ж таки звертаюся до всіх учасників цієї події, можливо, майбутніх подій, все ж таки пам'ятати, що не варто підміняти законність і демократію принципами повної анархії. Так в демократичній країні бути не може. Тому, власне, на сьогоднішній момент, на даному етапі, у мене є інформація про приблизно 17 постраждалих правоохоронців, з яких двоє точно госпіталізовані. І на даний час мова йде про 26 затриманих правопорушників, правова оцінка дій котрих буде надана найближчим часом. Наразі ситуація спокійна, стабільна і перебуває під повним контролем правоохоронних органів. А, Зоряно, у нас зараз у студії перебуває учасник цих подій. Дмитро Кухарчук має до вас запитання. Дмитре, прошу. Доброго дня, пане Зоряно. От у мене до вас два питання. Перше, ви таку фахову експертну думку висловили. Ви, напевно, були там і бачили це все, оскільки ви говорите про ті події, як нібито зі слів очевидця. Я просто зі слів очевидця вам можу сказати, що поліція, по-перше, почала лупцювати і бризкати сльозогінним газом не людей, які встановлювали намет, а людей, які просто несли намети. І на моє запитання, чому вона це робить, вони сказали, що намети нести не можна. Не встановлювати, а не нести. І друге питання, чи це нормально, чи це входить в компетенцію, про яку ви так багато говорили, бити дівчат. Оскільки дуже багато дівчат сьогодні побили поліцейські, дівчат, які просто стояли, які знімали на камери, які в той час, коли знімали, просто камери не хотіли віддавати, і поліцейські дівчат лупцювали. Це та компетенція, про яку ви говорите? Ну, ви знаєте, перш за все хочу звернутися до редакції. Якщо ви мене запрошуєте у відкриті діалоги, ви мене запрошуєте в студію і не змушуєте брати діалог, вступати в діалог ось в такому режимі, тому що це некоректно. Це по-перше, на майбутнє. Друге, ну ви знаєте, я справді не перебував сьогодні під Верховною Радою, але можу вам точно сказати, що у кожного правда своя, що кожен чує те, що хоче чути, а бачить те, що
хоче бачити. І ставити мені запитання, значить, про те, що когось побили, я думаю, що у вас, в принципі, як і учасників цієї акції, є всі можливості законних методів звернутися відповідно до інших правоохоронних органів, які можуть розслідувати неправомірні, за вашими, скажімо так, спостереженнями дії співробітників Національної поліції. І, безумовно, якщо є перебільшення, якщо є справді ці дії неправомірними, за них повинна бути відповідальність. Але я в даній ситуації не хочу вступати, знаєте, в якийсь такий, я б сказав, в якусь агресію чи неконструктив. Я б все ж таки зважав, що кожен повинен робити свою справу, і якщо це мирний протест, то він повинен бути мирним. В тому, що була залучена поліція діалогу, в тому, що неодноразово попереджали учасників акції про неможливість встановлення в тих місцях, в яких немає дозволу військових, я хочу наголосити, військових наметів, які за своєю величиною співпадають, скажімо, з малими архітектурними формами, тим більше на проїжджій частині, я думаю, ні в кого жодних сумнівів немає. Що стосується уже безпосередньо дій як правоохоронців, так і активістів, звичайно, правова оцінка повинна бути надана. Але я закликаю все ж таки до конструктиву і, безумовно, я закликаю до поваги державних інституцій, Конституції, безумовно, законів країни. Холодний розум. Ось це, напевно, те, що сьогодні найбільше потрібно нашій країні. Так, дякую. Зоряне, запрошую принагідно вас до нас у студію. Завжди раді з вами поспілкуватися наживо. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ, був із нами наживо, коментував ситуацію, яка відбулася сьогодні біля Верховної Ради, а там і досі перебуває наша кореспондентка Мілена Амеді. Мілена, вітаю. Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається біля Верховної Ради? Салям алейкум, Катерина. От щойно просто вийшов клас дітей, які були на екскурсії у Верховній Раді, в той час, як під Верховною Радою події були зовсім не дитячі. Багато поліції, її кількість не зменшується й досі. Я прошу оператора показати. Просто вони боронять вхід до Ради. Навіть коли оці особливо гострі сутички були, не випускали нас, журналістів, аби ми зафіксували, що, власне, відбувається тут під стінами Верховної Ради. От плакати є, з якими прийшли фермери з самого ранку. Взагалі, одразу тут повинно було проходити два мітинги. Один – це проти продажу землі, і другий – це учасники автоєвросили з самого ранку. Вони на своїх машинах, зареєстрованих на європейські номери, вже чекали під Верховною Радою. Однак от стався такий конфлікт, який змішав просто усіх учасників. І ми йдемо вздовж дуже довгого такого паркану, і поліція тут просто на кожному кроці. Вже буквально 20 хвилин тому рух по Банковій відкрили. Тобто усі машини можуть проїжджати без проблем. Мені цікаво особисто, що сталося з бруківкою, тому що вона, ви бачили, вона лежала просто на дорозі. Палиці також лежали, якими оборонялися або нападали. Я не знаю, що до цих фактів. Оборонялися учасники або таки нападали. Це будемо з'ясовувати вже в очевидців, тому що вони нам розкажуть краще за всіх. Зараз ми виходимо, тому що сюди не пропускаються учасників, лише пресу та депутатів. От, будь ласка, ось та ділянка, звідки діставали ту бруківку, яка потім летіла в поліцію. З нами вітаються кримсько-татарською. Я так розумію, що є ті, хто розуміє, який канал працює наразі тут. І от зараз ми поспілкуємося з очевидцями. Бачите, от там на сцені досі виступають люди з різних регіонів України. Наразі політик виступає, а до цього дали змогу сказати звичайним аграріям, які приїхали сюди виступити проти продажу ринку землі. От, будь ласка, рух відкрито вже. Поліція діалогу працює також. Бачили медиків, які рухалися вздовж дороги, вздовж тротуару.
Однак допомоги вони вже нікому не надавали. Бачимо прибиральників, які зачищають усе, що тут було. Ми хіба що не бачили слідів крові на цій дорозі. А тепер, от, будь ласка, скоро от просто нічого не залишиться, жодних слідів конфлікту, окрім цієї бруківки, яку ви бачили. Учасники автор Євросили, я так розумію, що рухаються у напрямку сцени. Мені особисто цікаво поспілкуватися прямо зараз наживо з тими, хто бачив усю цю ситуацію, яка склалася. Тож давайте зараз просто подивимося, хто нам що скаже, хто таки перший розпочав той конфлікт. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, бачили, як все відбувалося? Хто може сказати нам? Пофотографуйте. А скажіть, будь ласка, а довго ви плануєте тут залишатися? Доки не зробимо те, що ми запланували. От цікаво дізнатися про ваші плани. Які? Головне, щоб було доступне розмитнення. Так, так. Дякую. Для кожного конфлікт, ви бачили конфлікт, який відбувався? На жаль, я був... Дякую дуже вам. Отже, ми продовжуємо. Бачимо, що люди навіть на парканах сидять. Чекають, доки до них ніхто не вийшов з політиків. Ми спілкувалися у Верховній Раді з депутатами, зокрема зі «Слуги народу». Вони кажуть, що ніякого конфлікту насправді тут і немає взагалі-то. Тобто і проблем з земельною реформою також немає. Шукаємо очевидців. Зранку тут просто було не проштовхнутися, однак тепер бачите, що от місце звільнилося, зокрема от біля бруківки також. Отже, продовжуємо йти зараз, виступають досі політики, а ми шукаємо очевидців. Добрий день, бачили, як то все відбувалося? Ні, ми тільки приїхали Ага, а чому приїхали? на акцію Яку? за дешеве розмитнення. Як довго залишатися тут будете? Скільки треба буде, стільки і залишимося. Ну, намети будете розбивати? Обов'язково. Ну, бачите, я не знаю, не зрозуміло наразі мені, чи то був сарказм, чи то правда. Тож шукаємо тих, хто справді бачив, як то відбувалося, як ціла бруківка, як сльозогінний газ також застосовували. Отже, добрий день. Ви були свідками того, що відбувалося? Ні, ми не були свідками, ми тільки прийшли. Бачите, от тільки не приходять навіть деякі учасники, до котрої залишатимуться вони тут не зрозуміло, однак я пильную, і якщо буде щось дуже цікаве, звісно, розкажу. Катерино. Дякую, Мілено. Бережи себе, будемо чекати на нові подробиці від тебе. Ну а ми маємо відео того, що сталося сьогодні на вулиці Грушевського, маємо змогу його переглянути, тож увага на екран. Міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Припиніть, хлопці. Віддайте нам наше майно. Друзі, ми повинні боронити. Ми мирна акція протесту. Ми прийшли для того, щоб... Ось така ситуація була сьогодні біля Верховної Ради. Зараз бачимо, трошки там все стабілізується. Ну а я вітаю гостей нашої студії. До нашої розмови долучається Микола Воробйов, дослідник університету Джона Хопкінса у Вашингтоні. Вітаю. Добрий вечір. Та Дмитро Кухарчук, представник Нацкорпусу. Людина, яка, я так розумію, безпосередньо була на місці подій. Дмитре, розкажіть, будь ласка, що ж там все ж таки відбулося, з чого все почалося? Вітаю. Я безпосередньо так був на місці подій. Почалося все з того, що хлопці просто несли намети, аби встановити їх не на проїжджій частині на Грушевського, а безпосередньо у Маріїнському парку. Аби там можна було просто погрітися, оскільки акція протесту безстрокова, аби там можна було попити каву, чай і поїсти. Але коли вони почали нести ці намети безпосередньо до Маріїнського парку, на них напала поліція, почала бити кийками, запшикувати сльозогінним газом і почалися сутички. Тобто до вас ніхто не підходив? Тобто, спочатку ніхто не підходив, з самого початку. Я просто хронологію подій розповідаю. Потім вже, коли
було ясно, що поліція просто так не збирається зупинятися, то вирішили все-таки намети розбити не в Маріїнському парку, а на вулиці Грушевського, як знак протесту вже проти дій поліції, яка безпосередньо себе так ганебно поводила. Що стосується безпосередньо подій під Верховною Радою, то там були не тільки люди, які за нормальне розмитнення, не тільки ті, хто проти продажу землі, там були медики, там були віряни, там були профспілки, там були авіабудівельники. І я от кожен раз, коли приїжджаю під Верховну Раду, я спостерігаю те, що все більше і більше людей збирається під Верховною Радою. Національний корпус прийшов проти продажу землі. Але про що це свідчить? Це свідчить про те, що у нас криза інституту державності, у нас просто держава не справляється, не задовольняє потреби ані загальнодержавні потреби, ані потреби кожної соціальної групи, оскільки соціальних груп збирається все більше і більше. І вже після того, як це все почалося, просто почалася ескалація конфлікту з одного і з іншого боку, але от розпочалося саме так, як я сказав. Микола, от ви бачили, мали змогу щойно побачити ці кадри, які сьогодні під Верховною Радою так події відбувалися. Що скажете, які ваші враження? Ну, я там поруч проходив нещодавно, теж побачив це все. Ну, в будь-якому разі люди мають право на мирний протест, в першу чергу. Не можу коментувати, що відбувалося безпосередньо на місці, тому що бачимо у наших гостей різні думки. Що я хочу сказати, ви дійсно нагадали про те, що зняття мораторію – це є одна з вимог Міжнародного валютного фонду. Але Україна отримала минулого тижня черговий транш, в принципі. І, як правило, Україна взагалі ніколи не виконувала всі вимоги міжнародних інститутів, міжнародних донорів. Той самий ринок, відкриття ринку землі, воно якось так з року в рік переносилося. Так. Ну, там знову ж таки, там є і питання по тарифам, питання по реконструкції, модернізації газотранспортної системи і тому подібне. Тобто, ну, якщо говорити взагалі об'єктивно, то Україна виконувала, ну, можливо, 20% цих вимог. І, знову ж таки, вони кочують від однієї влади до іншої влади. Але, знову ж таки, я думаю, що сьогоднішній протест, він матиме напевне, більш такі політичні наслідки. Що стосується міжнародних донорів, знову ж таки, вони будуть продовжувати підтримати Україну. Вибачте, я зараз зупиню, бо з нами на зв'язку є народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Юрчишин. Ярославе, вітаю! Ваша думка стосовно того, що відбувалося сьогодні під Верховною Радою? Чи ви виходили, чи спілкувалися з людьми? І от що, власне, зараз у Верховній Раді відбувається стосовно ринку землі? Чи планується це запитання до розгляду? Зараз питання не стоїть в порядку денному. Я дуже сподіваюся, що активність людей на вулиці, на жаль, спровокована безвідповідальністю окремих політичних сил, які з одного боку вирішили форсувати настільки чутливе питання, що не могло не вивести людей на вулиці, а з іншого боку дуже часто використовують популістичні гасла, наприклад, розповідають, що без продовження мораторію з 1 січня в нас і так працює нерегламентований ринок землі, хоча це не так. Мораторій скасується лише в тому випадку, якщо новий закон про ринок землі буде прийнятий. Тому немає жодної мотивації форсувати це питання. Власне, безвідповідальна позиція політиків, замість того, щоб включити всіх зацікавлених і напрацювати таке рішення, яке би в центр власне прийняття ставило б українського селянина, працівника на українській землі, хто б і мав би бути захищений в процесі прийняття власне такого закону, а не, як зараз пропонується, дати можливість просто легалізувати величезні земельні латифундії українським олігархам. Відповідно, цей непродуманий процес вивів людей на вулицю. На жаль, відповідно, відбулися сутички, яких цілком можна було б уникнути, якби питання ринку землі розглядалося в конструктивному ключі. Залученням всіх сторін, залученням українських фермерів, а не в закритому режимі. Я дуже сподіваюся, що ця активність, на жаль, вже з випадками власне протистояння силового таки досягне результату, і це питання буде відкладене. Ми отримаємо можливість адекватно пройтися по понад 4 тисячі правок, майже 5 тисяч правок, і сформувати такий законопроект,
який би ставив пріоритетне право власне українського працівника в сільському господарстві, власника української землі, виграти від того, що ми запроваджуємо певні механізми ринку. На даний момент поки що це не є на розгляді Верховної Ради. Ярославе, чули ви, по-перше, від ваших колег, що на четвер планувалося вже поставити у порядок денний це питання, але комітет ще всі правки не пройшов. І сьогодні от збиралися голови фракцій разом з головою Верховної Ради і з головою комітету. Чи вам відомо, ці консультації чим завершилися? Консультації ще тривають. Всі, власне, представники не більшості, які налаштовані на конструктивний діалог, бо дуже багато в нас маніпуляцій. Але всі, хто налаштований на конструктивний діалог, пропонують одного – проводити комітет максимально відкрито, заслуховувати максимально всі позиції, пояснювати, чому саме такі правки приймаються або відхиляються, ну і як ці правки будуть працювати, власне, в інтересах українського працівника на землі, українського власника землі, тобто українського селянина і малого і середнього бізнесу, який працює в цій сфері. Якщо такий механізм буде запроваджений, то перше, точно ми не встигнемо до четверга пройти всі правки, це нереалістично. Потрібно кілька тижнів попрацювати. Ми маємо цей час, нема куди поспішати. Друге, в процесі відкритої дискусії знімлюються всі, або принаймні більшість цих жахів, дякую, вибачте, але час наш обмежений, тому дякую, що долучилися до нашої розмови і поділилися думками. А тепер я вітаю в нашому ефірі Олександра Качуру, народного депутата від фракції «Слуга народу». Олександре, вітаю. От обговорюємо зараз все, що відбувалося сьогодні біля Верховної Ради. Що вам про це відомо? Чи виходили ви, чи спілкувалися з людьми? Я хотів, коли вийшов, поспілкуватися з аграріями, але натомість я побачив хлопців, які курили цигарки, яким ще немає 18 років. Побачив підприємців, які на запитання, яким самим видом діяльності підприємницької вони займаються, вони сказали, що вони працюють в великому магазині в одному електроніки. Тому більше я нічого не побачив, бо відкриті до діалогу. Ми готові спілкуватися з усіма, але хотілося б, щоб все-таки не маніпулювали зараз думками громадян. І такі от акції, я саме це називаю акції, бо це не мітинг. Мітинг – це коли громадяни виходять захищати свої права. А такі акції, які зараз організовуються певними політичними силами дестабілізації ситуації, для того, щоб знову сидіти і кришувати на потоках, ми не підтримуємо такий підхід до вирішення питань. Олександре, щодо консультацій, які сьогодні відбувалися з головами фракції, головою комітету профільного, ви є членом цього комітету. Так, чи відомо, чи це все завершилося і чи планується засідання комітету? Саме про які консультації ви маєте на увазі? По якому законопроекту? Щодо ринку землі. По ринку землі я не входжу до складу цього комітету, але я знаю, що в нас вже є принципові позиції випрацьовані щодо того, іноземці не можуть купувати земельні ділянки, не можуть через юридичні особи опосередковані, навіть не зможуть продавати. Запит суспільства, він виконаний. То, про що казали нам аграрії, ми їздили по всій країні з нашими колегами-депутатами, збирали відгуки, ми скорочуємо чисельність в одні руки земельних ділянок, які можуть передаватися. Я особисто подав правку, яка буде дозволяти допомагати виробнику, який не на експорт відправляє свою сировину, переробляє на території України, щоб для такого виробника були Олександре, цю правку податкові вже комітет розглядав? Вже дав якийсь висновок? В нас вже є конкретне бачення, як повинно виглядати. Всі правки, вони згруповані між собою. Тому що я, наприклад, подав скорочення в 4 рази земельної ділянки кількості. Є також інші депутати, які подали аналогічні правки. Тобто вони зараз групуються і будуть розглядатися. Я знаю, що у нас вже є бачення в комітеті, і комітет має право самостійно внести відповідні зміни і винести їх в зал таким питанням. От і ще чули від ваших колег, що на четвер планується розгляд і друге читання цього законопроекту щодо відкриття ринку землі. Чи відповідає це дійсності, чи дійсно буде це розглядатися вже післязавтра? У нас є такі плани, але бачите, плани трошки у нас посуваються, оскільки відбувається саботаж від інших політичних сил у розгляді важливих для людей законопроєктів. І нам би хотілося, щоб ми вже відмінили кріпосне право все-таки в цьому році, а не в наступному. А скільки правок залишилося розглянути комітету?
Ну, це більш детально, я думаю, саме зможуть представники комітету на це питання відповісти. Але я знаю, що вони оперативно розглядають ці правки, консультуються з усіма фракціями. Якби вже є принципові позиції по речам, про ті, які я сказав, про іноземців, про концентрацію земель, про підтримку виробника сільськогосподарського. Вони всі будуть враховані, і до другого читання ми побачимо вже текст. Він в мене є вже, до речі, цей текст ми вже побачили, але трохи пізніше будуть також і видно це всім на сайті Верховної Ради. Дякую. Олександр Качура, народний депутат від фракції «Слуга народу», був із нами наживо. От розповідав, власне, про плани Верховної Ради. Дмитро, я так бачила, ви реагували так емоційно на слова народного депутата. З чимось не згодні? Абсолютно з усім не згоден. Вони говорять про форсування, але форсування зараз відбувається безпосередньо з боку президента і фракції «Слуга народу». Президента, який обіцяв, що по таким важливим питанням будуть проводитися референдуми. А це питання справді важливе для багатьох жителів України. Я особисто ветеран Україно-російської війни, я за цю землю воював. Мій дід фермер загинув, коли працював на тракторі під час робочого процесу. Мій прадід також проливав за цю землю кров. І коли це питання, а ми бачимо, що це питання і справді викликає дуже велике нерозуміння у великої частини населення, то його і справді треба ставити на референдум і проводити роз'яснювальну роботу. Що стосується маніпуляцій, то це зараз була пряма маніпуляція. Маніпуляція, коли людина говорить, що він вийшов поспілкуватися, побачив когось з цигарками, з кимось поспілкувався. Ну, він не спілкувався з усіма. Може, так хотів просто поспілкуватися. Він так хотів поспілкуватися. Вони весь час говорять, знаєте, найбільше обурює те, що вони весь час говорять, що вони відкриті до всіх, але насправді вони нікого не чують. Насправді вони просто не хочуть. От у них певні тези прописані, які вони весь час декларують про свою відкритість, про те, що вони з народом. Але насправді ми бачимо, я от зараз спостерігаю, як у Шкіряка, так і у цієї людини, мені це все нагадує події 2013 року. Тоді Захарченко говорив тією ж риторикою, міністр Захарченко, тією ж риторикою, якою сьогодні говорить Зорян Шкіряк. Тоді партія регіонів говорила тією ж риторикою, якою сьогодні говорить партія «Слуга народу». Це просто аналогічні процеси. Микола, от бачите, яка в нас склалася ситуація, що законопроект до другого читання ще не готовий, втім його на четвер вже вносять у порядок денний, а там 4700 правок, навіть більше. Що скажете щодо цієї, думаєте, процедури? Погоджуюсь з паном Юрчишиним, він, в принципі, він правий, те, що це нереалістично, що ці правки прийняти. І дуже, взагалі, дуже дивує, навіщо так швидко форсувати події, тому треба розбиратися. Але в будь-якому разі, те, що відомо, цікаво подивитися соціологію, тому що якщо говорити про соціологію, то так, більшість за ринок землі, але наскільки коректно проводити опитування серед всього населення? Тобто, чи потрібно проводити лише серед власників землі? Тому що тобто, тут теж є певні такі технології, які можуть все ж таки мій колега, напевно, більш додав. Я, мабуть, все-таки посперечаюся з вами. Стосовно соціології, я володію даними, що більшість все-таки проти. Хоча я сам, в принципі, так за ринок землі. Серед всіх але проводити треба серед всього населення, так. Тому що земля є не тільки власністю фермерів. Земля, згідно Конституції, є власністю українського народу. А земля там, де знаходяться надра, яка також може підпадати під землі сільськогосподарського призначення, це земля стратегічного призначення, яка може принести українському народу або величезні капітали, які можна буде влити в бюджет і максимально забезпечити майбутнє всіх наших поколінь. Або можемо продати їх Соросу, дяді Сему, кому завгодно, і, в принципі, це все втратити. І залишитися рабами на своїй землі. Тобто, наскільки логічно використовувати соціологію в цьому питанні? Я думаю, не логічно. Логічно використовувати виключно референдум, який, в принципі, дасть можливість... Немає закону про референдум. Немає закону про референдум. Але коли Володимир Олександрович йшов на вибори, він декларував певні речі. Тому я думаю, що було б логічно спершу приймати нормальні закони про референдум, питати думку громадян, а потім вже такі надважливі. Це справді надважлива річ для українського народу сьогодні. Просто хотів сказати, що насправді в історії України референдуми часто були такою технологією маніпуляції з боку влади, тому що тут задача в тому, як поставити питання. Тому це теж може бути певний такий інструмент для маніпуляції. Я погоджуюсь, тому треба в референдумі, напевно, ставити декілька питань на вибір, аби людина могла визначитись, і ми мали можливість провести не фейкову соціологію, яку ми дуже часто бачимо, і ви говорите одні дані, я говорю інші дані. Я не стверджую, що мої дані є правдивими або ваші. Я говорю про те, що соціологічні служби можуть і справді маніпулювати думкою людей. Дмитро, я вас зупиню, бо прямо зараз виступає біля Верховної Ради Юлія Тимошенко, лідерка фракції «Батьківщина». Давайте почуємо. Аграрного комітету. І ми поставили на голосування декілька питань для того, щоб зупинити те, що вони
роблять. Які питання ми поставили? Перше, негайно зняти з розгляду всі питання, пов'язані з продажем землею, всі законопроекти до проведення всеукраїнського референдуму. Друге питання, яке ми поставили. Ми сказали, що треба негайно скасувати рішення аграрного комітету про роботу в таємному режимі. Ви уявіть собі, вони не хочуть бачити і чути взагалі людей. На що слуги народу нам відповіли: ми не можемо відкрити засідання комітету, тому що прийдуть фермери, прийдуть люди, сільгоспвиробники, прийдуть громадські діячі і будуть, увага, заважати нам приймати закон про продаж землі. Я просто хочу сказати, що я такого цинізму ніколи не бачила. Вони сказали, що вони будуть демонструвати по Фейсбуку вам, що вони там роблять. Ну так, щоб ви просто були поінформовані, коли у вас будуть забирати країну. А порадитися з вами, запитати вашу думку, це в їх плани не входить. Я можу сказати, що на засіданні комітету ми також поставили питання поновити. Там є така таблиця, знаєте, розгляд всіх правок до цих їх убогих законів про продаж землі. І всі депутати, які внесли правки взагалі зняти продаж землі з порядку денного, вони в цій таблиці всі поправки ці зняли і сказали, що їх не існувало, і що вони розглядати їх не будуть. І ми зараз поставили питання про те, щоб вони припинили взагалі знущання над законом, над парламентом і над вашими інтересами. І я можу сказати, що там зібралися на цій нараді голова Верховної Ради, заступники, голови фракцій, аграрний комітет, але там нікого не було від адміністрації президента. І можу сказати, що в безперервному режимі були дзвінки з адміністрації президента, і був примус для того, щоб вони не переривали розгляд зараз в парламенті цих законів, щоб вони негайно їх розглянули і сказали не звертати увагу взагалі на те, що тут зібралися люди. Після того пішла команда, і почалися тут оці всі дії, які ви бачили, побиття, розгон людей, і це якраз команда, яка поступила безпосередньо з вулиці Банкової, з адміністрації президента. Я хочу вам сказати, що сьогодні на цій спільній нараді ми їх примусили поставити на голосування питання про зняття з розгляду повністю цих законів про землю. І можете просто собі уявити, як тільки слуги народу, члени цього комітету, просто нахабно проголосували проти, і вони сказали, що їх не цікавить, що думає країна. Вони сказали, що 75% людей, які сьогодні проти продажу землі, для них не авторитет. Що вони прийшли в парламент, і що вони будуть робити те, що вони вважають за потрібне. Ніякого референдуму президент їм сказав не проводити і нічого не слухати. Тому що президентом, як маріонеткою, управляють ззовні, йому дають ззовні команди, і він не має свободи сьогодні приймати рішення всупереч цим вказівкам. Він, по суті, сьогодні перетворився в систему управління по ліквідації і знищенню українського народу і України як такої. Вони, коли поставили на голосування питання про те, щоб зняти таємність з розгляду на комітеті цього питання і пустити на розгляд людей, вони проголосували всі до єдиного слуги народу, проголосували за те, щоб все було в таємному режимі, і нічого вони міняти не збираються. Вони сказали, що голос людей для них не має ніякого значення. Він сказав, що ви всі тут продані за продані, що ви приїхали тільки тому, що вас сюди позвали, і вони вважають, що люди, які зібрались сьогодні на цій площі і навколо, що це люди, які не висловлюють думку селян, думку аграріїв.
Так, почула Юлію Тимошенко. Колеги, дуже мало часу залишається. Будь ласка, по 30 секунд, буквально репліка. Що думаєте про сказане? В Черкаській області 17 тракторів їхало, до Києва виключно 4 трактори доїхало, всі інші зупинили. Я не є фанатом чи адептом Юлії Володимирівни, завжди до неї дуже скептично ставився, як і до політики партії «Батьківщина». Але в даному випадку я хочу сказати, що тут вона говорить правильно. Партія «Слуга народу», скоро у нас місцеві вибори, партія «Слуга народу» і досі не створила місцеві осередки, досі не показала людей, які у них є на місцях. Про що це свідчить? Що вони зайшли на певний невеличкий термін, аби прийняти якісь закони і просто піти з політики. Так, на жаль, час вичерпано вже. Дякую нашим гостям, що долучилися до нашої розмови. Далі ефір АТR продовжить випуск «Заман» українською. Я повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з нами і дякую, що довіряєте. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украины независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обрали АТР. Катя Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем, ну і, звичайно, того, що сьогодні відбувалося під Верховною Радою України. До нас до цієї інформаційної години долучилися Сергій Фурса, колумніст «Інформаційний банкір». Добрий вечір. Добре. Та Андрій Павловський, народний депутат попередніх скликань. Вітаю вас. Вітаю вас. Так, ну дійсно, сьогодні під Верховною Радою було, м'яко кажучи, гаряче. Маємо відео того, що там сталося на вулиці Грушевського. Маємо змогу його переглянути, тож увага на екран. Хлопці, припиніть, міліціонери, командири міліціонерів, скажіть їм стоп. Українська міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Не треба, бороніть себе. Я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Побігли, і вони по тих палатках, по тих хлопчиках ногами прямо усім. Уже хлопчиків тягнуть сюди, тако полу. Хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість. Наша Мілена Медія, яка від самого ранку перебуває під парламентом, зараз з нами наживо. Мілено, вітаю. Розкажи, будь ласка, що зараз біля Верховної Ради, яка обстановка? Катерино, дійсно, я тут зі світанку і до сходу залишаюся. Вже поменшало людей, вони почали розходитися після того, як Юлія Тимошенко, лідер «Батьківщини», вийшла таки і сказала, що досягли вони консенсусу на усьому аграрному комітеті позачерговому, який скликали о 14-й годині, і сказала, що якщо таке засідання вечірнє розпочнеться, то блокуватимуть трибуну. Власне, це і стало одним з аргументів, чому засідання вечірнє не розпочалося. Воно о 16-й годині таки повинно було стартувати. Наразі от на сцені виступають досі аграрії, однак учасників залишається усе менше. Там здебільшого наразі Нацкорпус чергує.
Дивіться, от карети швидкої допомоги наразі залишаються. Залишається і пожежна машина, поліція діалогу. Однак роботи їм вже й немає. Поспілкувалися з ними, сказали, що не було таких людей, яких довелося б шпиталізувати, тобто таких важких травм таки не отримали під час цих сутичок, принаймні от на цій території біля Верховної Ради. Давайте поспілкуємося з людьми. Мені цікаво просто, чому деякі з них не розходяться й досі, тому що питання таки вирішено, принаймні на сьогодні. І от спитаємо в тих, хто тут чергує. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чому залишаєтеся тут? А ви теж не скажете? Хочу казати. Не хочу давати коментарі, але таки кого ж мені треба опитати, а як довго вони тут перебуватимуть? Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, довго будете тут залишатися? До кінця. Що маєте на увазі? Ми маємо на увазі закінчення оцих акцій по всій Україні і прийняття Зеленським хоча б якогось рішення на нашу користь. Так, ну вже ж от Верховна Рада навіть сказала, що вечірнього засідання не буде. А ви залишаєтеся тут? Так, ми залишаємось тут і тиснемо до кінця. Звісно, будете ще й намети розбивати, чи як? З наметами буде видно згодом, але ми тут. Цікаво, дуже добре. Ще одну буквально точку зору послухаємо і далі дамо прямий ефір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, залишаєтеся тут ви чи розходитесь таки? Ну, ми тут стоїмо. А як довго? Вже і Юлія Тимошенко виходила, сказала, що все щодо землі не будуть обговорювати сьогодні нічого. Скільки потрібно, скільки ми будемо тут знаходитись. Добре, почули от таку точку зору, деякі будуть тут залишатись. Ну, я скажу, що вечірнього засідання сьогодні не буде, тож Верховна Рада почне працювати вже завтра о 10 ранку. І думаю, що буде дуже цікаво. Студія. Дякую, Мілена, за твою роботу. Мілена Медінь, наша кореспондентка біля Верховної Ради, знаходиться і розповіла, що там зараз відбувається. Ну, отже, панове, бачили ми з вами зараз і те, що було, і те, що є. Які думки стосовно того, що сьогодні біля Ради? Сергій. Ну, то, що біля Ради насилля, це недопустимо, як з боку правоохоронців, так і з боку протестувальників. Треба розуміти, що я не думаю, що там одноосібне було насилля. А щодо Верховної Ради, там сьогодні земельне питання і не планували розглядати, до речі. А загалом земельна реформа – це дуже важлива реформа. І це та реформа, яка не може зрушити з місця вже майже 15 років. Про суть трошки пізніше ми поговоримо. Андрію, що ви думаєте про ці протести і про ці сутички? Це конституційне право людей виказувати свою точку зору, вільно збиратись, і проводити мітинги. Інша справа, що іноді була неадекватна по жорстокості поведінка позиції, коли там били лежачих людей по голові. Це якісь прояви рецидиви тої беркутні. Так, бачимо зараз у полі вікні, як це відбувалося. Да, тої беркутні, яку мусив реформувати Аваков, але ми бачимо, що до кінця цього так і не зробив. Ну, от бачили ми, тобто перевищення якоїсь жорстокості невмотивоване, коли нема для того необхідності і загрози. Так, бачили щойно так. От наша кореспондентка питала людей, багато хто не хоче говорити, чи не може назвати там, чому вони стоять. Що про це думаєте? Ну, дивіться, більша частина тих людей, яких я сьогодні бачив, те, що ми читали, організовано прийшла там з кількох станцій метро. Це дуже нагадує тих людей, які від пана Коломойського вже досить довго пікетують і Національний банк, і Приватбанк. Тому я думаю, що вони такі люди і не бажають пояснювати, навіщо вони прийшли і що вони там роблять. Я насправді таку активність сьогоднішнього мітингу пов'язую саме з питанням Приватбанку, яке буде руба цього року. Я думаю, що оскільки пан Коломойський не може прямо посилати сигнали, що віддайте мені Приватбанк, він посилає сигнал, дивіться, будуть у тебе проблеми через інші питання, ось таким чином. Ну, давайте зараз почуємо Зоряна Шкіряка, радника міністра внутрішніх справ. У нашому ефірі він прокоментував сутички ці, розповів про постраждалих. Далі його пряма мова і повертаємося до розмови. У мене є інформація про приблизно 17 постраждалих правоохоронців, з яких двоє точно госпіталізовані. І на даний час мова йде про 26 затриманих, правопорушників, правова оцінка дій котрих буде надана найближчим часом. От, Андрію, бачите, кажуть і про постраждалих правоохоронців в тому числі. Ну, цікаво це чути від людини, яка в 13-му році сама була організатором подібних мітингів і доволі, скажімо так,
вочевидь, я розбирається знаю так у Зоряна. ситуації. Він якраз за такі масові заходи в Батьківщині відповідав, так що я думаю, що він може дещо більше розказати, як це відбувається насправді. Ну, тому що він, бачите, попрацював і з боку мітингувальників, і зараз радником Овакова працює, да. З іншої сторони барикад. Місце сидіння определяє точку зрения, як говорять. Згодні з цим? Ну, я згоден з тезисом, що місце сидіння определяє точку зрення. Мабуть, тому, коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром, вона подавала закон про ринок землі не більш ліберальний, ніж зараз є. А зараз вона жорстко опанує цьому закону. Це от маніпуляція ліберальна. Вона ж подавала про землю не сільгосппризначення. Це був закон про... Різниця є? Ні, це вона подавала про закон про сільськогоспризначені землі. Ще у 2009 року. Про промисловими про дипагентствами і так далі. Це було саме закон про обіг земель сільськогосподарського призначення, який мав скасувати мораторій. І це було аж в 2008-2009 роках. З того часу місце сидіння змінилося, і зараз вона захищає українську землю від якихось рептилоїдів. Так, а от дійсно щодо мораторію, якщо цей законопроект не буде ухвалений, то що з 1 січня... Нічого не станеться. З 1 січня нічого не станеться. Ми бачили це в 2019 року, коли не прийняли мораторій вчасно, як вони кажуть, вчасно. Це пролонгація йде. Да, в мораторії записано до прийняття закону про обіг своїх земель. Ви можете не продовжувати мораторій ще десятки років і не приймати десятки років цей закон, і мораторій буде діяти. Андрій, ви що скажете? Ну, тут я можу зі своїм опонентом погодитись. Формально, да, треба прийняти ще декілька законопроєктів, щоб було право на продаж купівлю землі. Без цього, ну, просто механізмів не буде, як це зробити. Ну, і там просто прописано, що мораторій діє до прийняття цих законів. Да. Ну так дійсно, якщо дивитися на ситуацію, яка зараз склалася, так, то друге читання, ну принаймні депутати казали, заплановане на четвер. Втім, законопроект не готовий, бо комітети ще не пройдено, біля 5 тисяч правок. Як це, на вашу думку, чи реалістичні такі плани? Взагалі собі Верховна Рада поставила? От якраз не зрозуміло чомусь така поведінка комітету, дещо спровокувало і таку гарячу поведінку на площі, тому що чомусь комітет прийняв рішення проводити в закритому, таємному режимі, хоча це і не передбачено регламентом, да? Навіть не пропускають помічників депутатів, які готували ці поправки і на робочій групі хотіли сутність їхньої пояснити і так далі. Депутатів навіть на засіданні комітету по якимось спискам охорона пропускає. Ну це досі не видана практика у Верховній Раді, таке проведення комітетів раз. По-друге, те, що керівництво має явний конфлікт інтересів. Тот же пан Сольський, він один із землевласників. Давайте послухаємо зараз пана Микола Сольського, який, так, що він казав про підготовку законопроекту до другого читання. Розглядати після того, як комітет прийме рішення. Ну, у нас завтра ще комітет. Це робота, вона займає час. Вона займає час, як бачите, вже ми там пару тижнів займаємося комітетом цього питання. Не знаю, справді не можу сказати. Зараз вся робота в комітеті наразі. Так, коментував роботу комітету і представник Батьківщини Вадим Івченко. Давайте послухаємо. Коли голова комітету перевищує свої посадові обов'язки і говорить на погоджувальній раді про те, що він хоче поставити закон про ринок землі в порядок денний, а комітет про це не голосує, це означає, що він перевищує свої прямі посадові обов'язки, і це означає, що він порушує в тому числі і регламент, і це означає, що він може підпасти під статтю Кримінального кодексу безпосередньо порушуючи відповідні закони. Так, ось такі думки ми почули. Сергію, що скажете? Ну, я розумію, чому так проводять комітет, тому що ви бачили, на що перетворюють засідання комітету, чи то громадські діячі від «Свободи», які нападали на депутатів, чи це просто стає майданчиком, це вже не робота. Тому, дійсно, то там є спам правок, бо 4 тисячі правок – це спам. Тупо, щоб не встигли розглянути. І, дійсно, вони мають цю проблему, як і пройти це, і узгодити цей цирк, який перетворюють депутати, які туди приходять разом з помічниками. Чому їх туди не пускають? Не тому, що вони там дуже розумні і заважають. Вони просто гвалт вчиняють. Так, Сергій, вибачте, я вас зараз зупиню, бо з нами на зв'язку є Василь Мока, народний депутат від партії «Слуга народу», від фракції. Василю, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що думаєте про те, що сталося сьогодні біля Верховної Ради, і чи встигли ви поспілкуватися з людьми, почути їхню думку? Доброго дня.
Насправді сьогодні біля Верховної Ради відбувалися мітинги різного спрямування. Ясно, що з приводу землі він був найбільш чисельним. І дуже прикро, що все-таки не обійшлося без провокацій, тому що насправді в порядку денному на сьогоднішній день землі не було. І не було особливої потреби намагатися встановлювати якісь намети і таке інше, чого не передбачено у заявках мітингуючих. Але у фракції з повагою і з розумінням ставляться до права людей мітингувати. Це щоб зняти спекуляції, що ми там не чуємо людей і з ними не спілкувалися. До речі, багато колег з людьми спілкувалися, слухали аргументи, але основна робота зараз відбувається все-таки у аграрному комітеті, і основною проблемою на сьогоднішній день є те, що подана дуже велика кількість правок, які по суті своїй є дуже схожими по тексту, а можна сказати аналогічними. І комітет намагається зараз їх згрупувати фактично по їхній змістовній наповненості, для того, щоб замість 4 тисяч їх стало як мінімум там удвічі менше. Але є взято курс з боку окремих фракцій на свідоме затягування часу, на наполяганні по процедурі кожної конкретної поправки, і навіть фізично тільки аграрний комітет не встигне цього тижня, якщо йти за цією процедурою, ухвалити свій висновок. Я вже мовчу про те, що Верховна Рада тоді фізично не встигне ознайомитися і розглянути його у пленарному режимі. Тому зараз спрогнозувати насправді, чим це все закінчиться, доволі складно. В будь-якому випадку блокування трибуни і інші речі, вони не допомагають насправді вирішенню проблеми. Так, Василю, тобто до Нового року другого читання не варто чекати? Знову ж таки, зараз прогнозувати щось складно, тому що зараз фактично вечірнє засідання було закрито з метою продовжити консультації по процедурі і організаційних питаннях стосовно аграрного комітету, а далі вже мова буде йти про розгляді суті поправок і висновку комітету. От якщо ми будемо мати висновок комітету і рішення консолідоване профільного головного комітету, тоді можна вести мову про те, щоб вносилось це у Верховну Раду. Але знову ж таки, цілком аргументовано депутати наполягають, щоб уже фінальними правками, які враховані, не враховані комітетом, були тексти роздані народним депутатам, щоб вони також мали можливість з ними ознайомитись, а не роздали їх, наприклад, там перед самим початком засідання. Тобто тут дуже важливо йти по регламентних процедурах, оскільки будь-яке порушення регламенту може в майбутньому стати навіть у випадку результативного голосування підставою для оскарження і звернення в суди. Відповідно, я особисто переконаний, що регламентні процедури на даному етапі є одні з найважливіших. Ну і не менш важливі є змістовне, скажімо так, наповнення тих правок, які вносяться, бо навіть у «Слузі народу» є жваві дискусії з приводу того, які правки мають бути. І вчора в нас було засідання фракції вечірнє по цьому питанню. І я вам скажу, що дуже багато питань вже вдалося погодити, але разом з тим по деяких речах дискусії продовжуються. Зокрема, щодо концентрації в одних руках стосовно передачі земель ОТГ, чи це має бути оренда, чи все-таки оренда і продаж. По чому точно є консенсус у нас, це те, що має бути повністю виключені продаж іноземцям до проведення референдуму. Дякую. Василь Мокань, народний депутат від фракції «Слуга народу», був із нами наживо. Так, почули ми позицію монобільшості стосовно того, що має бути у цьому законопроєкті, які є там у них правки, що пропонується, що про це думаєте? Що ми можемо отримати в результаті цієї роботи? Ну, на жаль, з кожним днем реформу каструють все більше і більше, тобто ефективність цієї реформи буде сумнівна. Але ні, ну давай так, не сумнівно, це все рівно такий величезний крок уперед. Бо зараз люди позбавлені права приватної власності. І навіть тут в гостєвій ми з вами сиділи, ваш головний гостєвий редактор, в нього 14 гектарів землі, і він отримує 4 тисячі гривень оренди з нього. Хоч вона може коштувати там набагато більше. Люди позбавлені, власне, можливості реалізації прав. Але, на жаль, оці всі питання по концентрації, питання по іноземцям, доступу, те, що іноземців не буде, те, що навіть українські компанії, найкращі українські компанії, які пройшли великий шлях, які вийшли на біржу,
західну, виявляється, не можуть бути власниками землі, бо в них є вже якісь іноземні акціонери. Це нонсенс, це дискредитація найкращого бізнесу. Але навіть попри всі ці речі, які дійсно каструють реформу, це все рівно величезний крок уперед. Андрій, а що ви скажете стосовно цих ініціатив? Ну, по-перше, закон є закон, я маю на увазі регламент, і всі процедури подобаються вони комусь, не подобаються, вони мусять бути дотримані. І якщо кажуть, що робоча група комітету, сам комітет повинен відпрацьовувати кожну поправку, скільки їх не було, їх треба відпрацьовувати. Тим більше не робити певні шахрайства. Зверніть увагу, що насправді там не 4 тисячі поправок комітет розглядає, а дві з чимось. Тобто вони взяли просто половину поправок, що от обурює народних депутатів, да? Вони просто не включили, хоча вони вчасно подані, оформлені як треба. Просто, ви ж чули аргументацію. Вони кажуть, подібні і згрупували. Яка різниця? Подібні. Вони не мають права групувати. Це якби авторське право народного депутата. Розумієте? І це не просто, а це конституційне право, дане депутатом діючою Конституцією. І ніхто його не має права обмежувати там і казати, от твоє подібне до того, ми візьмемо, їх об'єднаємо. Не маєте права. Ви повинні окремо кожного розглядати. І, ну, у нас є, якщо треба дуже швидко, у нас є приклади, як коли ж ті ж регіонали по 3 тисячі поправок за одну ніч розглядали, коли дуже треба було. Тобто не треба цим просто зловживати, тому що це буде викликати певний спротив, обурення і депутатів, колег, і людей на вулиці. Дотримайтесь процедури, і інша справа, що вони досі не можуть пояснити, чому вони саме таку модель ринку, от латиноамериканського обирають, да? А нічому не європейські моделі і так далі. Ну, дивіться, європейська модель, причому в Європі безліч моделей. Чому ж про європейську модель завжди кажуть опоненти реформи про французьку, яка склалася в 16 сторіччі, де це тупо соціалка, де людям просто платять шалені гроші, щоб вони сиділи на той землі. Ну, зато це ж робочі місця, це робочі місця, але в нас немає в нас в країні брак робочої сили. Що значить робочі місця? Їм доплачують, щоб вони там сиділи. Ці місця нічого не виробляють. Сергій, ну якщо буде така модель, то ще менше буде робочих місць. Тому що ви ж знаєте, що сучасні технології тим же великим агрохолдингам дозволяють вахтовим методом працювати. Приїхала бригада, 10-15 чоловік, за 10 днів все засіяли. Поїхали, через півроку приїхали, за 10 днів все зібрали. А що там в селі з тими людьми, які місцеві? Що там з інфраструктурою, клубом, там, ФАПом? Їх не цікавить. Що там ферма була? От на прикладі Кернела, от в селі Полтавської області, Левинської, була стаття нещодавно. Так приклад наводиться, що там були і ферми, і машино-тракторна станція. В цілому машино-тракторну станцію повністю вирізав Кернел на металолом. Худобу зарізали. Люди, які там працювали, залишились без роботи, поїхали з села. Село безлюднило. Отак таким чином ці агрохолдинги будуть вбивати наші українські села. Це називається... А це колиска української нації. Про колиску української нації давайте не будемо. Це люди, які зберігають українські традиції. Давайте українські традиції перейдемо, що будемо відьом спалювати. Є такий процес, називається урбанізація. І він йде 5 тисяч років. І це просто продовження цього процесу. Бо якщо ви згадаєте ці радянські фільми, коли це все село йде на сінокос, зараз не потрібно стільки людей. Ну, я б не брала радянські фільми як джерело інформації. Ні, так те, що було раніше, те, що було 100 років тому, бо дійсно технологій не було і було потрібно. Але зараз ця логіка, давайте ще їздити на конях, щоб ковалі не втратили роботу. Справа в тому, якщо ця земля належить місцевому фермеру, який виріс, живе серед цих людей, то йому він живе серед людей, йому стидно людям в очі дивитись. От, до речі, чим менше фермер, от парадокс я помітив, тим більше він грошей дає на соціалку в селі, на ремонт клубу, школи і так далі. А ці агрохолдинги не копійки не дають. Їх це не цікавить. Це неправда. Покажіть, будь ласка, таку статистику. А по-друге, ми говоримо про приватну власність людей. І як люди розпоряджаються, якщо вони бажають продати фермеру, вони продадуть фермеру. Якщо вони бажають продати агрохолдингу, вони продадуть агрохолдингу. І знову ж таки, фермер цей місцевий не зможе змагатися агрохолдингом, яке має дешеві іноземні кредити. Досить розповідати про дешевші іноземні кредити. А програма буде забезпечувати українських фермерів. І скільки? Всього 5 мільярдів гривень? Ви ж бажаєте, що слухайте, нема більше можливості взяти. Проти 5 мільярдів доларів? Та нема 5 мільярдів доларів. Ще раз, вони можуть там для себе, для проєктів в Європі брати дешеві кредити. Можуть. А ніколи вони не візьмуть дешеві кредити під українські проєкти, бо ніхто не дасть сюди ці гроші.
Тут гроші будуть давати згідно українським ризиком. А це буде та сама ставка, як для української агрокомпанії в Україні. Все. Це якщо вони в українських банках будуть брати. А якщо вони Навіть будуть брати... західні банки, підіть в західний банк і візьмуть гроші будь-що в Україні. Ніхто вам не дасть притомний про таку ставку. Не дадуть вони. Тому що вони розуміють... Вони ж до цього брали. От так вони брали до того під французький навіть не маючи права власності на ту ж землю, а маючи права оренди, їм все рівно давали їм давали стільки ж, скільки українським компаніям. Бо йде український ризик, якщо бере українська юридична особа. І у іноземців нема більшої переваги, ніж від українців. Бо ризик розглядається той самий український ризик. Тому досить цих байків про те, що в них є доступ до дешевих кредитів, тому вони тут всі прийдуть і скуплять. Чергу вже бачимо, як всі приходять і скупляють. Ніхто сюди не... Ну, я ж хотів ще додати, що мова ж не йде про те, щоб там якась бабуся мала право продати 2 гектари. Саме мова про це йде. Послухайте, Сергій, 2 гектара своєї землі, да, оцього паю. Що агрохолдингу треба ці 2 гектари? Їм же, ви самі сказали, це сконцентрована земля. Мова йде про те, що хочуть в першу чергу виставити на розпродаж 10 мільйонів гектарів державного резерву. Там, де можна великими шматками взяти. Це ще одна легенда, тому що ці землі роздаються на ОТГ, яке буде продавати ці землі не більше, ніж 10% щороку. Яка до біса концентрація, коли ви на ОТГ продаєте, плюс є обмеження, що не можна в одному ОТГ більше, ніж 30% землі володіти, і плюс вони будуть там маленькі. Ну так у нас вже сконцентрували по 500-600 гектарів. 500-600 тисяч гектарів. За рахунок оренди. За рахунок оренди. А тепер вони цю оренду... Як? Якщо люди їм не продадуть? Це все орендується у людей за копійки, тому що нема ринку землі. Якщо вони монопольно мають право оренди, вони так вони не мають монопольне право. Вони так же викуплять Ні, цю бо землю. людина може продати, а може не продати. І людина визначиться тільки тоді, коли їм ціну скажуть. У тих орендарів, які зараз будь-що, малий фермер, це чи великий агрохолдинг, чи середня компанія, в них є дійсно право першої ночі. Ну так я ж про це Але кажу. це право першої ночі працює, що якщо я прийду і дам більше, то він має заплатити більше. А він ніколи не платить, тоді, вибачте, не монополія. І тоді ця бабуся і дідусь отримує справжню ціну. Треба, щоб ця бабуся орієнтувалася у Так, а чому ви вважаєте, що вони тупі? Розуміли і так далі. Розумієте? Ці бабусі на селі там можуть... Ці всі бабусі на селі будуть чудово Чи там електронні торги хочуть цю землю через електронні... А що там бабуся зможе розібратися? До чого тут бабуся? До електронних торгів. Бо електронні торги – це продаж земельної ділянки через систему Прозоро, маленькими порціями, де нема нічого можливості сконцентрувати. Це ще один міф, яким лякають людей. І ще раз, якщо зараз 600 тисяч, вони вже контролюють. І вони постійно зменшують свій банк, ці великі, бо це неефективно. Виявилося, що їх не потрібно стільки землі. І вони поступово зменшують. І разом всі наші шалені оці агрохолдинги, які всі лякають уже дітей, вони всі контролюють 15% сільськогосподарської землі. 15. Всі разом. Всі інші землі, чи це середні, чи фермери. І вони там так і залишаться. Бо ніхто не прийде ще докупляти собі землю до тих об'ємів, які вони і так не можуть нормально обробляти. Тому нема такого ризику, що прийде хтось великий і скупить. От і все. І це лякалка для того, щоб, знову ж таки, позбавляти людей права приватної власності. Бо чому люди проти ринку землі? Тому що зараз дешева оренда. Тому що відсутність ринку землі, відсутність вибору дає можливість... Тому що люди на місцях в тій же Хмельницькій області, наскільки я знаю, є декілька агробаронів. А чому вони є? Сірий ринок є, але сірий ринок, вибачте, це неправильно. Да? Ми визнаємо, що зараз ринок є, зараз є торгівля. Вона навіть в Верховній Раді кажуть депутати. Так, давайте світло включимо. І середні фермери просто їх бояться, цих агроборонів, що вони не витримують з ними. Чому вони не витримують з ними конкуренції? Знову ж таки, будь-що вони займаються дешевою орендою, вони платять дешево людям і віджимають людей зараз. Ринок землі змінить ситуацію на користь людей, які зможуть принаймні продати цю землю. А фермери займають іншу нішу. І вони там нормально виробляють, і вони там будуть виробляти. Бо, тому що такі агробарони, вони мають свої негласні і силові структури. Ви будете відмовлятись продавати їм землю, тому що вам за копійки. Так вам завтра хату спалюють. І піди докажи, що тобі спалили хату із-за того, що ти не хотів продавати. А це розмова, як давайте не робити ринок квартир. Бо у вас прийдуть і відіжмуть квартиру. Якщо є десь проблеми з верховенством права, треба вирішувати цю проблему з верховенством права в регіоні. Треба працювати з силовими органами, щоб цього не було масово. Те, про що ви кажете. Але зараз їм ніхто не заважає прийти і змусити вас переписати цю землю на них під емфітезис на 100 років. Не заважає. І ринок землі тут не допоможе.
Да? Це не проблема ринку землі, це проблема зараз відносин, які Ну, склалися. так тоді треба дійсно проводити реформу серйозної галузі, щоб таких не виникало, навести лад, а потім вже казати Ні, стоп. Оце вже є наведення щоб створити цілий пласт середню, знову ж таки, ринок землі є можливість. можливі... Ви включаєте світло, бо всі ці агроборони, всі ці місцеві князьки, вони звикли жити при темряві, при оренді, при відсутності прозорих правил, де вони можуть виконувати що завгодно, де ніхто нічого не бачить. Ринок включає світло. І всі ці агроборони насправді організовують зараз протести проти ринку землі. Бо хто проти, якраз і є ці всі князьки. Так їм же ж вигідно навпаки зараз легалізувати цю землю. Бо для цього треба гроші брати і витрачати більше. Вони сконцентрували орендою. Вони бажають і далі дешево орендувати, нащо їм брати десь фінансові ресурси і купляти. Вони дешево віджимають людей і продовжують дешево віджимати людей. Нащо так їм? Може навести лад на ринку прав оренди, щоб у людини був вибір, наприклад. Що значить навести? Панове, вибачте, я вас переб'ю зараз, бо зараз поліція дає брифінг стосовно подій, які відбулися сьогодні вранці. Давайте послухаємо. Після чого, знову ж таки, дві палатки було встановлено, їх тримали, поліція не... Скажімо, знову ж таки, ми намагалися роз'яснити, що це всупереч акції, всупереч заявкам, які є, тому що в заявках було сказано, що будуть встановлюватися сцени, будуть генератори на площі Конституції, будуть встановлені такі металеві конструкції, шатри так звані. Нічого не було про встановлення наметів на вулиці Грушевського. Приблизно ближче до 14 години групи людей почали вже перфоратором в асфальті робити дири, встановлювати намети, бити, скажімо так, коля. І тоді було прийнято рішення відтиснити їх і ці палатки вилучити, щоб не перекривати вулицю Грушевського. Частина людей, яка провокувала поліцію, кидали, ви бачили, каміння, наносили удари заготовленими предметами, палки і інше. Було затримано 26 осіб, вони знаходяться в районному управлінні, аналізуються всі дані, які в нас є, відео, інформація від свідків. Постраждало на теперішній час 17 поліцейських, звернулося з різними, на щастя, легкими травмами, перелом пальців, ссадини обличчя, ушиб носа і багато опіків очей від використання газу. Двоє цивільних осіб звернулося до лікарняних закладів, зараз з ними будуть спілкуватися поліцейські, щоб з'ясувати, коли і при яких обставинах вони отримали ці тілесні ушкодження. Поліцейські зараз працюють з цими 26 затриманими, щоб надати, вивчаємо відеодокази, щоб надати кваліфіковану юридичну оцінку їх діям. Порушено вже кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 обр працівнику поліції. Проводиться ще фактично розслідування. Ще одна подія, яка зараз є інформація, що під час сутичок померла людина і начебто від дій поліції. Хочу сказати, особа цієї людини встановлена, громадянин 79-го року народження. Скора його забирала з адресу вулиця Інститутська, 16. Там йому надавалась допомога. Це було більш ніж за годину до останніх подій, до останньої сутички. Він помер. Попередня в нас є довідка сердечна недостатність. Спілкуючись з його рідними, з усіма, вони також надали пояснення, що вночі йому теж було зле. Тому завтра буде розтин і вже буде встановлена остаточна причина смерті, а також обставини, які цьому передували. А це, що хочу сказати, його забирали і виклик був на Інститутську вулицю, дом 16. Я думаю, кожен може побачити, і де це знаходиться і як це відноситься до проведення акції. Тобто він не брав участі в акції? Ми не можемо в нього спитати, я вам просто кажу, де його забрали. А в нього буде судова медична
експертиза, огляд судовий медик зробить і вже дасть висновки, які в нього, можливо, тілесні ушкодження є чи немає, і остаточно надасть причину смерті. Я вам дав ті обставини, які є на теперішній час, щоб ви користувалися інформацією, а не якимись слухами або дописами в інтернеті. Я вам все сказав про нього, більш в мене немає інформації. Так, почули ми Нацполіцію стосовно цих сутичок, які відбулися сьогодні біля Верховної Ради. Нагадаю, в тому числі там люди протестували проти відкриття ринку землі. Ну, на жаль, наш час вичерпано. Я дякую нашим гостям за те, що до нас завітали і долучилися до нашої розмови. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман кримсько-татарською». Про найсвіжіші новини вам розповість Ельмас Асан. Я, Катя Вишневська, прощаюся з вами і передаю інформаційну естафету моїй колезі Гульсум Халіловій. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Жүрегіңіздегі Қырым сесі. Meydan.fm сайтында dinlеңіз. Салям алейкум, хайрлах шамлар. Я принимаю эстафету от своей коллеги Катерины Вишневской, и мы продолжаем информационную программу «Бугунь» в эфире телеканала АТР. Следующие 3 часа будем говорить с нашими гостями о самом актуальном, о тех новостях, которые взбудоражили информационное пространство. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали! Заворушення в середмісті столиці між поліцією та мітингарями сутички. Постраждалих вивозили швидкими. Розвал роботи в Раді. Опозиція блокувала президіум. Бояться, що монобільшість ухвалить продаж землі. Міністри бідкаються на маленьку зарплату. Скільки ж грошей хочуть отримувати урядовці? Про все це Бугунь сьогодні. Ну что ж, рада представить гостя нашей студии. Игорь Шевченко, гражданский деятель, экс-министр экологии. Здравствуйте, Игорь. Добрый вечер. А также ждем в нашей студии криминолога Анну Малер. И начнем нашу беседу с такого информационного сообщения. Сегодня под Верховной Радой столкновение. Полиция Киева сообщила, что в результате столкновения пострадали 2 правоохранителей. Их госпитализировали. Также пострадали 2 журналистов. На митинг люди вышли против принятия закона о рынке земли. У нас есть видео того, что именно произошло на улице Грушевского. Лучше 1 раз увидеть, чем 100 раз услышать. Так что предлагаю посмотреть, как это было без комментариев. Українська міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Не треба, бороніть себе. Я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Побігли, і вони по тих палатках, по тих хлопчиках ногами прямо усім. Уже хлопчиків тягнуть сюди, тако полу. Хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість.
Ну что ж, по словам руководителя нацполиции, за помощью к медикам после этого инцидента обратились 17 правоохранителей. Также медицинская помощь понадобилась еще 2 гражданским. В полиции также сообщили о смерти мужчины на Институтской. Впрочем, похоже, это не связано с столкновениями Бодрады. По предварительной версии, мужчина умер от коронарного синдрома в нескольких кварталах от места столкновения и задолго до их начала. Кроме того, в киевской полиции сообщили о 26 задержанных протестующих в результате противостояния с правоохранителями. Игорь, а что вы думаете по поводу увиденного, услышанного и произошедшего? Ну, дуже прикро, що політична боротьба приймає такі форми. Тут на сьогоднішній день немає причин для таких сутичок. Я бачу це політичною акцією. Тобто є певні політики, які бачать, що вони не мають особливого впливу, тому що в нас є монобільшість. І таким чином через вуличні акції вони намагаються впливати на те, що відбувається під куполом в Верховній Раді. Тобто я вважаю, що це безвідповідальні такі кроки, тому що ці політики, вони провокують отакі сутички, які призводять до людських, слава Богу, не жертв, але до фізичних травм, як з боку протестувальників, так і з боку правоохоронців. Ну, слушайте, но ведь тема открытия рынка земли уже в информационном пространстве Верховной Раде Украины обсуждается долго, да, и выступали против открытия рынка земли и Нацкорпус в том числе, и Батьківщина, да, и другие гражданские деятели, активисты, которые выходили уже на акции в Верховной Раде Украины, были слушания аграриев по этому поводу. Так почему это не может быть просто акцией протеста людей, которые вызывают с этим, собственно? Дивіться, от судячи по тих знімках, судячи по відео, ми бачимо дуже багато таких тренованих молодиків, певної зовнішності, з спецзасобами. Ми бачимо, що проти спецназівців, наших правоохоронців, були застосовані і сльозогінний газ, і інші там якісь дубці. Тому я вважаю, що це організовані речі, це не просто люди вийшли, як вони виходили на Майдан там в 2004-2005 році або в 2013-2014 році. Тобто це організована політична акція, за якою стоять певні політичні сили. Поговорим про политические силы. Давайте просто к нашей беседе сейчас подключим народного депутата Украины 8-го созыва Игоря Мосейчука. Алло, Игорь, здравствуйте. Добрый здоровья. Да, добрый вечер. Как вам видятся сегодняшние столкновения под Верховной Радой Украины? Видите ли вы в этих протестных акциях политический какой-то подтекст? Ну, перш за все, звичайно, політики завжди хочуть використати суспільні настрої для того, щоб підняти собі рейтинг. Це все зрозуміло. Але ще задовго до початку розгляду законопроекту, пов'язаного з продажем української землі, я попереджав, що це все закінчиться кровопролиттям. І от те, що сьогодні відбулося, це, на жаль, перша кров, якщо не схаменуться. Чому? Тому що я от слухав вашого гостя, і в мене таке питання. Ви ж знаєте, що всі соціологічні кампанії, які проводили опитування, а проводили їх безліч, вони говорять, що 73-65% українців категорично виступають проти продажу землі. Навіщо владі йти на такі не те, що непопулярні, а просто мега непопулярні серед людей, які викликають спротив і відразу речі? Це одне питання. І друге питання. А хто це робить? Давайте подивимося на уряд. Ну, ви знаєте, от вчорашнє фото черевиків міністра юстиції на столі, воно в мене спочатку викликало огиду, тому що для мене еталон держслужбовця – це була витонченість і респектабельність. А потім я коли довідався, що в той час, коли він викладав свої мешти на столі, фотографію, відбувся бунт
в Кропивницькому в тюрмі, і що в'язні захопили 2 корпуси, то я схопився за голову, тому що насправді з цими усіма міністрами, які не те, що не професіонали, які визнають, що вони дебіли, ми починаємо втрачати контроль над державою, ми починаємо втрачати саму державність. І оце є найголовніше і сумним. А те, що політики використовують суспільні настрої, а що ви очікуєте? Вас вернуть к теме открытия рынка земли. Вот очень коротко хотелось бы, чтобы вы ответили, как вы думаете, чем это все закончится? Примут законопроект, не примут или все-таки отложат? Я розглядаю обидва варіанти і думаю, що найкраще для української держави ухвалити уже зареєстровану постанову парламенту про продовження мораторію до проведення всеукраїнського референдуму. І до того часу напрацювати законодавство, щоб відкрити не так, як зараз хочуть дикий ринок, а щоб дійсно все це було цивілізовано. Як, наприклад, в сусідній Польщі. Чому ми не взяли досвід сусідньої Польщі, де успішно діє ринок землі, а прописали якийсь дикий аргентинський досвід, який призвів до того, що в аргентинців не залишилося землі у власності? Це один варіант. А другий варіант, якщо зараз продавлять цей закон, це призведе до кровопролиття. І я цього дуже не хочу. Спасибо большое. Игорь Мосейчук, народный депутат Украины 8-го созыва, был с нами на прямой связи. Скажите, Игорь, а вот вы сказали, что вот протестные акции под Верховной Радой Украины подогреваются некими политическими силами. Какие это политические силы могут быть? Ну, ми бачили, хто сьогодні виступав. Це і «Батьківщина», це і «Свобода», які зараз не в парламенті, але вони використовують такі ситуації для того, щоб попадати в поле зору камер, в поле зору журналістів. Тобто політики, які втратили багато, скажімо так, владних можливостей, в тому числі і в Верховній Раді, і вони втратили свої рейтинги, вони таким чином намагаються привернути до себе увагу і отримати більше, скажімо так, виборців або прихильників. От по тому, що сказав пан Мосійчук, я погоджуюсь з ним, що не можна відкривати ринок землі в тому вигляді, в якому він зараз є. Тобто, дійсно, його треба спочатку відрегулювати. Спочатку треба прийняти ті закони, які будуть обслуговывать рынок земли. Про особенности законопроекта я хотела с вами поговорить чуть позже. Я хочу сейчас просто послушать народных депутатов Украины, что они сказали по поводу сегодняшней протестной акции под парламентом. Давайте послушаем нардепа, в том числе и представителей монобольшинства, и продолжим нашу беседу. Там, наскільки я розумію, іде просто добре спланована, організована акція. Це не якийсь там спонтанний прояв. Туди вийшли люди, які просто принципово противники того, щоб в Україні з'явилося цивілізоване право власності на землю. Вони в цьому не зацікавлені. Там є люди обдурені, а є люди, які стоять за їх спинами. Цинічні, абсолютно, ділки, які на цьому просто зробили мільйони. Ми маємо черговий приклад політичних маніпуляцій. Замість того, щоб питання, яке надзвичайно чутливе, розглянути поступово з включенням всіх зацікавлених сторін в діалог, провокуються на такі заходи. Зараз дуже складно комунікувати з людьми, які перед Верховною Радою, зважаючи на те, що значна частина з них дуже, я би так сказав, роздратована тим, що їм говорять відверту неправду. Зокрема, про те, що там землю зараз будуть розпродавати, маніпулюють образами Голодомору 33-го року і тому подібне. Услышали народного депутата от «Голоса» Ярослава Юрчишина. А как вы думаете, чем это все закончится? Акция будет продолжаться или же все-таки люди разойдутся и будут ждать каких-то конкретных действий от представителей монобольшинства?
Я думаю, що політики все-таки прислухаються до того, що люди говорять на вулиці, ради чого вони туди прийшли, і все ж таки не будуть огульно приймати той закон, протягувати, я би сказав, отак швидко, як от зараз Юрчишин сказав, що вони намагаються швидко це протягнути, тому що, напевно, там є якісь зобов'язання там, чи якісь обіцянки. Я думаю, що все ж таки буде більше дискусій на цю тему, і все ж таки вони внесуть зміни в той проголосований законопроект, який все ж таки обмежить і по кількості землі, які будуть продаватися в одні руки, і по іноземцям, напевно, вони зараз поки що не дадуть можливості купувати іноземцями. Тобто певні обмеження для того, щоб понизити градус напруження в суспільстві, депутати внесуть, в тому числі і монобільшість. Ну вот по словам народных депутатов из монобольшинства, в четверг парламент планировал рассмотреть во втором чтении законопроект, но комитет перед этим также должен рассмотреть там поправки, а их там больше 1500. Больше 4000? Да, больше 4000, 5000 что-то такое. Как вы думаете, успеют к четвергу все-таки рассмотреть эти поправки и во втором чтении попытаются принять законопроект, или же все-таки нет, отложат уже после Нового года? Ну, комітет фізично не зможе просто прочитати навіть ці всі поправки, не кажучи про те, що їх обговорити і прийняти якісь рішення по ним. Це просто фізично неможливо. Що буде робити монобільшість? Чи вона просто знову буде переламувати через коліно і буде порушувати всі... Анна, проходите. Игорь, извините, я вас перебила. Анна Малер, криминолог. Мы вас ждали. Здравствуйте. Ничего страшного. Чи вони підуть дійсно на продавлювання цього законопроекту, порушуючи всі процесуальні норми і регламент Верховної Ради, заради якихось там обіцянок чи МВФ, чи ще комусь, чи вони дійсно прислухаються і до вулиці, і будуть виконувати саме перше, це регламент Верховної Ради? Анна, ну мы здесь, пока вас ждали, обсуждали столкновения под Верховной Радой Украины относительно открытия рынка земли. Вот как вам видится эта история? Потому что звучало действительно очень много мнений и версий. Одни говорят, что люди вышли против открытия рынка земли и аргументируют это как-то, а другие говорят, что нет, в этом все-таки есть политический подтекст, что, возможно, эти протестные акции под парламентом подогреваются некими политическими силами. Как вы считаете, может ли быть это спланированные акции, или же все-таки это протестная акция людей, которые действительно против открытия ринку землі? Я вважаю, що тут немає чорного і білого. Потрібно розуміти, що є люди, які проти ринку землі, чи саме такого ринку землі, як пропонують. Я так розумію, що більшість проти саме такого закону, який нам пропонують. І законом не заборонено долучатися до тих людей політичним силам. Тому якщо тут разом і люди, і політичні сили, і їхні представники, так може бути. І там можуть бути і люди, які щирі, і можуть бути проплачені люди, що теж не заборонено законом. Це не злочин. До речі, дуже прикро, що це не заборонено законом. Я постійно пропагую ідею введення кримінальної відповідальності за організацію проплачених акцій політичних. Тому що політично це повинно бути щире виявлення переконань. А якщо хтось платить комусь за те, що він прийде, чи під Нацбанки... Ми не знаємо, платив ли хтось сьогодні кому-то. Але все це можна розслідувати, все це можна, знімаються на камеру, кому гроші платять, але немає відповідальності, саме головне, немає відповідальності. Давайте вернемся, я просто хочу на прямой связи сейчас с нами народный депутат от фракции «Батькивщина» Вадим Ивченко. Давайте Вадима Ивченко поприветствуем и вернемся к этой теме. Алло, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, добрый вечер всем. Добрый вечер. Ну, для начала, как вам видится история со столкновением под Верховной Радой Украины сегодня? Ну, мушу сказати, що сьогодні мирна акція протесту була за заявою Національного корпусу. Але до них приєдналися і інші, в тому числі політичні сили, асоціації фермерів, асоціації сільгосптоваровиробників, які створили штаб, скажімо, захисту рідної землі. 100 знакових людей звернулися до президента, що він оголосив референдум, бо в суспільстві після прийняття закону, воно вже поступово йде, але після прийняття закону тільки почнеться тотальне протистояння в кожному селі, в кожному районному центрі, коли люди будуть бачити несправедливість. То лі вони будуть бачити завищені ціни на аукціонах, де будуть вигравати великі латифундисти, то лі вони будуть бачити, що їм мало землі, мало коштів за їхній пай запропонували. Тільки все розпочнеться. Тому у людей є страхи, і ці страхи показують
показують соціології, 72% проти. А вот «Слуги народа» говорят, что акция сегодняшняя под Верховной Радой – это спланированная акция, и она выгодна политическим силам. В том числе некоторые говорят, что это выгодно Батьківщині. Что скажете? Ви знаєте, партія або фракція «Слуги народу» краще звернутися до народу України. Щоб не було акцій, потрібно виконувати волю президента, який обіцяв, кандидата президента, який обіцяв, що він буде проводити референдуми по кожному важливому питанню. Хіба ринок землі – це не важливе питання? Хай оголосить референдум і все стане на свої місця. Не буде акцій, не буде політичних дивідендів, народ скаже своє слово з приводу ринку землі. Ось і все. Тому потрібно тут дивитися в корінь, що накал іде. Звідки береться цей накал взагалі? Накал іде від того, що повністю нехтується регламент, повністю в таємничому режимі провели комітет в першому читанні, повністю нехтується регламент підготовки до другого читання, зробили закрите засідання, не приглашають асоціації, з ними не радяться, фермерів не приглашають на цей комітет. От і це іде накал. А голова комітету, який очолюють, має прямий конфлікт інтересів. Слухайте, у Франції із-за протестів пішли ряд міністрів, тому що в них був конфлікт інтересів. А у нас голова комітету є бенефіціаром аграрного холдингу 50 тисяч гектарів. Ну, понятно. От від цього і йде накал, бо люди бачать, що у них хочуть з-під носа вкрасти їхню територію. А скажите, нардепы говорили, что в этот четверг будут рассматривать во втором чтении закон об открытии рынка земли. Успеют ли, как вы думаете, до Нового года? Или же все-таки отложат уже на после? На моє велике переконання, люди сьогоднішньої акції передавили депутатів Верховної Ради, хоча б з простого приводу, що тепер депутати Верховної Ради чітко знають, що є закони, які потрібно розглядати точно по регламенту. Особливо закон про ринок землі. Якщо вони будуть розглядати по регламенту, то технічно такий закон неможливо буде розглянути до Нового року. Велика кількість правок. А если все-таки захотят рассматривать в четверг, что будете делать? Це буде порушення регламенту, це буде фактично не тільки порушення, це будуть судові позови, в тому числі одразу ж після цього. І головне, це просто люди побачать, як несправедливо провели закон, і я не думаю, що суспільство сприйме у відповідний спосіб сприйняти закони і таку політику, яку проводить президент Зеленський. Спасибо. Вадим Ивченко, народный депутат фракции «Батьківщина», был с нами на прямой связи. Вот, знаете, я у вас что хотела, Анна, спросить. Вот как вам действия сегодня во время столкновений правоохранительных органов? Вот не слишком ли жесткими они были или же нет? На мою думку, окрім людей, які щиро вийшли проявити свої погляди, вимагати від Верховної Ради те, що вони мають право вимагати, там були і провокатори. І все-таки частина людей, які наразилися на відповідь правоохоронних органів, там серед них були і люди, які очевидно вели себе провокуючим чином. Що стосується правоохоронних органів, потрібно точно розуміти, що у них є право застосовувати фізичну силу. Да, просто сьогодні звучали такі тези, Беркут возвращається, или що? Не просто так, а якщо вони припиняють якесь більш серйозне правопорушення. Ну от, скажімо, вони рятують чиєсь життя. Якщо цієї ситуації не було, звісно, вони не можуть застосовувати фізичну силу. Вот мы сейчас слушали народного депутата от «Батьківщины». Скажите, пожалуйста, а есть ли вообще сейчас такая необходимость в таком именно турборежиме рассматривать вопрос открытия рынка земли? Вам не кажется, что монобольшинство куда-то торопится? Или же все-таки это такой вопрос, который нужно решать немедленно? Як я вже сказав, вони порушують регламент, і я не бачу для цього якихось особливих причин, які відомі суспільству. Можливо, в них там є якісь домовленості, я ж казав, чи з МВФом, чи ще з якимись там організаціями міжнародними, чи з ким. І вони під них це роблять. Але для України, для суспільства ми чекали ринку землі 30 років, 28 років, і його не було. Ми навіть Мексику переплюнули. Да, і ми, скажімо так, живемо і все нормально. А вони чомусь намагаються буквально за місяць, там, за два прийняти купу законів, які не приймалися десятиліттями. Я ж кажу, напевно, є якісь домовленості, про які суспільству невідомо. Навіть тим людям, які обізнані в політичній ситуації, це невідомо.
Тобто це дійсно прикрий сигнал, що відбувається закрита політика. Нам обіцяла нова влада, що все буде відкрито, все буде обговорюватися і з громадськістю, і з людьми, і там навіть референдуми. Ну, с аграриями же общались в Раді. Ну, Все равно. Да, до бійки дійшло, так, до спілкувалися. Хвилиночку, а чому тільки з аграріями? А ми що, з вами не маємо відношення до національного багатства земля? Це що, не наша з вами земля? Просто земля не тільки наше Чому багатство, це тільки аграрії. Це стратегічний ресурс, Абсолютно. це стратегічна Ну, річ. слушайте, І вона впливає не це не є просто товаром, це не просто товар. От, наприклад, я приведу приклад, як в Сінгапурі. В Сінгапурі навіть житло, яке є у власності у людей, які вони купили у держави. Держава переважно будує там житло. 80% сінгапурців живе у будинках, побудованих державою. Але вони не можуть продати будь-кому, навіть те, на що вони чому? Тому що вони підтримують етнічну, знаєте, така етнічну пропорцію, що в кожному будинку, в кожному мікрорайоні повинні бути ті ж самі пропорції, як в всій країні, щоб не було гетто. Там китайці, там малайці, там індійці, і потім вони між собою бунти влаштовують. Тобто це суспільна безпека, це національна політика безпека, держави. в тому числі і тут. Тобто є певні обмеження на певні види товару, чи то нерухомість в Сінгапурі, чи земля в Україні, повинні бути певні обмеження в інтересах всього суспільства, в інтересах безпеки країни. І от якраз це, я вважаю, досить обґрунтована річ, що повинні бути обмеження і по іноземцям, і по кількості продажу землі в одні руки, щоб не створювалися такі агрохолдинги величезні, які просто як сировину будуть гнати на експорт зерно там чи ще щось, а не буде переробки. Ну, Людям нічого буде робити. Давайте тогда подробнее остановимся именно на законопроекте, учитывая, что нардеп от «Слуги народа» Василий Мокон отмечает, что рассмотреть законопроект в сессионном зале до конца года могут не успеть. Взято курс з боку окремих фракцій на свідоме затягування часу, на наполяганні по процедурі кожної конкретної поправки, і навіть фізично тільки аграрний комітет не встигне цього тижня, якщо йти за цією процедурою, ухвалити свій висновок. Я вже мовчу про те, що Верховна Рада тоді фізично не встигне ознайомитися і розглянути його у пленарному режимі. Тому зараз спрогнозувати насправді, чим це все закінчиться, доволі складно. В будь-якому випадку блокування трибуни і інші речі, вони не допомагають насправді вирішенню проблеми. Ну, как же идет сейчас подготовка законопроекта к второму чтению, знает руководитель профильного комитета Микола Сольский. Давайте его послушаем. Коли б Розглядати після того, як комітет прийме рішення. Ну, у нас завтра ще комітет. Це робота, вона займає час. Вона займає час, як бачите, вже ми там пару тижнів займаємося комітетом цього питання. Не знаю, справді не можу сказати. Зараз вся робота в комітеті наразі. Ну а вот в «Батьківщине» говорят, что не все так просто. Давайте слушать народного депутата фракции «Батьківщина» Вадима Івченка. Коли голова комітету перевищує свої посадові обов'язки і говорить на погоджувальній раді про те, що він хоче поставити закон про ринок землі в порядок денний, а комітет про це не голосує, це означає, що він перевищує свої прямі посадові обов'язки, і це означає, що він порушує в тому числі і регламент, і це означає, що він може підпасти під статтю Кримінального кодексу безпосередньо порушуючи відповідні закони. Как вы думаете, не превышает ли действительно Сольский своих полномочий? Тут складно оцінити по тій простій причині, що ми з вами мали вже випадки відкриття проваджень за перевищення повноважень народними депутатами в питаннях з голосуванням, скажімо, ці кримінальні провадження нещодавно всі були закриті. Тому я зараз вже не беруся так сміливо з екранів щось заявляти, але мені в цій ситуації здається, що навіть якщо влада твердо вирішила йти своїм шляхом, і в них є політична воля прийняти саме у такому виді цей законопроект, вони ризикують дуже сильно щодо легітимності цього закону. Бо легітимність – це не коли вони всі проголосували, а легітимність – це коли їх підтримує населення, народ, їхні виборці. Якщо виборці переважно не підтримують, це означає, що такий
закон є нелегітимним. На що це може дуже произойти? небезпечно. Це дуже небезпечно. Чим Я небезпечно? розумію всіх українців, які побоюються цього законопроекту. Чому? Тому що ми вже мали з вами величезну приватизацію. Нікому з нас не дісталися оті величезні підприємства радянські, які пішли в руки олігархів. А нам залишилось, в мене досі вдома є сертифікат. Ваучер. На скількись там мільйонів купонів чи чого. Оце все, що в мене є від великої приватизації. І люди побоюються, що те саме в них залишиться зараз. Давайте подключим Ирину Верещук, народную депутатку от фракции «Слуга народу». Она с нами сейчас на прямой связи. Ирина, здравствуйте. Витаю. Витаем вас. Ну что ж, Ирина, для начала очень коротко, что вы думаете по поводу произошедшего сегодня возле Верховной Рады Украины? Как вам это все видится? Ну, звичайно, що були наявні порушення закону. Я розумію, що люди мають певне право так збиратись і мирно збиратись, але порушувати закон, тобто нападати чи якісь конфлікти вчиняти, бійки, напади на правоохоронців, це, звичайно, не дозволено. Я зараз читаю, що певна кількість людей затримана, вони в відділках дають пояснення. Я дуже би хотіла спитати ті політичні сили, які сьогодні використовують і так важку ситуацію всередині парламенту, бо справді ми не маємо консенсусу щодо земельних питань і того закону 2178-10, який ось війде в парламентську залу у другому читанні. І нам справді важко, а тут іще, знаєте, навколо парламенту точаться бої, нам погрожують. Ну, звичайно, це не сприяє конструктивній роботі. Ну, а вы не думаете о том, что вот раз люди собрались, а там было их немало, значит, возможно, что-то делаете не так? У мене конкретно, звичайно, є такі бачення і побоювання, але я все-таки закликаю до конструктивного діалогу. Якщо не виходить, наприклад, національний круглий стіл, хоча президент Зеленський про це говорив, але, на жаль, ми не дійшли до практичного, так би мовити, втілення цієї пропозиції. Нам потрібно шукати інші форми комунікації. Зараз часу дуже мало, і ми розглядаємо питання або відкликати цей законопроект і справді з нового року сісти із новими силами, уже врахувавши усі помилки, розробити новий законопроект, який буде подано або президентом, або Кабінетом міністрів, які потім візьмуть відповідальність за те, що буде відбуватися після початку чи введення в дію закону щодо обігу сільськогосподарських земель чи сільськогосподарського призначення. А отже, або все ж таки дозавершити цей законопроект, прийнявши його, але я не знаю, як це зробити, не порушуючи регламент. Ну а скажите, все-таки, как вы думаете, до Нового года успеете во втором чтении рассмотреть этот законопроект, или же нет, будете откладывать уже на 2020 год? Я вважаю, що до Нового року, не порушуючи регламент, це зробити неможливо. Спасибо большое. Ирина Верещук, народный депутат от «Слуги народа», была с нами на прямой связи по телефону. Иностранцам запретят покупать украинскую землю. Так, по крайней мере, говорит советник премьер-министра Алексей Мушак. Он рассказал, какие именно изменения в законопроект про продажу рынка земли хотят внести. Давайте послушаем. Іноземців не допустять до майбутнього ринку в жодному форматі. Під це обмеження потрапляють всі найбільші агрохолдинги. Вони також не зможуть купити землю, бо, незважаючи на бенефіціарів українців, мають іноземних акціонерів. Планується знизити максимально допустиму площу землі, яку дозволять концентрувати в одних руках – з 200 тисяч гектарів, прописаних в ухваленому законопроєкті в першому читанні, до 5-50 тисяч гектарів. Перепродаж землі в перші роки після відкриття ринку землі обмежать додатковими податками. Це має унеможливити спекулятивні операції. Ну и правда, одним из основных опасений протестующих было следующее. Вот нашу землю раскупят иностранцы, транснациональные агрохолдинги, проблемы с экологией и так далее. А вот сейчас говорят, что нет, землю продавать не будут. Верите ли? Мені здається, що вони просто шукають обхідні шляхи. Один з обхідних шляхів – це нове законодавство щодо громадянства, яке дозволить, по суті, іноземцям дуже швидко набути українське громадянство і не залишати своє власне. І у такий спосіб вони будуть громадянами України. Але нам це все подають під соусом, що це ми робимо для того, щоб поверталися українці сюди. Я перепрошую, українці звідси поїхали не через паспорт, а поїхали через загальний безлад, який є в державі. Безлад ніхто не змінює. Тому паспорт навряд чи їх сюди буде, знаєте, залучати. А от майбутніх інвесторів в нашу землю буде залучати.
Знаєте, проблема в тому, що влада, от сьогоднішня влада, не говорить правду Україні. А що правда? От вони повинні чесно сказати, що в результаті того законопроекту, який зараз вони проштовхують, і зараз оці всі вислови Мушака, що можливо так, 5, 50 тисяч чи 200, як зараз, в результаті цього з'явиться кілька великих латифундистів, чи то будуть українські латифундисти, чи то іноземні. Вони будуть вирощувати сировину і відправляти її на експорт. На цьому будуть заробляти. А вся Україна, в першу чергу, всі наші селяни будуть сидіти без роботи. Тому це одна модель. А інша модель, коли обмежити, наприклад, або 100, або 500 гектарів максимум в одні руки, тоді це буде сприяти створенню малого і середнього фермерства. І це буде сприяти виникненню переробної промисловості, щоб тут перероблялася наша сільська продукція сільського господарства і вже на експорт відправлялося не зерно, а макарони. Скажімо, не там помідори, а вже якісь соуси і так далі. Тобто ми відправляємо зерно там в Італію чи куди ще там вони переробляють на макарони і продають нам макарони в 10 разів дорожче. Тобто це сама, скажімо так, система міняється, змінюється. Сама структура економіки. Чи ми, от зараз вони створюють сировинний придаток з України, не виробника, а сировинний придаток. От вони повинні чесно вийти і сказати, що ми вирішили, що Україна буде просто сировинним придатком. Ми не будемо розвивати наше виробництво, нашу переробку. Ми просто загонимо всіх наших фермерів в латифундії, як це було колись колгоспи, і на цьому все закінчиться. Або і ще таке, от кажуть, що добре, іноземці не будуть купувати. Зараз куплять українці, скажімо так, латифундисти, які вже її, по суті, через оренду скупили, сконцентрували там по 600 тисяч, по 500 тисяч гектарів. 10 секунд. А потім вони продадуть цим же іноземцям уже все в разом. Такі цілі навіть ніхто і не приховує, тому що коли презентували нам цю реформу і законодавство, то було чітко сказано, для чого це робиться. Для отримання і залучення коштів. Ніхто не сказав, що це для створення класу фермерів, скажімо. Спасибо большое. Анна Малер, криминолог, Игорь Шевченко, гражданский деятель, экс-министр экологии, были гостями нашей студии. Благодарю, дуже дякую. А я вынуждена завершать этот блок. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает новости «Заман». Смотрите, не переключайтесь, подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Коршкенч. Жүрегіңіздегі Қырым сесі. Meydan.fm сайтында діңлеңіз. Селям алейкум, мераба сайгыла ТР телеканалынан телесейіржілері бүгін программасына девам етесін. Кележек ярым саат девамында мен мұсафырлерімізден Қырым ве Қырым етрафында юзберген ен мерақлы, ен тазе ве ең тезжі ажиле хаберлеріна музыкері етмеге планлаштырдық. Оның үшін келіңіз бераберлікте башлайық. Егер сіз арызыр олсаңыз, о zaman башлаймыз. Эрдоган ве Путин телефонлы Кырымлы мабуслер меселесini музакире етті. Америка кануннен Русияның Кырымда дини басқынтыларыны тақбих еті. Укрзалізница сыңыр кетші құрылышы бойынша эсабат берді. Студияда адет үзре сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам. Яйынымызға тешриф бұйырған мұсафирны тақдим етмеге. Азырым Қырым татар милли межлис азасы Ризабей Шевкиев. Селям алейкум, хош келдіңіз. Насылсыңыз? Яқшысың? Ішті келіні сізнен бөйле мерақлы хаберлерден башлайық. Түркия Жұмғыр башқаны ве Русия президенті Владимир Путин Реджеп Тайып Эрдоганнен телефон субетіні кечірген. КХ медиа Түркияде чалышқан қызметчілігі білдіргеніне көре екі лидерінің музакерелері девамында Қырым татарлар меселесі музакере етілді. Хусусан Кремль тарафындан ишғал етілген Қырымда ве Русия территориясында тұтылған саяси мабуслер ақында
Ада эко-президент Режеп Тайып Эрдоган ve Владимир Путин музакире еткенлер, телефоннен лав еткенлері вақыт, бұл музакирелерінің бір қысмы олған. Іште Ризаға, бұл сізін түшінжеңізге көре не демек, яғни Путиннен, Эрдоганнен саяси мабуслер meselesini laf etmesi? Onu ne demek bilmiyorum nihayet malda ama ben Хуанч haber. Şöyle sorayım, sizin düşüncenize göre bunu şimdi bizni seyretken siyasi mabuslердің korantaları olsun, ana babaları olsun, bu alıngan haberden sonra umutlanmak gerekler mi ya da yok? Evet, mutlaka umutlanmak gerekler çünkü bu olacak şey olmalıdır. Ben belirtsem bütün Kırım Tatar ballarını, adamlarını boşaltırlar. Başka türlü onlardan bu konuşup tek bu pozitif bir mesele çözülgen gibi oldu. Bu tutulgan ballarını boşaltmağa. Onun için ballarını boşaltırlar inşallah. Yani sizin düşüncenize göre siyasi mabuslarını nasıl şekilde boşaltabilirler? Zelenskiy'nin Putin'nin alıp bargan muzakerelerin neticesinde mi ki biz bilemiz Zelenskiy aytты mına gelecek Normand görüşünde 4 aydan son Kırım siyasi mabusları hakkında da laf edilecek ya da Erdogan'ın yapkan hareketlerinin siyasi mabusları azat edilebilir. Bu iki taraflı bir oyun değil mi sizce? Ben belirtsem Erdogan bir doğru bir adım yaptı. Çünkü Putin'in Zelenskiy gelişken son hasretleneydik, Kırım Tatarlarını boşaltmazlar deyip ona meclis reisi de çıkış yaptı Facebook'ta, böyle televizyonda hasretleyen. Bu hasretlerini işitkendirler Türkiye'de. Erdogan'ın kulağına da alıp bargandırlar. O degi bir adım yaptı da bizim ballar geri kalmak öyle. Çünkü onlar unutulup değil ama geri çekseydiler sonuna deyip son onu kaytarmaya da ağır olur idi. Ama başından bu sualini koydu, konuştu. İnşallah olacaktır. Sizin düşüncenize göre Erdogan Putin'e tesir ete mi? Çünkü biz bilemiz ki Putin'e aslında tesir edebilecek bir kanun ya da halkara bir anlaşma olsun, konvensiya olsun, halkara aslında mahkemelerinin algan kararlara bile Putin'e bir cihetten tesir etmeyi, o bir olarga dikkat bile ayırmay. Sizin düşüncenize göre Erdogan Putin'in üzerinde onun bir tesiri var mı Erdogan'ın? Evet vardır çünkü onlar o zararlarına aman dostluk gibi böyle gösterdiler bizlerge. Bazı bir Erdogan da ayıttı Putin benim dostumdur deyip onların aralarına bazı işler var. Onların beceriler. Onun için evet Erdogan da düşünüyor bizim halkımız ne aldadır. O ayıttıp da tesirli aytkandır. Putin de ona yol verecektir. Bizim bağlarını iyi verecektirler. Evet Putin de Erdogan'a son bir yerde buna senin sözüne bakıp bu Kırım Tatarlarını da boşalttım diyecektir. Ama siz aslında Erdogan'ın Kırım Tatarlarıga olsun, Kırım'a, Ukrayna'ga binayen siyasetine nasıl kıymet kesesiniz? Çünkü biz bilemiz ki Erdogan işte elmeğe Aktemçi Gözünün onun işte tesirinden boşatıldı deyip aytmağa mümkün. Lakin diğer taraftan Rusya Federasyası'nın ticaret degen bu meseleni devam ettiriyor. Halkara topluluğunun Rusya'ya karşı körsetken sanksiyalarına koşulmay, chetте kala. Aksine onlarla davalaşa, Putin'le dostlaşa. Yani bu siyasette sizin düşüncenize göre Kırım Tatarlarının rolü nasıl olmalı? Bizim rolümüz bu pek azlık bir milletimiz ama Türkiye'ye milyonlarca Kırım Tatarlar vardır. Bizler bu pek tesir etip olmayımız, biz tek özümüzün ağlamızda bildiremiz. Türkiye padişahına da bildiremiz hocamız ne alımızdı. Ondan müracaat sorayımız bizge Horçalağa bizim halkımızdı. Evet o da tırışa ama o boyut politikada, geopolitikada çeşit bizler bazı anlamayan şeyleri de var. Onların o becermesi onun altında boyut bir Türkiye halkı var. O yapmak gerek adımlar bu halkı da ondan ayrılmağa, halkı da onun işlerin begenge,
Onun için ona bek ağır men belirleyeyim ama bazı işlerge men de bir keskin bakacak olan son diyeyim yani yapayak yana da o bizim dostumuzdur. Türkiye halkı bizim temelli evvelden bir bek yakın dostlarımız. Onun için biz de umut ettiğimiz güzel işler yapacağız. Düşmanın dost olan bizim dostumuz olabilir mi? Ya da bunu dostluk dep adlandırmak mümkün değil. Putin'in yok, bazda bilesiniz düşmanın bir dostluk yapıp da o düşmanını da bazı bir yaramazlıklardan tutabilir. Öyle şeyler de olmak mümkün. Tarihlerde baksan öyle neler de var. Ve asıl işte göremiz siyasi mebuslar meselesini koterdi, laf etti ve bu demek aslında bizler için böyle parlak güzel bir signaldır. Benim bilgenime göre Erdoğan'a siyasi mebuslarının cedvellerini bergen edilir, doğru mu? Bergenceler, men o kadar haberim yok. Mustafa'ga kaydetken edi Erdoğan'a siyasi mebuslarının cedvellerinin, isimlerinin cedveline bergen ekenler. Men size şunu kaydetmek isteyeyim. Sevgili dostlar, ekranlarınızda rejissörlarımız telefon numarasını gösteriyor. Şimdi eğer sizni meraklandırgan bir de bir sualleriniz peyda olsa, canlı yayında bu studiyaga telefon açıp bu suallerini seslendirmeye imkanınız var. Men eminim böyle sualler elbette ki her bir Kırım Tatarında mevcut vaziyette ve diğer meselege geçerken şunu kaydetmek isterim. Vaqtincha işgal etilgen teritoriyalar sualleri boyunca Nazir Oksana Kaleda Birleşken Milletler'in Baş Asambleyasında işgal etilgen Kırım'da insan hakları ile bağlı problemler hakkında tarif etti. Keliniz ona dinleyik. İşgal etilgen Kırım territoriyasında kanunsuzca yerli iyalini tutalar. Siyasi, etnik ve dini esasda insanlarını takip eteler. Ukrayn mektepleri hapala, Ukrayn ve Kırım Tatar menligini gayip eteler. Rusya'nın işgalci hakimiyeti ve ilmi institutları Ukrayna medeni mirasını yok etti. İşte men bu sualını herkesge berem. Zaten endi milyonlarca bu sual berildi. 5 yıl devamında aslında bu Birleşken Milletler olsun, başka halkara teşkilatlarda Kırım Tatarlarının hakları ile problemlerini aydınlatmak. Endi vakit geçidi. Bunu aytalar ki işte gelecekte bir şeyler bularını aydınlatmak, yapmak, lakin gelecek keti. Ne vakit tesirini göreceğimiz? Bilirsiniz, böyle sualler bizim böyle boyuk dünya bakılgan yerlerde birleşme halkların повестkalarına bizim halka düşmek çok ağırdır. Onun için yıllarca bana 5-6 yıldan beri bu bizim sualimizi kotere neyse anda başladılar bu etmeye. Buna 9. dekabrde karar çıkardılar, boşalttılar Kırım'ı. Sonradan bana yarın olacak yana olarda bir toplaşıları anda karar rezolüsiya çıkacaktır. Kırım Tatar halklarının hakları korçalamağa o da bir tesirli bir rezolüsiya olacaktır. Ana böyle ne vakit göreceğimiz bunun neticelerini, hulasalarını? Bilirsiniz, eğer de bu OON'un çaresi olsa iken ama yoktur aslında bir özellikle orduların o geyi berseykenler rezolüsiya çıkargansın, barıp becergeyler, yerine getirgeyler olur edeceğiz. Ama onların kanunlarına boyuna benim bildiğim gibi bir hükümet razı olmazsa o böyle ordunu kullanmaya onların hakkı yok. Onun için tek rezolüsiya çıkaracaklar. Rezolüsiya ardından evet Rusya yana becermeyecek bir şey, dinlemeyecek. Sanksiyalarını yana da keskinlettirecektir. Daha bir yeni sanksiyalar çıkaracaktır. Yani siz umut etesiniz mi ki bu sanksiyalar güçleştirilecek Rusya'ya karşı? Çünkü şimdi aksine sözlerini eşittiğimiz. Aksine yani alıp taşlamak istiyor. Yok, güçlenir. Çünkü Rusya bir büyük bir oyunlar başladı. Buna Normand görüşünden son onlar propagandistlerin bakanda, onların politologların dinleyince Rusya sanki hazırlanan bir baskınlık yapmaya Ukrayna'ya.
hem öyle bir orduları hazırlay, hem açıktan bazı bir belli politikleri de aytalar özlerini tutmaya yani nasıl mı? Belki de korkuzadırlar öyle şey de var politikada ama söz dinlemegen bir hükümet olganın bildirdiler dünyaya. Şimdi bakın yarın da ya da Kırım Tatar halkın üçün çıksa rezolüsiya yana da Rusya bir şey yapmasa ben bilesem yana bir hattık sanksiyalar çıkaracaktırlar. Bizge başka türlü umut etmeye başka yollar yoktur bugün göre. Ama da onlar açılatacaklar. Onlar bilesiniz mi politikleri öyle korkuzalar sanki Avrupa'nı onlar 10 günce basıp alırlar. Ukrayna'nı bir hafta için. Başta Ukrayna'nı ait edilir. Avrupa'nı 10 günce basıp alırlar. NATO'nun ordusu asla kuvveti yok diye başladılar aitmaya. Bir açılatalar Amerika ve Avrupa hükümetleri de bu şeye açılanıp bir neler adımlar yapacaktırlar. Amerika hakkında da biraz keçi laf edermiz. Men bilesiz şunu soramağa isteyemiz. İşte halkara teşkilatlar hakkında laf yürüsetkende mende böyle sual peyda oldu. İşte keçken prezident hüküm sürgeni vakit ekseriyetten Kırım Tatarlar halkara teşkilatlarının bu gibi toplaşularına barıp Kırım'da ak bozgunlukları hakkında tarif ediler. Kırım Tatarlar degende men meclis azalarını aytam, işte meclis reisi olsun, Mustafa Agacimilov olsun ve ilahri. Ve demek Dış işleri nazirliğinden bizim böyle ittifakdaşlık degen münasebetlerimiz var idi. Şimdi galiba böyle ittifakdaşlık yoktur dış işleri nazirliğinden. Doğru mu anlayayım? Çünkü ekseriyetle halkara teşkilatlarda 5 yıl evvelsi olğanı gibi şimdi Kırım Tatarlar çok iştirak etmeyi. Yani bulunmay böyle resmi heyet olarak. Siz bu 5 yıl evveli aslında bugünkü bakanda. Bugünkü bakanda. Çünkü 5 yıl evvelsi Kırım Tatarlarını daha çok celp etediler galiba benim fikrimce. Belki yanlışım. 5 yıl evvelisi yanı başlanganda herkes ayağa turgan edip aslında Poroshenko'nun vaktinde her şey yerine gelecek diye böyle bir ne var idi ruhumuz koterik idi ama son tuta bu alga gelecek. Ben bilesem böyle dış işleri bakanlıklarının beraber çalışmaları onda yerine getirmek mümkün. Ben bilesem bunu meclis taraftan bakmak gerek. Çünkü buna keçken Dışişleri Nazirliği'nin daha çok böyle ittifakdaşlık bizim münasebetlerimiz var ya da. Şimdiki Dışişleri Nazirliği'nin öyle mi ya da planlaştırıla ya da öyle değil. Bilesem daha öyle niye iş ben duymadım. Evveli Klimkin olganda bir yakınca edik. Konuşup geçireydik. Yani adamlar gelgen son o kadarlık iş alıp varılmay. Onu yana da belki de bizim hocamızın kabahatımız da vardır. Varıp kapını kalkmak gerek, konuşmak gerek, tırışmak gerekmiş. Bu işlerini kötületmeye devam etmek. Bu kapını siz mi kalkmaysınız ya da yanı hakimiyet pek böyle istekli değil? Ben duymadım, onlar yok degenlerin öyle duymadım. Onun için bizler açık aktifce yapmak gerekmiş. Ben her zaman bir iş olgan son yapılmagan ya da yasalacak iş olgan son ben başlayayım kritika özümden başlayayım. Kabatı özümden başlasam sonundan bir nege sonra eğer ben ondan kabatla başlayıp da ne tip laf etsem bir iş olmaz. Onun için bizim kabatımız olmalıdır. Bizler tırışmak gerekmiş. Ama son kapını kalkan son laf etken son gelsek bana size otursak siz sorasanız son ne oldu? Ben aytacağım da bargan son ne olganın onlar da dinleyecekler. Evet. Lakin benim bilgenime göre kendi Kırım Tatar Milli Meclisi yerinde durmay faaliyetine devam ettiriyorsun. Romanya'ya işte geçenleri Rifat Agaçubarov böyle bir ziyaretinen heyetimiz bargan ediler andaki işte işçiler devlet adamlarının görüşmeleri oldu. Mında Frankistan elçiliğinin görüşmeleri oldu. Bunun hakkında ne aytarsınız? Frankistan elçiliğine de konuşmaya oturduk, konuştuk. Bayağı bir neler ben de bir iki söz koştum bilesiniz. Öyle bir diplomatik belki değildir duydum. Ama ben açtım. Kırım Tatarların bir lafı var. Evvelden gelgen.
Қазақ достың olsa балтаңы беліңе байырылы tut. Son ona da dedim. Sizin de dostunuz oldu. Baltanızı belinizden çıkarmanız deyip Son ne cevap verdiler? Aytım, kurdu yetti. Ona tercüme ettiler. Ama ne kadar ona dinleyecek yapacak onu sakındırdım. Bu dostluktan güzel iş çıkmaz. Onun için muhatap olun dedim. Ve Amerika hakkında laf etmege sizge söz bergen edim. Keliniz o meseleni de biraz muzakere eteyik. Çünkü Amerika Birleşken Devletleri'nin kongresmenleri Joe Wilson ve Emanuel Cleaver kongreske dini cihetten serbestlikni Ukrayna territoriyasında dini cihetten serbestlikni destek etken böyle bir kanun leyhasına demek kirsettiler kongreske onun bakılması için. Keliniz kongresmenler bu mesele etrafında ne aytkan, nasıl bu meseleni izatlagan dinleyik ve devam eteyik. Кремль Русияде olğanından daha da çok ve dehşetli şekilde işgal etilgen Kırım'da dini cihetten insanlarına takip etti. Rusiya hakimiyeti halkara humanitar hukukunu ve dini serbestlikni korçalap ve saygı mesuliyetlerini boza. 5 yıldan beri Rusiya kanunsuzca territoriyalarını işgal etip Donbass'ın bir kısmını nezaret etti ve teröristik örgütlerini destekley. Kreml'nin hizmetçileri dini sebeplerden insanlarını hırsızlap, olarga işkenceler yapa. İşte böyle kongresmenler kanun leyhasını kirsetken sizin düşüncenizge göre kabul edilecek mi? Birincide ben bu adamlara maşallah diyeyim. Çünkü dünyada Müslümanlığa karşı çok büyük hatalar yapılar, ucumlar yapılar. Buna alın Kitay'da neler yapılar Uygurlara karşı. Bunlar o güne alıp bu evvelden başladılar bu lafını bizim halkımız için. Çünkü bizim halkımızda da böyle yaramazlıklar yapmaya Rusya taraftan mümkündür. Bir yakacak olsalar ateşli bu din taraftan başlarlar. Onların politikası olunca. Yeah. Onun için böyle geçirgen son ben bilesem bu kararını alacaktırlar. O da bir Kırım'ı boşaltmak, o da Kırım'ı halkımızı korçalamak diye bir rezolüsiya olacaktır. Ben bilesem karar çıkar. Eğer Avrupa'nın devletlerine baksak, bundan evvel Türkiye'nin laf ettik, onların her birisi Rusya'nın alışveriş münasebetlerinde, yani özlerinin menfaatlarını birinciden düşünürler. Bu aşikar, bunda gizli de bir şey yok zaten. Lakin sizin düşüncenizge göre Amerika bularla kıyaslanğanda bizge daha çok dost canlısı mı ya da yok? Amerika bizge bakanda değil, Amerika bizge değil de Avrupa devletlerine, Türkiye'ye. Avrupa devletlerine bakanda ben bilesem o az bir şey açılana, çünkü Avrupa devletleri bazı bir işlerde birleşip Amerika'ya karşı çıkan gibi olarak, nasıl mı? Onu karşı çıkmak değil ama narazılık bildirmek yaparlar. Mesela Macron böyle bir NATO'nun meynet çalışmaya diye böyle neler ayıp başladılar. Onun için de Amerika düşünüyor yanında bir beceremezse Avrupa'nın beraberlikten o özü bu işlerini alıp varacaktır. O bir zaman Rusya'ya yol vermez, o Avrupa'nı kolga algay, dünyanı korkuzgay ve Amerika'ya son hücum etkey. Onun için ona yol vermez. O son instansı, ben öyle düşünüyorum. Ama ben bilesem o olgancağız Avrupa hükümetleri de bu beraberlik yana o düşünüp yapıp bir işler becerecektir bu Rusya'nı toktatmak için. Aslında Kırım Tatarlarının temsilcileri olmagan yer yoktur. Biz her yerde hakikaten özlerimizden problemlerimiz hakkında aytamiz, tarif etemiz. Lakin buna Amerika meselesine kayıtsak, anda da Kırım Tatar halkının temsilcileri var. Men yanlışmasam Birleşken Milletler yanında Arslan Bey Umerov hakkında aytam. Kıymetini, hareketlerini ve faaliyetini nasıl kıymet kesesiz? Ben bu işlerge kıymet kesip olmayayım çünkü bizim toplaşılarda ben bu laflarını işitmedim. Onun için belki bir reis bilgen işler yapılardır ya da Mustafa ağamız bilgen işler. Benim böyle toplam yerlerge aytılganın
duymadım. Siz her vakit Kırım meselesi etrafında Budapest memorandumının imzalagan devletlerinin toplaşması hakkında gerek olganını aytasız. O anda Amerika Birleşken Devletleri haqda söz kete İngiltere, demek Rusya, Ukrayna ve daha sonradan koşulgan da bir kaç devlet mevcut Frankistandaşılarının sırasında. Sizin düşüncenizge göre yakın zamanda böyle fikir gerçekleşebilir mi ki Zelenskiy de aytkan edi, yana bir format toplamak gerek Kırım meselesi boyunca. Bu mesele boyunca belki Milli Meclis bir faaliyet gösterirdi, daha da çok faali olması için bu toplaşının hareketleri yapılır. Mutlaka bu denge ben işanam, bekleyeyim. 5 yıldan beri bu laflar kete. Kısmet olsa yaxşı Ukrayna prezidenti de onu anlap başladı, laf etip açıkladı tilinden. Normal formatı 4 ay bekleyecekler ya ne olsa da o yoldan yürüyecek. Ama ondan evvel mınaşı yanı yıldan başlayıp ya da yanı yılga başlamak gerek, kötürmek gerekler Budapest memorandumunun formatın ya da bir plaşatka açmak gerek ya da bir onda bir dinlev yapmak gerek. Nasıl bu beceriler, bu hükümetler ne için bu halde kaldı bu Ukrayna? Sonu ne olacak bu dünyanın? İşten kalacak mı? Bu kalan dünya hükümetlerine böyle büyük hükümetlerge Amerika, Büyük Britanya ya da Xitay'da imzalagan, Frankistan'da imzalagan işanç kalma adamlar nelerge hükümetlerde. Ben belirtsem herkes gizli olsa da başladılar yader silahını yaratmaya. Kimsenin de kimse toktatıp olmuyor. Bir gün olacak, bilgi çıkacak bunlar, herkes duyacak. Son bir korku peyda olacak bütün dünya hükümetlerde, bütün dünya halklara. Çünkü o 3-4 yerde olsa o silah bir ama bir 15-20 hükümetlerde olsa, tolsa hükümetler bu yader silahı bilmem pek haflı bir nedir yaşayacağımız. Tez çok ihtimali var cenk başlağanı. Böyle cenk başlasa gayip bütün dünya da gayip. Evet. Onun için onlar bir tırışıp bu Budapest memorandumunun bir plaşatka mı, bir forum mu bilmiyorum ne yapar, ne yapsın, adı ne koyacaklar başlasınlar laf etmeye. Biz meclis taraftan bir müracaat yapmak gerekmiş Ukrayna'ya, Amerika'ya, Büyük Britanya, Xitay imzalanan ve OON, OBSE, Avrupa hükümetlerine meclisten bir müracaat yapmak gerekir. Ya meclis toplaşmalarında bu müzakere edilir mi? Bu mesele. Etilgen eti ama meclis adından böyle ne çıkmagan edi. Yazık ki bir kongres adından bir ne çıkacak edi hazırlagan edi. Ben bu proyekt rezolüsyon sonra onu değişmek gerek, bir şey yapmak gerek ama sonun ben bilmem ne oldu. Ama mutlaka yapmak gerek. Ondan da başka Zelenskiy'nin konuşmak, tırışmak gerekmiş bir meclis grupasının. Ona da mutlaka bir normal basın yapmak gerekmiş. Bu da bir memorandum yapmak gerekmiş. Kötergeye de tezce bakılgay. Başka bilirsiniz yuridik taraftan Ukrayna'nı böyle horçalamak, kurtarmak yoktur. Şimdi bu cenk başladı, bunlar bir şey yapılmadı. Ama yuridik taraftan memorandumdan başlasalar, ben belesem daha büyük sanksiyalar olur. Rusya'da öyle bir duvarga çevirip tutarlar, o bir şeyler yapmak gerek olacak. İşte yapılacak bazı bir şeyler hakkında da laf etmeye isterim. Ondan evvel ise şunu kaydetmeye isteyeyim bizim seyircilerimiz için. Çangar ve Kalançak keçit noktalarının kuruluşu ve andaki hizmet merkezlerinin kuruluşu aman aman yekunlendi. Bu hafta Ukrzaliznitsa'nın reisi Evgeniya Kravtsova bildirdi. Keliniz dinleyin.
4 ayda 2 земаневи вақтынча keçit нохталары, Чоңғарве Каланча keçit нохталарынан құрылышы Укрзалезница üçün tek nevbeteki vazifede gel. Şeref vazifesidir. Erkun құрылыш boyunca beyanatlar alam. Tarif etem. Rejim zonaları 15 noyabrdan beri çalışa. Da memuri hizmet berov merkezi, avtostansa, aydavcılarga rahatlık için ev kıbı hizmet merkezleri de hazır. Birkaç günden Укрзалезница nevbeteki işlerini bitirecek. Bundan son tek bürokratik sualler kala. İşte bu keçit noktalarının kuruluşu hakkında çoktan aytalar. Lakin buna Zelenskiy prezident olarak seçilgenden sonra ne içindir böyle tez yapıldı da dep aytmaga mümkün. Çünkü ondan evvel Poroshenko devamında bu mesele kadimde çok uzun bir müddette müzakere etiledi. Bu ne demek sizce? Halka daha yakın mı prezident? Halkını daha çok düşünüyor mu ya da ne? Yok. Eğer bu işleri becerip yapkansa o demek halkın düşüngeni belli olur. Onun düşüngeni nasıl bilecek miyiz? O halva deyip onu bir şey olmaz. Çünkü bazıları ayta işte ne biz Kırım yanında sınır kuramız mı deyip. Yok, o başkalar. Resmi halkımız andamında katlaylar. Kırım Tatar halkı da, Ukraynalılar da. Onun için onlara rahatlık vermek gerekmiş. Benim soylarım gelgende her zaman ağlanarlar. Derler Rusya tarafı her şey normal. Navesler var, tuvaletler var. Ya bizim tarafa gelgende bu çöl içine, çamurlar içine kalamız bu nasıl şeydir deyip evet, onlara ağırlık gelir. Riza Ağa'nın akrabalarına selamlar yollayımız. Endi rahat geçebilirsiniz. Укрзалезница reislerinin bildirgeniye göre aman yekunlendi demek anda kuruluş işleri. Men şunu sizden soramağa istedim. Endi keçit noktasına geçtik ya. Keçit noktası ile çok meraklı bir mesele var. Siz anladınız. Yürüyüş hakkında aytam. Kırım'a yürüyüş demek ilan etti. Kırım Tatar Milli Meclisi. Baracaksınız mı? Evet, baracaktır. O indi ben belesem meclis azaları oğde olmak gerekmiş. Reisle beraber. Korkmuyorsunuz mu? Biz korkmay oğde olmak gerekmiş. Ama erkim korkuğun bir yere saklamak gerektir. Ama halk o günü korkuğun göstermeye olmaz. Yani siz bu yürüyüşüne destek ediyorsunuz, doğru mu? Evet, ona destek ediyorum. Ben hoşulan bu işe. Ben bu yeni 15 senelik çıkargan edim mecliske. Ama o zaman öyle kulak asılmaydı. Belki daha hazırlık yok idi. Ama Allah'a şükür şimdi bu karar çıktı. Becerip cemaatini toplap barsak baracaktırmız. Yani endi karar çıktı mı ya da daha düşünüyorsunuz? Böyle bir kat'i bir karar var. Meclis reisi endi çıkıp ayttı böyle olacağını. Tek kuyun kesilmedi. Kuyun kesilmeyende biz az bir şey bakayık, o greneyik nasıl bu iş yürüyecek de ona göre bakayık. Bu mesele benim anlaganyma göre Milli Meclis azaları etrafında böyle bir toplaşıda müzakere etildi. Bundan sonra karar çıkarıldı ve Rifat Ağa bu hafta ilan etti. Ben şunu sormağa isteyeyim sizden. Ya siz bunu nasıl görüyorsunuz? Nasıl olacak? Ukrayna keçit noktasından yani memuri keçit noktadan bufer zonaga kırıp bufer zonadan Rusya keçit noktalarına mı yürüyeceksiniz? Andan mı geçeceksiniz? Ya da nasıl olacak bu? Ben pek anlamayayım. Mesela halk toplaşımına belli bakacak. Eğer mesela 10 bin adam kolonu böyle getirir, 10 bin adam koca getirin, onlardan kimse tutup olmuyor. O 10 bin adam her şeyini geçip varıp Ahmetcik'e de varıp da doğru Schmidt'e varıp meclis azaların Binağa gelip çalışmaya başlar. Eğer buna böyle çokluk olsa. Ya toxtansanda de facto Rusiyanın kanunları çalışıyor. Eğer anda insanlar kirse, hususan siz mesela olarak siz tutma imkanları da var da. Bilmem ateş açma imkanları var. Tehlikeli bir mesele bu. Evet, her şey yapmakları mümkün. Ya maksat ne de öyle olsa, eğer böyle tehlikeli olsa? Biz böyle çoklukla barsak, tırışsak, evet onlar tutacaklar. Onlar başta silahını çöpeye atıp kullanacaklar. Belki de bazılar her şey olmak mümkün. Ama da o zaman bütün dünya başından bakacak
bu kolonanın ketkenin. Bütün dünya agentstaların buyurtağımız. O zaman o taraftan, OBSE taraftan, Avrupa taraftan herkes gelip onu koruyacaktırlar. Dünya yana da başka bir gözden bakacak bizim problemimiz. Yani bu problemi bulmağa celp etü faktör. Bizim problemimiz biliyorsun mi? Halkımızı хорчаламақ. Çünkü halkımız böyle alda kaldığında. Milliy Meclis Azası Riza Shevkiyev studiyamızın musafiri edi. Büyükten teşekkürler. Biz ise bu bölükni yakunimek mecburiyetindemiz. Saygılar arkadaşlar. Bir hacdakadan Zaman informasyon programmasının Kırım Tatar tilinde seriyetiniz. Görüşkенce. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украины независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационную программу «Бугунь». Следующие полчаса будем говорить с нашими гостями о самом актуальном и о тех новостях, собственно, которые взбудоражили сегодня информационное пространство. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Заворушення в середмісті столиці між поліцією та мітингарями сутички. Постраждалих вивозили швидкими. Розвал роботи в Раді. Опозиція блокувала президіум. Бояться, що монобільшість ухвалить продаж землі. Міністри бідкаються на маленьку зарплату. Скільки ж грошей хочуть отримувати урядовці? Про все це «Бугунь» сьогодні. Рада представить гостей нашей студии. Михайло Цимбалюк, народний депутат України, фракція «Батьківщина», а також Ігор Лапін, народний депутат 8-го скликання. Вітаю вас. Добрый вечер. Сегодня под Верховной Радой были столкновения. Полиция Киева сегодня сообщила, что в результате столкновений пострадали двое правоохранителей. Их госпитализировали. Также пострадали двое журналистов. На митинг люди вышли против принятия закона о рынке земли. У нас есть видео того, что именно произошло на улице Грушевского. Лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Так что предлагаю посмотреть, что там было. Командиры милиционеры, скажите им стоп. Українська міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Не треба, бороніть себе. Я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців, били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Побігли, і вони по тих палатках, по тих хлопчиках ногами прямо усім. Уже хлопчиків тягнуть сюди, тако полу. Хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість. Руководитель нацполиции Андрей Крыщенко прокомментировал столкновение под Верховной Радой України. Давайте его слушать. Було затримано 26 осіб, вони знаходяться в районному управлінні, аналізуються всі дані, які в нас є, відео, інформація від свідків. Постраждало на теперішній час 17 поліцейських, звернулося з різними
на щастя, легкими травмами, перелом пальців, ссадини обличчя, ушиб носа і багато опіків очей від використання газу. Двоє цивільних осіб звернулись до лікарняних закладів. Зараз з ними будуть спілкуватися поліцейські, щоб з'ясувати, коли і при яких обставинах вони отримали ці тілесні ушкодження. Ну что ж, 17 правоохранителей обратились за медицинской помощью, и, по словам Крыщенко, 26 протестующих все же задержали. Ну вот, что вы думаете для начала по поводу увиденного, услышанного возле Верховной Рады Украины? Я все-таки начну с вас, да, вы были в это время, находились в парламенте. Как вам оттуда, из-под кулуаров, виделось все, что там происходило? Возможно, вы выходили к людям, общались? Справді, Батьківщина анонсувала цю акцію під Верховною Радою, і ми декілька разів наголошували, що ми за мирну акцію протесту всіх тих людей, які мають свою думку стосовно самого формату прийняття тих 3 законів про землю. Ну, не очень мирно получилось. На жаль. Ми виходили з Юлією Тимошенко і з великою кількістю депутатів до сцени, виступали перед людьми. Саме в той період ми почули крики про допомогу від готелю «Україна», і після того ми разом з Юлією Тимошенко підійшли туди, це було непросто зробити. І вже ми були після самої сутички, спілкувалися як з правоохоронцями, так і з тими людьми, які вважають себе потерпілими. По-перше, ми засуджуємо будь-яку акцію насильства. І я не погоджуюся з Крищенком, він сказав тільки, як керівник Нацполіції міста, що тільки потерпіли правоохоронці. Потерпіли і ті люди, які були мітингувальниками. Я попереджав декілька разів, щоб не допустити провокацій. І саме завдання поліції – проводити профілактичну роботу серед всіх тих, хто бере участь у мітингах, для того, щоб не допустити те, що сталося. Але ви називаєте те, що случилось, провокацією? Тому що зверніть увагу, як жорстко діяли правоохоронці. Це не стиль української поліції реформований, це стиль Москви. От зверніть увагу, саме там поліцейські там зачищають тих, хто проводить масові мирні акції. Я вважаю, що провокація саме те, що хтось із протестувальників застосовував кийки. Ми бачимо, що там було і каміння, ми вважаємо, що це неприпустимі речі. Але на сьогоднішній час одна людина померла в кареті швидкої допомоги. Декілька мирних людей, це підтверджено. Зараз Вадим Івченко перебуває в морзі. Ця людина померла, є його прізвище. Хто це? Це житель міста Києва, 79-го року народження. Це представник Національного корпусу. І дуже прикро, що є відео, де він декілька хвилин лежав на тротуарі, і поліцейські не викликали швидкої допомоги. Швидку допомогу викликав цивільна людина. Зараз ми будемо вимагати з завтрашнього дня, перше, створити тимчасову слідчу комісію, запросити керівників правоохоронних органів в сесійну залу, щоб вони дали відповідь, що це було і як діяли ті, які сьогодні покликані берегти правопорядок. І нам дуже важливо, щоб відповіли всі ті, хто винні. Ми цього будемо вимагати. Але з чого все почалося? Почалося з грубого порушення регламенту, коли комітет з земельних питань або з аграрної політики проводив свої засідання в підвалах, в закритому режимі, і з чого все почалося. Ну, вот про это подробнее обязательно поговорим, Игорь. А как вам вот это все видится, то, что сегодня произошло? Вот, по словам народного депутата, 40-летний мужчина погиб в результате, как стало известно. Ну, я поки що не знаю, хто загинув, тому що, можливо, там є більш детальна інформація і від чого загинула людина. Ну, знову ж таки, ми почули звіт керівника поліції про кількість постраждалих правоохоронців, а громадяни їх вже не цікавлять. Це перше зауваження. Другий момент. Є Конституція України, яка дозволяє, яка гарантує нам право на мирні зібрання.
Я можу лише сказати, що як будучи координатором руху опору капітуляції, можу сказати, що лише одне, що жорсткість дій поліції я не можу виправдовувати ніякими доцільностями в той час, коли ми не бачимо адекватної реакції керівників. Я хотів би також зауважити на той факт, що ми пам'ятаємо, коли відбувалися події з Беркутом, ми пам'ятаємо, що дуже важко було Беркут ідентифікувати по надписах на шоломах. Якщо працівник поліції, якого ми от зараз бачимо дуже багато з них на кадрах, піднімає комірець ззаді, номер також не видно. Я можу сказати лише одне. На слідуючу акцію, яку би я не виходив, я закликаю теж всіх громадян в цій ситуації. Ну що, зараз зимно, купуємо балаклави. Ну а як? В такій ситуації можна щось говорити. Ви вважаєте, правоохоронці дійствували слишком? Я вважаю, я дивлячись по цим кадрам, я вважаю і бачачи, і маючи ту інформацію, яку зараз і журналісти розповідають і так далі, я вважаю, що це була занадто жорстка реакція з боку правоохоронців в контексті, коли пресікаєш хуліганські дії, це одна реакція. Коли страждають люди, які також є учасниками мирного зібрання, не ті, що хулігани, а ті, що інші люди приїхали, то тут вже трошки, знаєте, вже трошки інша ситуація. Я думаю, що мають бути порушені провадження стосовно застосування надмірної сили проти працівників поліції, а саме проти тих, хто надав команду це робити. Ми пам'ятаємо, як Беркут казав, що ми під присягою, нам дали наказ. А громадяни України, які були на Майдані, казали, не виконуйте злочинних наказів. Ми побачили, що зло не покаране. Ми не побачили, хто би за віддання злочинного наказу був покараний. Безкарність породжує нове насильство. Я ще раз наголошую, що слідуючим виходом громадян будуть виходи громадян в балаклавах. І що тоді далі будемо робити? А тоді дійсно вже буде все безконтрольно. Тоді вже і провокаторів, навіть ми, організатори тих чи інших акцій, не зможемо вирахувати тих провокаторів, які можуть бути серед наших рядів. Я вважаю, що дуже багато речей було, звичайно, інсценованих і спровокованих заради того, щоб отримати привід, розігнати протестувальників. А вот давайте сначала послушаем представителя «Слуги народа», народного депутата Никиту Потураева и его коллегу из «Голоса» Ярослава Юрчишина, которые прокомментировали столкновение возле Верховной Рады Украины, и продолжим нашу беседу. Там, наскільки я розумію, іде просто добре спланована, організована акція. Це не якийсь там спонтанний прояв. Туди вийшли люди, які просто принципово противники того, щоб в Україні з'явилося цивілізоване право власності на землю. Вони в цьому не зацікавлені. Там є люди обдурені, а є люди, які стоять за їх спинами. Цинічні, абсолютно, ділки, які на цьому просто зробили мільйони. Ми маємо черговий приклад політичних маніпуляцій. Замість того, щоб питання, яке надзвичайно чутливе, розглянути поступово з включенням всіх зацікавлених сторін в діалог, провокуються на такі заходи. Зараз дуже складно комунікувати з людьми, які перед Верховною Радою, зважаючи на те, що значна частина з них дуже, я би так сказав, роздратована тим, що їм говорять відверту неправду. Зокрема, про те, що там землю зараз будуть розпродавати, маніпулюють образами Голодомору 33-го року і тому подібне. Если говорить про провокации, которые вы уже упоминали, про то, что некоторым политическим силам, возможно, это тоже выгодно, то, что сегодня произошло, тогда давайте рассуждать логически, кому это может быть выгодно. Потому что говорили, что Батьківщині в первую очередь. Насамперед, я би не сказав, що комусь із політичних сил це вигідно. По-перше, бо ми закликали до мирної акції і попереджали про недопущення провокацій. Я би хотів казати про інше, про подвійні стандарти. Ви гляньте, як біля Національного банку декілька тижнів зранку з 9 години до 18 перекривається вулиця, приходять люди, які проводять маніфестацію, мітинг, і правоохоронці охороняють громадський порядок. Там тишина і спокій, крім того, що брати. Ми бачимо, як біля адміністрації президента на вулиці Банковій декілька тижнів назад, і, до речі, і зараз, стоять декілька наметів, де люди мають право висловлювати свою позицію, і там відбувається все мирно. Навіть після акції, ні капітуляції, до ран, там було все спокійно.
До ранку всі поїхали. Тобто, як на мене, тут проблема правоохоронців. Чому там все мирно і спокійно, а чому тут така реакція? Ми вважаємо, що правоохоронці мають це все пояснити, чому саме так відбувається. Я не вірю, але я хочу відповідати за Батьківщину, що Батьківщині вигідно. Ні, нам не вигідно. І ми закликаємо, до речі, колега з «Голосу», теж пан Юрчишин чітко сказав, що не потрібно розганяти те, що не розганяється. 4,5 тисячі поправок цього закону. Комітет не розглянув жодної. Про комитет мы еще поговорим. Кому это выгодно, как вы считаете? Перше, явно не хочу слугам зробити народа. зауваження колезі. Значить, дивіться, перш за все, акція біля Нацбанку імені Коломойського, скажімо так, це одна ситуація. Ви трошки не путаєте праведне з грішним, тому що рух опору капітуляції, який проводив акцію на Банковій, нас так само намагалися спровокувати правоохоронці. Вони навіть винесли сцену за межі. Тому давайте ми зараз не будемо говорити про якісь лояльності. Але я хочу сказати, ще раз наголошую, на сьогоднішній день цей силовий сценарій був вигідний лише одній стороні. Кому? Керуючій владі. Поясню дуже Зачем? просто. Показати, що спроможні. Перше, засилається провокатор, робиться провокація, а потім робиться зачистка на підставі того, що була та чи інша провокація. От і все. І покажуть, що у нас поліцейська держава, яка може контролювати. На сьогоднішній день це вигодно тільки керуючій владі. От і все. Стосовно акцій, які проводилися ні капітуляції, ще раз наголошую, це була акція громадянського суспільства, яка йшла була як продовження після спільної заяви опозиційних сил, партії «Батьківщина», «Голос» і «Європейська солідарність» стосовно неможливості перетину червоних ліній президентом Зеленським на нормандському форматі. І зараз ви говорите якось так, знаєте, а от там Коломойський платить, а тут що? Що ви хочете мені сказати? Що мені хтось платив на Банковій? Я є координатор руху опору капітуляції. І це були люди, до речі, і ваші представники вашої політичної сили. Ну так то що ви зараз говорите якісь двойні стандарти? Які двойні стандарти? Що ви мали в виду? Я мав на увазі, колега, прошу більш-менш емоційно, я вважаю, що поліція має, по-перше, проводити профілактичні заходи з тими учасниками мітингів. По-друге, саме поліція не повинна йти на провокації, ті, які чиняться з того чи іншого боку, бо я попереджав, і в мене була відома така інформація, що дехто захоче спровокувати. Хто? Я не буду називати, бо я є юрист. Хай це встановлює слідство, і ми завтра будемо вимагати це від міністра внутрішніх справ, від Генерального прокуратура, від керівника Служби Это какие-то безпеки. общественные организации, это политическая какая-то сила, или можете хотя бы намекнуть? Не можу натякати, бо я юрист, а натяк має на чомусь ґрунтуватись. Я вважаю, що певні особи не зацікавлені в стабільності проведення земельного процесу в Україні. Насамперед, це з закону. Наступна річ. Як на мене, хтось дуже хотів підставити президента, який сьогодні не в Україні, а в Азербайджані. І, як на мене, мають понести відповідальність керівники правоохоронної системи міста Києва. Бо я не вірю, що міністр міг дати такі накази, які виконували правоохоронці, жорстко зачищаючи мітинг. Більше того, я хочу сказати, що я тішуся, що нарешті Національна гвардія і спецпідрозділи поліції мають таке хороше екіпірування. Але я хотів би бути впевненим, що там на Сході і Національна гвардія, і підрозділи Міністерства оборони мають аналогічне екіпірування, як мають ті правоохоронці, які захищають чи депутатів Верховної Ради, чи інші, чи будь-кого на вулицях мирного, слава Богу, Києва. Сегодня вот в этой студии сейчас прозвучало несколько тезисов, в том числе из ваших уст, что больше всего якобы в этой акции провокации заинтересована правящая партия. Но не кажется ли вам, что правящая фракция, партия, которая так за последние вообще за всю работу своей деятельности так дорожит за свои рейтинги, что не станет организовывать подобные акции, боясь как раз-таки потерять кредит доверия, о котором они так долго и так активно рассказывают?
Це спростовується елементарно. Сьогоднішня акція не є така багаточисленна. Вона це лише прелюдія до майбутньої акції. І коли буде стояти питання голосування за закон про ринок землі, там буде зовсім інше. Так от, даби не повадно було, то треба придушити в зародише. Так говорили очільники Януковича. І точно те саме відбулося сьогодні. Людей було небагато, спровокували, розігнали, показали, що є сила, щоб інші не хотіли би їхати сюди. Ну, слушайте, если они, нарушая регламент, да, допустим, все-таки решат принимать этот законопроект, вы хотите сказать, что люди не выйдут? Я уверена, що... Дивіться, ще раз наголошую, ми зараз говоримо про що? Ми зараз говоримо про сьогоднішній день. Да. Що сьогодні показати, що от ці протестувальники, що це маргінали, що вони там от погані, що вони там асфальт довбали, палатку ставили і так далі. Тобто зробилася провокація, щоб не було підтримки загальної, розумієте, щоб люди не сходилися, як то кажуть, в загальному пориві. І якщо сьогоднішню маленьку акцію розігнати, то невідомо, чи захочуть зібратися на іншу акцію. Розумієте? От і все. Сьогодні ж не пускали, ми знаємо, що транспорт не пускали до Києва. Ну це ж не секрет, да? Трактори так само не пускали і так далі. Ми пам'ятаємо акції євробляхерів, як тут перекривали півгорода на литовських номерах. Щось ніхто нічого не робив, правда? Люди їхали, протестували. Ще раз наголошую, право на мирний протест ми здобули на Майдані. Стаття Конституції, якщо не помиляюсь, 39, нам це гарантує. На сьогоднішній день протест був мирний до тих пір, поки не пішла провокація. В цій ситуації має бути як мінімум покарано ті, хто спричинив провокацію, але мають бути покарані ті, хто віддав злочинний наказ на чрезмірне застосування сили, і ті, хто застосовували чрезмірну силу. А в нас є дуже багато відеокамер зараз, в нас дуже все таке цифрове. І мені дуже цікаво, як вони будуть по закритим шоломам оприділяти винних серед правоохоронців. Чи ви хочете сказати, що в цій потасовці навіть тут видно, хто з них чрезмірно застосовував силу, а хто не чрезмірно? Але ж ми не можемо ідентифікувати, тому що знову ж закривають номера на шоломах. Михайло, а ви як вважаєте, рейтинг упаде? Знаєте, мене більше турбує інше – небажання влади взагалі чути народ. Насправді, проблема почалася з одного. Коли засідав це горизвісний комітет, потрібно було запросити представників аграрної громадськості, представників ферм. Слухання ми бачили, чим закінчилися. Але слухання – це рекомендації. А процес підготовки до прийняття закону – це в комітеті. По-перше, комітет зробили закритим. Це смішно, бо згідно регламенту Верховної Ради закритий тільки тоді комітет, коли розглядається питання, що мають ступінь таємності. Що таємно? Як хочуть продати землю? Наступне, жодної поправки не... Тобто хочуть знову прийняти все тихенько, не дивлячись ні на кого, і на четвер винесли голосування цього законопроекту, хоча жодної правки із 4,5. Ну вот нардеп от «Слуги народа» Василь Мокан говорит, что рассмотреть законопроект в сессионном зале до конца года могут не успеть. Давайте его послушаем. Взято курс з боку окремих фракцій на свідоме затягування часу, на наполяганні по процедурі кожної конкретної поправки, і навіть фізично тільки аграрний комітет не встигне цього тижня, якщо йти за цією процедурою, ухвалити свій висновок. Я вже мовчу про те, що Верховна Рада тоді фізично не встигне ознайомитися і розглянути його у пленарному режимі. Тому зараз спрогнозувати насправді, чим це все закінчиться, доволі складно. В будь-якому випадку блокування трибуни і інші речі, вони не допомагають насправді вирішенню проблеми. Как же идет сейчас подготовка законопроекта к второму чтению, знает руководитель профильного комитета Микола Сольский. Давайте его послушаем. Коли буде розглядати після того, як комітет прийме рішення. У нас завтра ще комітет. Це робота, вона займає час. Як бачите, вже ми там пару тижнів займаємося комітетом цього питання. Не знаю, справді не можу сказати. Зараз вся робота в комітеті наразі. А вот в «Батьківщині» говорят, что не все так просто. Давайте послушаем нардепа Вадима Івченка. Коли голова комітету перевищує свої посадові обов'язки і говорить на погоджувальній раді про те, що
він хоче поставити закон про ринок землі в порядок денний, а комітет про це не голосує, це означає, що він перевищує свої прямі посадові обов'язки, і це означає, що він порушує в тому числі і регламент, і це означає, що він може підпасти під статтю Кримінального кодексу безпосередньо порушуючи відповідні закони. Комитет, насколько я понимаю, будет собираться завтра, да? І він, до речі, Он будет збирався закрытый сьогодні. или открытый? И сегодня собирался, Так, да, закритий. А завтра какой будет Теж собираться? планується закритий. Да, І навіть не запрошують. Я, наприклад, вніс майже 50 правок. Мене як автора цих правок, який мав представляти їх на комітеті, теж не запрошують. Тобто влада не бажає це питання вирішувати згідно регламенту. І це лякає. І для чого було в понеділок на Погоджувальній раді приймати чи включати в порядок денний цей законопроект, а їх 3, на четвер, коли жодної правки не розглянуто. Зараз, як на мене, потрібно негайно сідати комітету і вдень, і вночі розглядати ці правки, і можна було б до четверга їх розглянути. Але проблема в голові комітету. Да, действительно, народные депутаты сообщали, что в четверг будет рассмотрение законопроекта во втором чтении. Как вы думаете, что будет в четверг? Я думаю, що нічого не буде. Я думаю, що на сьогоднішній день вони ж теж не безсмертні і всі розуміють, що є тиск суспільства і є невдоволення суспільства. Це перший момент. Другий момент, на що хотілося б Что значит не бессмертный? Ні, це оціночне судження, мається на увазі, що не Дункан і не Маклауди Я в такому поняла. контексті. Що вони все рівно не будуть правити вічно, влада приходяща і уходяща, а життя триває. Тому я думаю, що їм потрібно буде їхати до себе в округи, ми говоримо про мажоритарників і так далі, щось пояснювати, які б вони не були і так далі. Це один момент. Другий момент, давайте всі пригадаємо, на якій підставі був скасований закон Колесніченка-Ківалова. Порушення регламенту. Що б вони там не прийняли, в Конституційному суді вже тоді можна буде оспорювати в загальному цей закон. У нас же ж є ще гарант Конституції, правда? Президент. Я думаю, що його підпис на цьому буде теж дуже знаковим, якщо вдруг буде прийнятий в таємному режимі, без заслухування правок. Тим більше, якщо я не помиляюсь, там декілька тисяч правок. Ну як вони збирають, що це... 4,5. Ви пам'ятаєте, коли в минулому скликанні ми розглядали закон там про мову, чи закон там про вибори? Ну сиділи місяці, довбали тих 5 тисяч чи 4 тисячі правок. Довбали, кожну називали, наполягає, не наполягає. Як вони це збираються зробити за 3 дні? Якщо вони це зроблять з порушенням регламенту, цей закон перестане бути законом. Тільки будуть наслідки для держави інші. Тому що якщо на підставі цього закону, якщо його приймуть, продадуть землю, а потім він буде визнаний неконституційним, я хочу подивитися на покупателів. І хто ризикне купувати землю, знаючи, що справа лежить в Конституційному суді. Я розумію, що в тому суді є багато старих кадрів часів Януковича, які двічі міняли свою думку то за узурпацію, то проти узурпації і так далі. Але є і нові судді Конституційного суду. Я, чесно кажучи, я не був би, ні в якому разі не інвестував би в державу, в якої є така біда. А как вы считаете, я, насколько знаю, Батьківщина говорила о том, что будет блокировать трибуну в случае, если в четверг все-таки в нарушении регламента будут рассматривать законопроект? Ну, я не буду розкривати ті всі наші задумки, але ми, по-перше, не дивлячись, що день такий сумний, ми вважаємо, що є деякі позитивні речі. От я хотів би особисто подякувати Дмитру Разумкову як спікеру, який все-таки після цього запросив всіх керівників фракцій до себе. Відбулася професійна розмова, предметна, непроста. Тоді запросив керівника комітету і членів комітету аграрної політики, де вже відбулася професійна розмова. І велика частина депутатів з монобільшістю, до речі, як пан Василь Мокан, це людина професійна, яка багато речей сприймає об'єктивно. Велика кількість депутатів монобільшості не готові голосувати просто так. То есть, предположим, если во втором чтении будут выносить законопроект на голосование, то не все народа проголосують. З порушенням регламенту. Більше того, наша фракція, ми документуємо все, що відбувається в цьому процесі. І ми будемо звертатися не тільки в Конституційний суд, а взагалі суди
загальної юрисдикції, коли будуть порушення, а порушень вже назбиралась маса. Через те, що сказав колега, я підтримую і підтверджую, що в майбутньому будуть непрості судові процеси аж до скасування цього закону Конституційним судом при умові, що будуть продовжуватись такі порушення. А куда такая спешка? Почему нардепы на большинство торопятся до Нового года? Це дуже просто. принять? Дивіться, перше, зараз скандальний закон про землю. Але ми ще знаємо зміни до Конституції стосовно особливого статусу ОРДЛО і федералізації країни. Це ж зараз під шумок, коли йдуть баталії за землю, можна ж під шумок голоснути щось. Це перший момент. Другий момент. Ну нема в них вже того монокоаліції, ну немає. Ми бачили голосування по 2 травня по Одесі, по слідству з приводу 2014 року, ТСК. Ми побачили, що «Слуги народу» 32 сепара сидить. Коли голосувалося по зняттю недоторканності з пана Дубневича, то ми побачили, що «Слуги народу» теж не хватило голосів, що дружеські фракції підставляли плече, ну з тих чи інших мотивів, я зараз Да, не и по хочу. ДБР не все голосовали. По ДБР не всі. А ви представте собі, коли президент обіцяв, що буде проводити референдум. І той же самий там мажоритарник Василь Мокан, да, десь там так само відстоює цю позицію. І як йому зараз голосувати? Йому завтра їхати у Львів. Він з Львівщини, якщо я не помиляюся. Наприклад, немає в них того більшинства. Але може бути таке, що от поки ще не розібралися, поки ще не розгорнулися акції протесту, їм захочеться, можливо, під шумок швидше це зробити. Так от, є дуже великі ризики, і я чогось так от переконаний. Ви знаєте, я просто пам'ятаю 8 скликання, ну, партія Олега Ляшка блокувала трибуну. Але тим не менше це не заважало працювати парламенту і голосувати. Якби в них були голоси, повірте мені, вони б сьогодні би лушпашили би, і в четвер вони будуть те саме робити. Тому що саме блокування не може заборонити голосувати ті чи інші речі. Тому я думаю, що вони це зараз дуже вміло використали цю ситуацію, щоб поставити це на паузу і далі будуть вже намагатися домовлятися. Але той турборежим спадає і монокоаліція потрошки, монобільшість потрошки відвалюється. Вот и Но все. тем временем иностранцам запретят покупать украинскую землю. По крайней мере, так заявил советник премьер-министра Алексей Мушак. Он рассказал, какие именно изменения в законопроект про продажу рынка земли хотят внести. Давайте посмотрим на графику, какие же. Іноземців не допустять до майбутнього ринку в жодному форматі. Під це обмеження потрапляють всі найбільші агрохолдинги. Вони також не зможуть купити землю, бо, незважаючи на бенефіціарів українців, мають іноземних акціонерів. Планується знизити максимально допустиму площу землі, яку дозволять концентрувати в одних руках – з 200 тисяч гектарів, прописаних в ухваленому законопроєкті в першому читанні, до 5-50 тисяч гектарів. Перепродаж землі в перші роки після відкриття ринку землі обмежать додатковими податками. Це має унеможливити спекулятивні операції. И действительно, одной из основных аргументаций тех, кто против открытия рынка земли, это как раз-таки то, что вот украинские земли иностранцы купят, все выкупят, там транснациональные агрохолдинги тоже выкупят украинские земли, ну и все. Дальше вообще все, проблемы с экологией и так далее. Наши земли, а мы продаем иностранцам, но вот говорят, что нет, не будут продавать. Как понимать? Знаєте, це називається «слідкуйте за їх» чи «дивіться за їхніми руками». Вони брешуть публічно, цинічно. Чому? Поясню. Перше, вони кажуть, що заборонять іноземці, а як особи ті, які мають 2, а то й 3 паспорти? А є ризики, бо є такі в нас люди. Наступне, вони пишуть 5-50 тисяч гектарів. Вибачте, сусідня Польща 500, Угорщина 300, Румунія 100. Як може бути така вилка? 5 і 50. Це говорить про те, що вони взяли тисяч. Вони взяли верхню межу 210 тисяч, а тепер друге, що ми вам зменшимо. Наступне. Вони брешуть чому? Тому що вони передбачають купівля землі юридичними і фізичними і юридичними особами. А юридична особа, яка зареєстрована за українським законодавством, може мати 99% статутного капіталу українського і 1 іноземного. Вона вважається українською, але тоді іноземці цю землю заберуть. Це просто маніпуляції, і на це не можна ні в якому разу йти. Більше того, зараз готовий законопроект про подвійне громадянство. Як там бути? Є небезпека, що таким чином ворогу
Росії не треба воювати. Ми сьогодні втратили 7%, які тимчасово не підконтрольні Україну, а там 72% території України – це орна земля, яку можуть купити. Тепер вони передбачають аукціони. Вибачте, чи той простий хлоп, фермер з села зможе зайти на той аукціон, щоб брати участь в купівлі землі? Це ті люди, які є міністри, але вони не представляють український народ. Вони транснаціональні, як ви сказали, корпорації сьогодні представляють. Я, до речі, поважаю пана Мушака, але знаємо його деякі тенденційності стосовно приналежності до деяких агрохолдингів. Игорь, как вам заявление? Ну як? Буквально 1,5 минути. 120 тисяч паспортів Російської Федерації виданих в ОРДЛО. Скільки там в Криму російських паспортів видали людям, які мають і український паспорт, і в Криму, наприклад? Так? Тобто, це як вони будуть це фільтрувати? Вони не зможуть це фільтрувати. Ну, вообще открытие рынка земли предусматривает продажу земли оккупированных территорий? Дивіться, а ми не говоримо зараз окупіровані. Що, приїде хлопець з Донецька, купить землю на Волині, оформлять на нього все, що А хочеш. если захотят купить в Крыму, это же Украина. Ну, звичайно, тільки ж ніхто ж вони в кадастри вже Крим внесли в російський. Ну, суть не в тому. Зараз я просто до чого веду, що в цій ситуації ніякого контролю не буде. Другий момент. Якщо ми говоримо про аукціони, то фермер, який зараз в кредит взяв техніку, йому ніхто ніякого кредита дешевого не дасть. Мілованов обіцяв 4 мільярди заложити в бюджет для дешевих кредитів для фермерів, які будуть купувати землю. Де? Нема в бюджеті таких грошей, не заложили і так далі. І ніякий фермер не зможе участвувати в аукціонах. Але сама небезпека це не тільки в цьому. Там, де заходить транснаціональна корпорація, вона просто бере і паше. Їй села і селяни не потрібні. Тваринництва в нас просто вже не буде, тому що там трошки більше проблем з тваринництвом, щоб вирощувати худобу і так далі. Тому буде що? Будуть вимирати, закриватися села. І якщо ми пригадаємо історію, то коли приватизовувалися заводи, то ми народили 5 олігархів. А робітники отримали дулю. То тепер ми ще будемо мати 3 латифундиста, а селян просто в селах не будуть жити. От і все. Михайло Цимбалюк, народний депутат фракції «Батьківщина», а також Ігор Лапін, народний депутат 8-го скликання, були гостями нашої студії. Дуже дякую вам. Ну а ефір телеканала АТР буквально через 5 минут продолжает Прайм Даниленко. У нее в гостях доброволец, ветеран АТО, волонтер Маруся Зверобей. Не пропустите, будьте с первым крымско-татарским Корж Кенджи.